Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Богдан Жолдак. Антиклімакс. Книжка Богдана Жолдака складається з невеличких оповідань. Смішних і сумних, ліричних і гротескних, різноманітних, як саме життя. А вони розкривають найширше коло тем і написані тією унікальною мовою, яка властива лише прозі Жолдака. А він будує мовне середовище своїх оповідань, свідомо приймаючи настанову на мовну імпровізаційність, залежно від конкретних ситуацій, на мовних асонансах і дисонансах. Клімакси бувають різні, особливо в Україні. З ними борються всі чесні люди. І голос Богдана Жолдака, який має цілющі властивості, нарешті прислужився цій великій справі. Звісна річ, зараз можна купити віагру і вмить подолати біду. Але цей засіб дуже недешевий, а головне – одноразовий. Книжку ж «Антиклімакс» можна перечитувати вічно і передати дітям та правнукам, і всім, хто має проблеми. Сказано, бо надія помирає останньою, а тепер завдяки цій книжці не помре ніколи. І настане злагода і суцільний оргазм. Саме в цьому і полягає завдання високої літератури. Отже, клімаксів багато, а антиклімакс один. Уперед, любий читачу. Замість предисловия. Вообще-то, давно собирався написать об Жолдакові. Або об йому вже вроді й багато написано, но тільки настоящої його сущності, і що ніхто ще поки не поняв. А я поняв, тому що я в нього глибоко-глибоко вчитувався. Аж страниця в його книжках подірявилася. Понравився в першу очередь даже не язик, хоча язик у Жолдака дуже важна составляюща його творчества. Понравились теми, які він і збирає для отображення в своїх книгах і розказах. Теми дуже і очень актуальні. Полове или сексуальне воспитание трудящихся, а также приключения різних людей, котрі вроді не должні були пережити в житті зовсім ніяких приключень. А вони їх переживають дуже, даже сильно. І, що саме странне, виходять з тих приключень успішними побідителями. А крім всього прочого, Богдан Жолдак – лічність дуже плодотворна і положительна, можна було б даже сказати позитивна. Тільки ж так ніхто не говорить. І діло даже не в тому, скільки він написав, а написав він дуже даже немало. Діло в іншому. Наприклад, напише якийсь молодий аспірант, исследователь літературоведення, об Жолдакові своє іслідування, і дивись, оказується професором в іностранному заграничному учебному закладі. Як це, к примеру, случилося з Тарасом Кознарським, який проживає тепер в городі Торонті і там преподає у місному університеті. А вже якщо посвятить Богдан Жолдак своє собственне произведення якомусь побратимові письменникові, то той письменник через некоторое врем'я стає лауреатом якоїсь високої награди. Іноді даже Шевченківської премії. Бо й таке случається. І в будущому Богданові Жолдакові произведення теж нестимуть таку саму положительну нагрузку, бо він описує нашу современність, у якій ми всі живемо, і тому Богданове Жолдакове творчество для слідуючих поколінь настане історичним документальним підтвердженням нашого з вами существування. І вони, послідуючі покоління, на примірі цих книг і розказів, убедяться в тому, що ми з вами жили не напрасно, раз уже сам Богдан Жолдак все це у своєму творчестві описав. Впрочем, всяке уподобление хромає, а тем более
пародірування, як це підмітили древні римляни на примірі своїх предшественників, і ще более древніх греків. А потому, навірно, пора прекратить мені писать, та як до сих пор написано, і переходить на нормальний язик дикторів українського радіо та телебачення, хоча такою мовою про Богдана Жолдика говорити набагато складніше. В його творчості дійсно відбилась наша розхристана і неструктуризована епоха. Ця розхристаність, розгубленість ляканого-переляканого індивіда українського роду справді знайшла своє відображення в мові. І Богдан Жолдак, а за віком він все ж таки трохи старший від нас, вісімдесятників, першим це зрозумів. Як чоловік мудрий не став з цим явищем боротися, а взявся його фіксувати. Не задля того, щоб узаконити, а для того, щоб зберегти. Тобто він сильніше за всіх тих борців вірить, що колись таки цей ненависний одними і люблений іншими суржик буде подолано. Наш народ заговорить своєю мовою, а його твори лишаться таким собі пам'ятником епохи. І будуть незрозумілими, і тлумачитимуться дослідниками, і перекладатимуться тогочасними інтерпретаторами, при цьому нещадно перебріхуючись, як сьогодні Шекспір і слово про Ігорів похід. Він і на таке згоден. Богдан Жолдак знає життя простих трударів. Погляньте лиш, як документально переконливо він змальовує своїх персонажів, рядових художників, звичайних поетів, пересічних музикантів та оперних співаків. З якою любов'ю описує їхні майстерні, їхні знаряддя праці, усі ті мастихіни і муштабелі, з яким знанням справи розповідає про їхні глибоко філософські і творчі дискусії за келихом доброго сухого вина, про їхні пошуки сенсу прекрасного. Герой в нього творить і співає «Тра-та-та, тра-та-та, світ врятує красота». Людина творить і співає у кращих традиціях попередніх поколінь укрписьменства. І співає, зауважимо, не якусь російську попсу, а свою власну, виболену і вистраждану пісню. А натурниці? Як він змальовує натурниць? Взяти хоча б ту саму Тамаресу з оповідання «Антиклімакс». Всі жіночі характери до сьогочасної української літератури, від Катерини з Мотрою і аж по Шуру Ясногорську, стоять у попередницях до цього персонажа, а її стосунки з головним героєм – це справжні високі стосунки між митцем і моделлю, це вищий прояв злиття духовного з тілесним. Він щомиті перекидав зір на спину Тамареси, яка вигойдувалася перед ним, навертаючись опуками плафонів, довершенішими заполискований мармур. Крячко вже почав відчувати себе пігмаліоном. Уже у підвладній йому скульптурі, здалося, починала бреніти, співаючи, душа. Ще мить, а може півгодини, і вдихнеться туди жива, і відгукнеться ще одним жіночим єством, і небачена ця краса заполум'яніє, перекинувшись із холодної довершеності, недосяжною, як може бути лише жінка. Ось так сильно і страшно пише цей чоловік. Перед тобою, читачу, нова книга оповідань Богдана Жолдака. І більше додати до цього мені зовсім нічого. Тож я кінчаю. Олександр Ірванець. Богдан Жолдак. Антиклімакс. Не підведуть. Я ще ніколи в житті не спостерігав статевого акту збоку. Сталося це на тролейбусній зупинці. Отже, стояв схід кольору заходу. Я стояв їхати на працю. Пробачте, у вас там ззаду, почув я ззаду. Там у вас? Що? Дуже незручно в такому місці про це говорити, молодий чоловіче. Але б я на вашому місці зашила брюки ззаду, перш ніж сідати в транспорт. У мене?
У мене відкотилася кров від голови, коли я лапнув себе ззаду. Там виявилася діромаха. Я протилився спиною до стовпа. По шву, відчув я. Якщо стояти спиною до стовпа, то ніхто більше не скаже тобі про твої брюки поганого. Ну, стоїть собі чоловік, читає газету, доки всі поспішають на роботу. Потім він так недбало закидає ту газету за спину і поволі спиною до стіни заткує додому. У порадному я добре обмацав сідниці і зрадів, що така тітка хороша трапилася. Співробітники, вони не такі. Ті б півдня хихотіли нишком, а тоді б і директорові показали, і вже під вечір урочисто оголосили своєму колезі. З такими думками я відкрив свої двері і спиною прослизнув у хату. Як виявилося, я ще ніколи не спостерігав статевого акту збоку. Пам'ятаю, як бігали змалку хлопчаки дивитися на солдатів у двірнички, але я чомусь ніколи не поспішав до того сміттєзбірника. Не ходив я підглядати в альтанку дитячого майданчика, де збиралася тусня, а вранці хлопчаки збирали презервативи, які годилися надимати. І навіть у санаторії не підповзав під медпункт, де під час мертвого часу відвідував медсестру-баяніст. Певно, тоді я ще не був до цього готовий. Перше, що я відчув і помітив, які вони мені чужі і відокремлені ці двоє, котрі лежать одне на одному на ліжкові. Відстороненість ця вражала, але потім я упізнав таки Петра Семеновича, пушкініста, а вже згодом і свою дружину. Я б її не впізнав, такою чужою вона мені привиділася, якби не впізнав власної квартири. Потім я впізнав їхні розкидані підлогою речі, я підняв їх усі і почав стьобати ними Петра Семеновича по спині. Недаремно він був пушкіністом, адже сам Пушкін був неабияким спокусником дружин своїх близьких приятелів, а також соратників. Хоча Петра Семеновича я б ніколи не зарахував до кола своїх близьких, та й взагалі до друзів. Познайомилися ми з ним випадково. Я, прийшовши додому, застав його на кухні, п'ючим чай. Дружина пояснила, він прийшов по обміну. Серед моїх друзів не було жодного такого, який би після того ще тричі приходив, доки аж за четвертим разом я йому остаточно не втокмачив, що тут ніхто і ніколи не збирався міняти житлоплощу. Він зліз і закивав мені привітно головою, потім, помітивши свою наготу, став стягувати простирадло з моєї дружини. Ну ж і негідники, подумав я тоді, бо дружина щосили того простирадла не одпускала, хочучи ним затулятись. Можна подумати, подумав я, наче я оце вперше бачу цю жінку оголеною. Я пожбурив одежу Петра Семеновича Петрові Семеновичу і дочекався, доки він, киваючи мені, не одягнеться і не відпустить мою простільну і, киваючи, не полишить нашу житлоплощу. Потім я скинув брюки. Дружина винувато скинула зі себе простирадло. Проте я дістав інші свої штани, хоча в нас керівництво не схвалювало співробітників у джинсах, одягнув свої сині, вибирати було ніколи, треба було не запізнитися. Один у напівпальті, напівмужчина, посміхнувся до мене на зупинці. Я теж привітався, але потім виявилося, що ми з ним не знайомі, бо він мені сказав, брюки у вас тої, ззаду. Я лапнув себе. Ну, де ж треба, аби таке трапилося в житті за один день двоє брюків. Ну, з тими все ясно. На якого дідька оці сині? Хто їм там забороняє шити їх путніми нитками? Хоча я чув подейкування, буцімто усі фірмові джинси шиються у нас таки підпільно, хоча раніше я в таке повірити б не зміг, але тепер... Як добре, що у мене була ще одна газета. Я одразу ж розгорнув її і, пропустивши довгожданого тролейбуса, подався, закриваючись назад. Цього разу на моїй дружині був абсолютно незнайомий мені чоловік, тому що лисих серед своїх приятелів я не пригадую, тому я не знав і вагався.
доки моя дружина першою не звернула на мене увагу. Вона зіштовхнула лисого і затулилася простирадлом. Коли лисий мене побачив, то слід віддати йому належне, зашарівся. Так він зашарівся, доки не до самої маківки, доки не одягнувся і не пішов. Я на силу дочекався, бо перевдягатися у його присутності я не мав жодного бажання. Вони, щоправда, не модні, ці кремплінові брюки, але що вдієш? Що вони міцніші за моду. Але хіба в такій ситуації станеш перебирати? Хоч вони й розклішені, я їх одягнув, ляснув, не попрощавшись, дверима і подався до тролейбусної зупинки. Однак, опинившися на вулиці, я, треба сказати, відчув якусь непевну і незрозумілу мені тривогу. Якесь, я б сказав, непевне передчуття. По дорозі я завбачливо купив у кіоску «Союз-Печать» ще одну газету. На зупинці я лап себе, але брюки цілі. І ззаду, і спереду виявилися. Проте відчуття дискомфорту, занепокоєння пригнічувало мене. Справа ж не в тому, що в нас на роботі щодня вранішня перевірка і мою відсутність однаково виявлено. Отже, не про те, на мою думку, я тоді піклувався. Тому, гнаний перечуттям неминучого, ліфт я не викликав, а піднявся додому пішки. А вона лежала в ліжку вдвох з Федором Михайловичем. Тримала його обіруч. Дивно, що вона так пізно відкрила його для себе. Достоєвським я насолоджувався ще в 9 класі, одразу ж після Чехова. Цікаво, коли вона вперше відкрила Чехова. Погане перечуття полишило мене. Культурна людина, врешті-решт, знайде свого письменника. Я розстібнув штани, але одразу ж згадав, що брюки на мені цілі. Дружина відклала книжку. Я застібнув зипера, і вона знову заходилася читати. Дивно, подумав я, бо на зупинці знову відчув, як в мені прокидається оте неприємне, я б сказав, знайоме передчуття. Навіть цигарка не вгамувала тієї каламуті, яка піднялася в мені зранку. Що це таке? Намагався я розібратися в собі. Ну, подумати тільки, що дозволяють собі ці мерзотники. Коли всі зранку йдуть на роботу, тролейбуси курсують, хоч і погано, але будь ласка, а коли трохи згодом і не жди. Вони собі на роботу їздять на авто і влаштовують за це іншим перевірки, замість того, щоб влаштовувати перевірку у комунальному транспортові. Ні. Не це. Не це пригнічувало мене, бо почуття якоїсь тривоги не полишало. Доки одна здогадка не осяйнула мене, як оті перші промені сонця, відбиті горішніми вікнами нашого кварталу. Я підійшов до паркану, а вибрав найгострішу металеву штахетину і зачепив за неї брюки ззаду. Оце мода. Лише за третім разом мені вдалося подерти кремплін, і я мало не впав від несподіванки, так далеко відкинуло мене від паркану. Партнери насолоджувалися боком. Може, хтось інший став би смакувати подробиці цієї справи, але я скажу відверто, особисто мене тоді вразила лише одна деталь. Оці рідкі, чорні рідкі, а волосини на гидко-білій спині. Точно, це був студент, що квартирував поверхом нижче у Іваненків. Тому я вже без усіляких церемоній стягнув його за патли. Він рвучко піднявся і не згледівся, як вилетів у коридор, підхопивши своє латаття. А так, я думав, одягався він вже на східцях. Дружина ж потяглася потомик Достоєвського і втупилася в рядки. Так от, немає нічого кращого на світі за конопляну дратву. Знаходяться такі, що стверджують, буцім синтетична мотузка міцніша, неправда. Якщо взяти конопляну і добряче просмолити її, бодай хоч пропарафінити, міцнішої прошивки годі шукати. Потім слід взяти танкового брезенту, викройте собі з нього брюки, а потім зтачати їх отою дратвою, то будьте певні, ніякий цвях, ніяка штахетина не роздере їх ззаду. Не підведуть. Література – це
Я ще, до речі, і не відкрив про літературу рота. Дайте сказати. Шум у залі. От зразу починаються запитання. Ось записка. Хтось, виявляється, мене читав. Ага. Самодіяльний фрейдизм. Ну, не знаю, може, там хтось таке знайшов, але я особисто... А ну? Звідкиля ви знаєте життя лесбіянок, ви ж чоловік. О! Отут ми і підійшли до розуміння того, що таке є література. Так, я чоловік і надалі щосили збираюся ним бути. Але українському письменникові не треба бути лесбійкою, щоб про це писати. В цьому вся суть мистецтва. Левко Толстой, наприклад, написав «Війну і мир». Шум у залі. Ні, він також не був лесбійкою, але він, зважте, і не був учасником війни 1812 року, яку він так блискуче описав. Мало того, він жодного разу не був Ганною Кареніною, і під поїзд жодного разу не кидався. Справжньому письменникові це не потрібно. Шум. Ні, Ганна не була лесбійкою, ні. Наташа Ростова? Також ні. Стривайте, я теж ніде й слова про лесбійок не писав. Чого це ви на мене їх вішаєте? Хоча, правду сказати, вони скрізь. Їх навіть більше, аніж ви, студенти медінституту, собі можете уявити. Шум у залі. Але ми тут зібралися про літературу. Шум. Про літературу взагалі. Шум. Я розумію, що лесбійки – це також цікава тема. І як медики, ви на це діло дивитеся набагато простіше, ніж навіть ми, письменники. Питання із зали. Не відходьте від теми. Як їх відрізняти? Ну, як розрізняти? Це питання дуже інтимне. Навіть якщо я про це щось знаю, то писати не збираюся аж ніяк. Бачите, свого часу мені вдалося розсекретити їхню цілу таку бригаду. Шум у залі. Ні, не агітбригаду, я сказав бригаду. Шум. Як? Ну, тут треба добре знати, що в них, цих самих, усі бажання розвиваються значно повільніше, ніж у нормальних жінок. Бо нормальна жінка, вона завжди добре знає, чого вона хоче, і тому поспішає. А ці ні. Або також добре знають, чого вони хочуть. Але ми, здається, занадто відійшли від теми нашої зустрічі. Голос «Ні». Я, правда, згоден, раз ви тут усі позбиралися медики, то вас в літературі приваблює насамперед психологічний її аспект. Голос психопатологічний. Я хотів голос фізіологічний. Ну от, зараз почнуть на мене Павлова вішати, якщо Фрейда пришили. Це, до речі, окрема галузь літературознавства. Одного часу була навіть спроба втиснути в ці рамки всю літературу взагалі. Я маю на увазі соціалістичний реалізм, який за своєю суттю, опираючись на матеріалізм, свист у залі. Так от, лесбійки. Через оцю свою надто повільність вони усі й попалися. Що? Ні, прізвищ називати не буду. Шум. Ну, мені так важко говорити. Адресу також, хоч ви мене отут заріжте з вашою літературою. Вам все одно цей вечір зірвати не вдасться. І я вам зараз це доведу. Бо я бачу, що вас просто дивує сам факт, чому це, понімаєш, український письменник дозволяє собі про такі високі матерії. Що і велика братня література за них поки що не взялася. Хоч деякі такі модні спроби на початку століття в нашій літературі були. Але велика жовтнева революція поклала усьому цьому край. Шум. Ні, не лесбійкам, а таким спробам. І тут не треба сміятися, а спільно нам, письменникам і медикам, на цю проблему глянути, бо невігласи дійшли до того, що вже мені на Капусникові в театрі роздрами не дали пожартувати з педерастів. Що це за слова такі ви вживаєте? Нецензурщина. Тобто ці слова сприймаються громадою як які матюки. Шум у залі. Що?
Як їх розрізняти? Кого? А, лесбійок. Я не уникаю відповіді. Ви ж мені просто не даєте рота відкрити. Я розумію, що ви після 4 пар. Так я ж теж після установчих зборів. І що, будете сидіти тихо? Ну, я особисто вже давно для себе з'ясував, де кінчається лесбійство і де починається література. Ви хочете це взнати? Це було давно, я тоді був молодий, хоч і не був медиком. От один мій товариш і каже мені, що Танька, значить, одним словом, голуба. Як це? Питаю, бо дуже дивно таке од нього почути, адже він сам із нею не раз і не два. До того ж, кажу, вона краща подруга моєї Ладки. Так оця сама Ладка і з нею ж. Ну, ти загнув, обурився я, бо тоді ще не був письменником. А ти зверни увагу, які вони повільні, коли вони поруч. Оце був удар. Ну, цікаво ж. Ми були давно молоді, і тут такі таємниці. Дуже нас хвилювали вони, бо ми гадали, що саме там і є секрети. Бо то була така епоха, коли з університету гнали за що попало. Як сказав Саченко, кинув порожню пляшку у вікно – націоналізм. І зважте, порожню, хоч би повну. А тут ціле тобі таке явище. Не може бути, кажу. А ти пригадай. Сам жалівся, що Ладка повільно, і моя завжди за пуповину тягне, сил нема. Нормальні, кажу, флегми. Які там флегми? Тут явно не флегми, тут чимось одморожені, повір. Напираючи на нюанси, він намагається набити собі ціну, но чую, в тому є якась прихована від стороннього ока логіка. Бо дійсно, так як наші Танька і Ладка доглядали себе, я ще ніколи од нормальних жінок не бачив. Гігієна, словом, не опишеш така, що не кажучи вже про білизну. Я тоді уперше в житті од Ладки узнав, що то за штука така дезодорат. Он, бач, каже він, у неї цей дезодорат, а ти сумніваєшся. Але тут є один варіант, і ми їх розколемо, як у ту банду рудобородих у Шерлока Холмса. Суть його плану у тій ото самій повільності і полягала, що ми якогось разу, наче не змовляючись, влаштувалися у нього, коли його батьки рушили на дачу. А ми вирішили дозволити собі ще більшу повільність, ніж та, якої Танька і Ладка від нас вимагали. На грані фолу. Ну, а вони такої підлості від нас не чекали, були і не зрозуміли, що відбувається. У найцікавіший момент. А ми вдали, наче геть закисли чомусь, і навіть посунули на кухню заварити кави. Може, поможе. Ну, отабрилися там і дивимося від сміху. І довго ж ми ту каву мололи, тобто він вилазить із кухні на балкон і звідти, зазираючи в їхню кімнату, дивиться, чи ще не пора, а тоді якось зазирнувши, пора, каже. І ми залітаємо туди і накриваємо їх мокрим рядном. За цим самим соціально чужим ділом, що художнє слово тут безсиле описувати. Ну, спец. Думаю я про нього, бо нам тоді ще порнофільмів не показувано. Аж дух забило, а вони, от що саме цікаво, до того такі вперті виявилися, що на нас не звертають уваги. Бо повільність у них почалася така, що коли вона кінчається, то вони нехтують усім навколо себе. Ми, як ідіоти, стоїмо, особливо коли вони вже нас побачили. Тут він, обурений дурень, починає із ними теоретичні балачки. Я, звичайно, ні, бо і так обпльований, знаєте, молодий такий. Хоч і розсекретив їх. Ну, в них там потім ціла організація виявилася. Йде? Посеред нашого вузу. І складалася вона із таких, про яких я взагалі нічого подумати не зміг. Навіть декілька активісток.
фригідозних активісток. Ось найперше, найтепліше, що можна було про них сказати. Виняткові, педантичні такі. Я довго тоді не витримав, і все через того ідіота, що він весь час стояв над ними і доводив про перевагу чоловіків над цим. Ви вже сьогодні довели, сміється Латка, що вам і кава не помогла, регоче. Не здатно зрозуміти, що це ми спеціально для них же, щоб отак їх виявити постаралися. І такі лежать веселі і не одморожені вже. А ви б знали, про що ви мелите. Хоч би знали, що ми, мовляв, лесбіянки, що ми в ліжку можемо. Та ніякий мужик того і близько не зможе і у вісні. Та що ви взагалі знаєте? Такими суперменками вони виявилися. Хоча комплекс переваги – це найперша ознака тих, кому чогось не вистачає. У гомів, наприклад. У наркоманів. Голоси з місця. У євреїв. В алкашів. Усі вони переконані, що вони най-най, а усі інші просто не здатні того відчути. Якщо вони не мають специфічних витончених відхилень, таких, які вони здобули. А тоді це по телевізору про сексуальні меншини не балакали, а навпаки. Я стою, не знаю, куди очі дівати. Так це навпаки розпалюється і розпалюється дискусією теревенити, а вони з нього, як з молодого, словом, насміхаються, доки він дувся і випалив. Але ви, каже, ідіотки обидві в теорії, бо у вас розум дуже куций, раз ви думаєте, що ви усе це попридумували, а ми, виходить, нічого не вміємо. А між іншим, подумайте от про що. Кожен чоловік усе те, що ви вмієте, також може. Ага? Не чую відповіді. Але мало того, він може, окрім цього, ще й таке, що ні одна із вас, яка б вона не була лесбіянка, не зуміє зробити. Не здатна. Ну? Що ви мені, інтересно, на це скажете? Тобто переміг. А у теорії, що вона дуже зацікавила їх така. Я йому і прізвисько за це приклею лесбіянець. Великої радості мені усього цього не було, хоч як вони потім усі не раділи, що здобули нарешті вселенське кохання. Універсальну любов. От не вистачає їм чогось, а чого не ясно. Одним словом, відколовся я від організації, кинув їм межі очі членського квитка, бо вони такі липучі і надвисають сильно, особливо активістки. Тому і таємниця така дуже важка, щоб про всезагальну любов думати, а особливо про яку іншу, простішу. Ну, досить. Шум. А ми ж тут про літературу збиралися. Шум. Що? Толстой у щоденниках? Так то ж особисті його записи, а не те, що він вважав за літературу. Шум. Ні, товаришу, не воздержання, а воскресіння. О, я бачу, що ми наближаємося до теми нашої зустрічі. Шум. У Гоголя? Ні, листи Гоголя до його графа я не читав. Твердо можу сказати, що він був українським ренегатом. Про сексуальне ренегатство не знаю. Шум. Так, некомпетентний, вгадали. Голос із зали. А всезагальну любов Толстой придумав у літературі, а не у щоденниках. Дуже добре, що ви про це сказали, бо цю саме любов придумали ще до Толстого за 5000 років. От саме тоді із неї і почала поставати художня література «Шум». Про кого? Про лесбіянця? Ну, тут усе просто, він із тими двома ще 3 роки прожив. Шум. Ні, як нормальний чоловік, хотів перевиховати. Шум. До чого тут сни Віри Павлівни? Що? Спала з 2 і сни бачила? Аналогія невірна, бо тут усе навпаки. Він один, а їх 2. Та й кінець тут зовсім інший, ніж у Чернишевського. Одна з них не витримала і вийшла за міжнародника. І за бугор. Словом, експеримент провалився. А ця на зло їй і спилася. Як чому? Почала із пива, бо вони без пива не можуть. От, не знали. А ще медики називаються. Ну, ще червоне вино їм помагає. І цього не знали?
А ще про літературу сперечаєтеся про Толстого. Що? А він теж, як і його Ганна Кареніна, подався помирати на залізницю? Дійсно. От і давайте розберемося, як література і життя переплітаються у шум. Що з ними далі було? Одружився і по цей день живе із нормальною жінкою. Ні, не із тою, всезагально людською. Бо чому? Сім'я на дитині тримається, а лесбійка, яка б вона прекрасна не була, тут одні лише переконання. Ще гірше за феміністичні. Бо коли дитини нема, тут ніякими естетичними концепціями не надолужиш. Бо це життя, а література – це зовсім інша річ, панове. Це саме та галузь всезагальної любові, яка, власне, концепціями, абстрактними образами, формами і сильна, і до якої ми з вами, любі слухачі, зараз нарешті і повернемося. Кентаври. Ліс був темніше за ніч. Там я збагнув, що водій, якого я обіймаю, цілком голий. Річ у тім, що я потемки проголосував перед мотоциклістом, коли я сів і обхопив, не втямив, що він голіше за слимака в лазні. Вирішив, що це такий імпортний еластик, бо здивував його димовий викид. Гострий, на жоден мотоцикл не схожий. Чи не ацетоном він залив собі бака? Однак лісові хащі откидалися назад разом з пахощами. Словом, я тоді мислив про пальне, а не про руки, які закоцюрбилися від холоду. І не знав, яка вона фатальна, ця дорога лісових стежок. Руки, тримаючи тулуба, спершу подумали, що то спорткостюм із підігріванням, як у бобслеїстів. Вони не встигли з'ясувати загадку навпомацьки, бо ніс навпонюшки розшифрував складові викидних газів – часник із самогоном. Накачаний пальним був не механізм, а його керманич, темніший за ліс і ніч. Тим-то він такий гарячий, наче линь із печі. «О, сука!» – простогнав він, а не я. Мені легше стало, коли я вирішив, що це не про мене, бо сука – жіночого роду. «О, ти, сука, проклятуща!» Але й не мотоцикла, бо й він був чоловічого і справний, аж надто в умовах стрімкої темряви. І кореневищ, густо позначених куцими пеньками, якими він забивав собі памороки. Я намагався пригадати аналогії з класики, але в голові мерехтіли не думки, а стовбури. «Зупиніть!» – вирвалося в мене на подихові, вибитому амортизатором, наштовхнутим на ручай. «Зупини!» – закричав я у саме вухо самим горлом і вдарив у спиняку. Він одразу ж наддав акселератором, гадаючи, що то його кваплять. Страх мчав попереду, а глузд позаду. Мої зойки чув лише прадавній сивий мох і траплявся під колеса, на мить збиваючи темплету. Цього завистачило, аби я odштовхнувся від своєї валізи, а нею – від шаленого водія-заводія. Гузно ковзалося прілим листям, благаючи «Пронеси, Боже, повз кілка», молилися дерев'яною молитвою, яка линула швидше за мотоцикла. Той, бризкаючи чадом, здимів з мого життя. В нім залишилася лише прілість та мох, а трапитися міг лише стрімкий сучок. Задум я відчув поповз прілої глиці. Лише тоді я пригадав, чому закатапультувався за перебігом дерев, тоді замеркотіли вогники. Аби це було житло, а не вовк, не встиг я лякнутися, як угледів далекі два вікна. Мною зойкнуто. Подовжено ковзання в тому напрямку, потім знайдено валізу, рушено туди. «Здоров, старий!» – недбало привітав мене Михась, так, наче ми з ним не бачилися 3 роки. Або, принаймні, я не був геть у глиці і глині, наче я не одстрелився від голого лісового суїцида. «А-а-а!» – процідив він про нього, наче йшлося про рейсовий автобус. «Що, знову мчав топитись?» Без найменшого подиву зітхнув він, тим прокоментувавши мого 8-поверхового мата. Очі Михася сяяли людяністю, тобто лісовими фарбами. Це була приємна несподіванка.
Заходь, нарешті здогадався він. Доки я латав брюки, він пояснював. Учитель фізкультури закохався у сільську восьмикласницю. Бере і напивається до перегріву. Остудити може лише мотоцикл, розігнаний на весь газ у ставок. Бо школярка через нього покинула школу і пішла малярем у бригаду, де він не міг викладати фізкультуру і лапати її на перекладині. А як ти, старий? Стривай, увірвав я нитку. Треба бігти рятувати. Він глянув на мене ще людинолюбніше. Цей погляд означав, як ти, старенький, змінився. Це була радість, яка нарешті сягнула світових ідеалів. Старенький, ти неправенький, ти не знаєш, що таке вчитель фізкультури. Отак, він уже піднявся над житейську суєту, що аж над милосердя, і звідти, тобто з лісової гущавини, озирає тих, хто ще не осягнув. Аби підсилити свої слова, він потягнувся якось не по-нашому і видихнув крізь затиснуті губи. Сільський викладач фізкультури – це є така істота, яка у водоймищі умить охолоне, аби збагнути, що тепер слід рятувати мотоцикла. Інстинкт господаря, якого з нас не витривали і комуністи, сильніше, отже, і за суїцидні поривання. І він витягне свого сталевого товариша на муріжок і прочистить йому за це карбюратора. Продує патрубка, прочистить інжектора, заведе і повільно поторохтить до хати, радіючи, що він такий. Який? Ну, не такий, як ти. Ну, розказуй, що там у вашому світі робиться? Впритул мляво завершив він з висоти свого поєднання з природою. Так, що я вирішив зламати цю надзоряність. Михасю, чуєш, чого я приїхав? Ми тебе усі шалено шукаємо. Така справа, що твій роман запроваджено до друку. Ще мить його очі були лісовими. Якими він міг прорікати у тому задристаному радписі, який 5 років тримає мене у братській могилі, та я, у цій вашій спільці письменників, сцикменників? Але хвилина скінчилася, і він повірив. Інакше чого б це я мчав до нього через хащі, ризикуючи розбитися об пень на писанкові візерунки? Додати б, що тепер мою повість лауреата літературної премії імені Івана Говди відхилили від виробництва, одверстати і поклали її до братської могили. Надійшла епоха для Михайликів. А вони сидять по проваллях, радіо не слухають, газет не читають і навіть гадки не мають, що навколишнє життя міняється швидше, аніж їхня пуща, яка... Звідкиля ти знаєш, прорвало його. Мене задовбали усі, і мушкетик. Де твій кориш? Горить? Треба набирати, треба угоду писати, бо все може луснути і когось іншого вдруг поставлять. Отут він мене здивував. Бо двері млосно рипнули і увійшла. Лісова юнка. А в юнку несучи перед грудьми 2 такі ж миски і буханку під пахвою. Під іншою бухло. Це мрія кожного лісового подорожнього – побачити тут красуню з пляшкою домашньою. Вона знала це і тримала цей стан, а потім німо поставила і зникла, перш ніж я встиг з нього вийти. Така прогнута, баска кобилка, словом, якби не була кентавриткою. Ремонт у мене робить, коротко прозирнув мене Михайлик. У неї в бригаді зараз відпустка, от вона й робить. Завершив він фразу квашеною капустою, кинувши її в рот. Знову. Ти ба, схимник у пустині, де є все те, про що марить кожен відлюдник і жоден не мав. Полохливу 16-літку, особливо коли вона трохи фігуристіша за мрію. Його ложка завмерла у напіврота, бо згадав, личило б налити. Він узявся за плящину сільську опуклішу, аніж міська мрія, і знову забув. Угода? Плямкнув він капустою. Уже у верстаті, старий. Я підтицнув Сулію склянкою, аби він знову не забув. Михась однаково глипнув на стіл, і пахощі кельї умить змінилися на протилежні. Цю мить він вагався, потім, не доливши, поставив пляху.
Висунув зі стола шухляду і повільно витрусив її до рюкзака. Тим же автоматом шпурнув туди речі з вішалки. Одяг куртку і рвучко рушив до паркану. Я наздогнав його, не дав учинити хвіртку. «Ти куди, старий?» «До радпису», – сказав він голосом, наче зібрався просто перейти дорогу. «До радпису? Чи як він тепер у вас називається?» Я отетеріло обвів обійстя. «Стривай! А як же усе це?» Він притишив голос. «Оформишся завтра в конторі. А дівчина?» Він поправив лямки заплічника. «А вона ж малярки ще не скінчила. Ти повернешся?» У відповідь він шарпнувся до проходу, але зачепився за крючка. Тут я помітив, що й досі тримаю в руках порожню склянку. «Стій! Як же вона робитиме ремонт? А ти? Ну і що? Відпустка в неї ще 2 тижні». Я несамовито думав і відчув, що тримаю не фіртку, а вісь, якою обертається земля. «Без тебе? А що їй тут ще робити?» Цієї миті пролунав моторошний мотоцикл. З лісової стежки викотався верхи голяк на ньому, обоє мокрі, опокорені. З подиву я випустив вісь. Михась проскочив і замахав фізкультурникові. Той став, похнюпившись, а коли мій друг зручно вмостився з рюкзаком, дав газу. Вмить ніч стала темніша за ліс. Кілька разів звідти оглушливо ляснув глушник, певно, до баку потрапила вода. Дашко. Семен. Одного разу заходило сонце, що просоталося в апаратну, де сиділо кілька чоловік, непорушніших за стомлене небо. «Закінчуються наші сьогоденні завжди», – подумав один з них, тому що він був з Оценком. Семен же, Дашко, завжди писав прозу гекзаметром, лише не розбивав на строфи, а навпаки, позбавляв їх ще й розділових знаків – жодних, навіть в кінці речення, яке в нього, отже, бувало довшим за повість. Він, людина з могутніми очима, підняв їх і сказав, порушуючи вечір, щоб вовки вили натуральні, і поклав долоню на магнітофона. Зоценка спершу подумав, твою мать, потім, як воно мені все осточертіло, чомусь не скориставшись лайкою, далі вирішив таки обматюкати радіо, але пригадав, що працює тут 30 років і пожалів. Не радіо, а матюка, бо знав чудово, що на всьому ньому ніде не знайдеш путньої фонограми, бодай собачої. А тут справжніх вовків, хто б це їх записував? Їхнє виття у Бога мать. Звісно ж, натуральні, сказав він, і заграва в його зіницях сфальшувалася порохом. То я почекаю, несподівано посміхнувся Семен Дашко. Пляшка лежала йому у торбі і нікуди не поспішала, так само, як і недописана радіопередача про його творчість. Я завжди прагну правди, сказав він і подумав, автентичності. Присутні втупилися в Зоценка так, що він подумав, ну чому завжди редактор? Бо ти його, Дашка, привів, заховав фразу очима Овчарук, бо був сьогодні за диктора. Він теж мав низький голос, але чомусь не любив матюкатися. Зоценко встав і ще хутчіше зник. Йому варто було прибігти в сусідній кабінет до Дзюба, бо той був звукорежисером. Юро, вийни, склав на прозі руки якомога благальніше. Знову койотом хотів вилаятися тут, але позаяк знав краще навіть за Зоценка, що з шумовими фонограмами туго випустив те повітря, якого набрав для матюкнутися. «Ау!» – запищав він, вважаючи, що саме отак звучать наддніпрянські звірі, коли бачать мікрофона. А тепер ще самцем затуляв двері Зоценко, аби імітація не прослизнула до коридору. «Ким?» – облизнув сухі губи Дзюб. «А вожаком?» Бо його частенько самому хотілося отак прозвучати, особливо коли скасовували зарплату. Та голосові стулини мав загрубі,
а тому нерідко допомагав дитячим радіопередачам, коли не вистачало ведмедя. За Білочку завжди слугувала Світлана Коропенко, бо мала напрочуд ніжний голос, такий, що не доводилося й напружуватися. Загалом вовчий звук пожвавить, думала вона про те, що й подовжить. І першою підняла очі, коли Зоценко примчав назад, притискаючи до грудей вовків. «Натуральні?» – насторожився прозаїк. «А в заповіднику записували», – притиснув ще дужче той. «А в Асканії нові», – додав так, що навіть переконав Коропенчиху. Ну чому письменники обов'язково мисливці? Про це слід ще подумати, тулив до серця помпову п'ятизарядку Семен Дашко. Так, наче вона новенька, могла подряпатися об гілля. Природа розкумарювала, ліс посвистував вітром, несподівано він перейшов у лісостеп, і в цьому самому місці Семен Дашко побачив зграю вовків, як вона, сидячи спокійно, втупилася в нього. Тому що він не був зграєю, Семен рвонув так, що забув про свій 12-й калібр, швидкості додавали брудно-сірі голоси за спиною, які заходили у півмісяця злівобіч, направляючи людину до грузької низини, не тому що хотіли з'їсти, а через оту страшну рушницю. І хоч вона ще не пахтіла порохом, була не стріляна, однаково в хащах її не мало бути, як нікого іншого, окрім санітарів лісу. Хто б ще хотів тут посанітарити? Семен тікав. Збагачуючи сором, ліс захекав на октаву вище, і жертва надала ходу, чомусь не відпускаючи зброю, адже та коштувала цілої літературної премії імені Опоновського. Копійка в копійку уклалася вона в цього Ремінгтона. Хто б подумав, що славнозвісний завод друкувальних машинок випускав ще й мисливські рушниці. І отут, власне, слід було б замислитися, але ніколи, бо вовкам зручніше бігти, не чіпляючись за гілля і кущі, а простувати крізь рослинність, додаючи ходи утікачеві. Який утямив, що його женуть на мокре чи, бува, не на болота, хоча ні от кого не доводилося чути, аби вовки полювали таким робом, хіба що на оленів, але то в тундрі, бо звідкіля у нас тут олені. Тут вже не часто і конячину зустрінеш, війнуло димком, Семен побіг проти нього, справедливо очікуючи, що він зіб'є зграю з нюху і зі сліду та наддав ходу. Так що, коли вскочив у воду, то забув, чи вміють вовки плавати, чи ні. Думка одхекала швидше за серце і пригадала про п'ятизарядку. Навіть якщо вони попливуть, вщухав Семен, я встигну їх спокійно усіх побити. Рушниці заманулося цілуватися з ним, але він дозволив лише раз у приклад, пильно вводячи оком на цівці бережок. Вітер посвистував лісом, особливо любив це гілками. Або вовки збилися зо сліду, або бояться води, суки, не вірив Семен ні в те, ні в інше. Що їм варто зачаїтися на півдня? Однаково ж їм тут нічого робити, тому він рушив, заткуючи спиною вперед, доки не перебрів, отак нею русло. Озирнув воду і, не одвертаючись від поверхні, рушив суходолом, ворушив очима, щоб не моргнути. Цензурні матюки злітали з вуст, бо боялися справжніх. Семен жив швидко, не встигаючи за серцем, живий пам'ятник законам карми пересувався непорушно, тобто рухалися лише нижні кінцівки, обережніше за параліч, аби не впасти в нього. Тихо, як у сирітській кишені, вітрець принишк, додаючи страху, тоді Семен Дашко зупинив повітря в носі і спробував зрозуміти. Однак пригадав, що не знає, чим пахнуть вовки. Ліс стояв по-тутешньому загадкове. Першою їх почула шкіра, а вже потім вуха. Завив вожак і підхопила вовчиця так несподівано поруч, що Семен Дашко плавно забажав би застрелитися, якби пригадав таку можливість. Звук увійшов у нутро, витиснувши його звідти. Несподівано легко зграя почала затихати, а натомість вирунув неочікуваний до болю голос Світлани Коропенко.
У гостях у нашій студії письменник Семен Дашко. Завзятий мисливець, він і пише про полювання. Зараз ми хочемо запропонувати вам його нове оповідання «Зграя». Потім чудовий баритон Овчарука легко поставив першу фразу звідти. Почувши власні слова, лише тоді Семен наважився озирнутися. І побачив село, а в ньому стовп. Там було припасовано чималого радіодзвона, той заповнював усе аж до самого лісу ефіром. Отак відпочив, я пишу, третій рік не був у відпустці, і от на. Семен Дашко принишк. А всі в апаратні не відчували жодної провини, тому що Заценко перший отбив її. Ти ж сам просив, щоб вовки були натуральні. Після чого з повним правом глянув на торбу письменника. Та відкопичувалась із середини тим, чого потребує справжній прозаїк після пережитого. Я без перепочинку строчу 3 роки. Строчу. Ні тобі передихнути. Ну? Зоценко на це витримав паузу, після чого тихо, ніби сам до себе промовив. Слухай, а ти крапку ставити пробував? Стіло. Чим далі я жив, тим схожішав на нього, що нарешті аж у академії мені приліпили клікуху Пушкін, що навіть Валюха під ранок прошепотіла. Ти пам'ятаєш мить чудову? Чому лише мить? Їх було тоді кілька, цих миттєвостей, таких, до речі, довгих, принаймні довших за відомі пушкінські поеми. Інші докучали анекдотом. Хто був першим на землі пролетарським поетом? Пушкін, бо він найперше за всіх описав слюсарний інструмент керн. Лихо було за іншими, хто не проминав нагоди мене послати туди ж. Йди ти на керн. Окрім живопису, у нас викладали ще історію мистецтву. Цей викладач, Вадим Скуратівський, сам був надто схожий на відомого поета. Отож глянув на мене, немов у дзеркало. А ви, добродію, звідкіля родом будете? Із села Кам'янка, зізнався я на свою біду. Та невже? Зрадів він. Ви знаєте, там Пушкін свого часу прожив чи не цілий рік, отже... Схаменувшись, він не договорив. Зате усі інші договорили по 100 разів кожен. Сперечатися мені вмить забракло сили, отож я запустив бакенбарди довші, ніж у Скуратівського, і моя аксіоматична зовнішність позбавила колег нагоди будувати версії. Це треба податися на етюди в рідне село, аби там накласти за це життям. Де біда чигає на художника? Вона скрізь, де є краса. Особливо дає знахідки її зі старовини, там, де земля їх надто береже, тобто дуже напхана ними, незважаючи на чисельні війни, із яких кілька були б катастрофічними, якби не на Україні. Тільки-но я вибрав пейзаж і накинув його на полотні вугіллям, поп'янистого такого сходу, стрімкого геть, де перевесло сонця, гарнішого за Валюху охопило стріли вранішнього снопа, пестячи вольори бару, аби ті кольоріли ранню зрошені. Поставав небачений сріблястий колорит. Він наочно кожному доводив, хто має очі, що на землі, окрім законів існування, ще діють закони буття. Розбризкуючи узагальнення, надлетів вітерець, ворухнувши цими візерунками. Тої ж миті над'їхав бульдозер і заходився дерти землю просто по золотому композиційному розданові перетину. Що я аж пензлика вломив і так просидів зо чверть години, боючися ворухнутися, аби не випустити із себе попереднього видава. Ви з якого музею будете? Замість «здрастуйте» гукав утретє до мене тракторист. Тональна перспектива ставала тотальною. Я кліпнув очима, і посеред мого пейзажу знову відбувся реальний бульдозер, правда, вимкнутий. Що? З якого, питаю, музею будете? Наполягав чоловік. Що я збагнув? Усі вони вважають, що кожен художник ходить на роботу, працюючи в музеях.
Він кліпав, знизував плечима, поводився надто загадково, як на механізатора. Тому я прикинувся, аби не мати неприємностей на пленері. Я з музею імені Рєпіна буду. Ага, це хорошо, вирішив він. Тут, понімаєш, ми з бульдозером знахідку знайшли. О, пояснив він. Ну і рішили, що її надо музеям показати, нехай куплять. Мені ще у очі стояла моя тональна перспектива, і у тім місці її, де зір приходить у чуття, я аж із третього трактористового заклику зафіксував щось цікаве. Привабливе для мандрівного художника, який прийшов нарешті до рідної хати, аби замість нових втілених картин обов'язково привезти потім до столиці інші, цінніші речі. За бутилку, виміняну ікону XVIII століття, наприклад. «Що такого?» – у тон відповів я, досі вдаючи потривожену заклопотаність. Тут, понімаєш, я траншею тягнув, де колись пани жили. Класні, кажуть, такі були декабристи. Ну, ці грудневики, понімаєш? Показав долонями він. Цицьковики, значить. О, що їх у школах ізучають, ну, понімаєш, так вийшло, що сам викупався сундук. Я із бригади, мене Колем звуть. Випустив він з пальців цицьку і потиснув мені руку. «Шура», – відказав я, бо знав, купання траншеї в межах панських фундаментів обов'язково в нас виявить загадкову скриню. А в нім яйце? А в яйці розгадка? Я мало пензлика не впустив. Поламаного, правда, лише на півмиті уявивши, що можна вивернути бульдозерним ножем отут, у маєтку Раєвських Давидових. Ну, то що там в тій скрині? Найіндиферентніше вимовив я, ламаючи наступного пензлика. Той зробив загадкові очі, а потім заплющив їх. Палка. Ця палка одразу розтрощила цілі нагромадження мистецьких цінностей, які поставили переді мною на шальках терезів, де протилежною противагою іскрилася ота бутилка самогону. «Що?» – про всякий випадок перепитав я. «Палка, кажу, палка», – простодушно товк він. Так, що вона розколошкала їй бутилку на противажній шальці. Що я знову втупився внутрішнім зором. А в недомальовану ним картину, де мерехотіння роси є руссю з видноколом, воно і формує ментальність глядача, яка тут знову постає куль, тримаючи толь чи рубероїд. Таємниче розгорнув. Бачиш? Якби хто уявив футляра під скрипкового смичка, то це був би подібний пенал. Але таких не існує, а цей існував. Там, де він був отягнутий замшою, лишилася лише пліснява, увінчена посередині зеленавою блямбою. Я плюнув, протер. К Кишиньовському вояжу. Просотався напис. Я отетерю, а де ж сама скрипка, якщо смичок такий коштовний, що його носять окремо? І очинити пенал було моторошно, бо зрозуміло, що лишилося від коштовної речі за ці часи, якщо вона зроблена з кінського волосся. Яке, торкнувшись незнайдених струн, могло вродити резонанси, нюансніші запорування митця, бо зроблено деку з прадавніх пущ, які відлуняться лише в музиці, душами колишніх людей, для яких шуміли їхні віти, бо усередині дійсно лежала палка, навіть не смичкоподібна, бо зроблена зі спижу, чи з латуні, бо кислилася набагато менше за етикетку. Тобто шкіра, якою ця рурка була обтягнута, одлуплювалася разом із шкуринкою тління. Завершувалася ця річ чи то людською, чи то лев'ячою головою. За мідяною сіллю одразу не добереш. А це був ціпок. Ну, не стримався механізатор. Як музейний працівник тобі кажу, на бутилку не тягне. Ну, не повірив він. І ржаве. Візьме і розсиплеться. Ти ж тракторист, ти ж знаєш, що таке старіння металів. Словом, зійшлися на 3-літровій банці браги.
Віз я свою знахідку до Києва люто, і щось вона в мені скаламутила. Ні, не брага. Може, тому що це був досить невибагливий раритет? Ні. Дотики до нього здіймали в душі щось глибинне, таке, що хотілося викинути його з поїзда ще в Тульчині. Тому що знав, напевно, перший пролетарський поет Пушкін не минав жодної нагоди розмножитися. Пам'ятаю, як мене вразило те, що усі славетні дружини декабристів зазнали його любовних зазіхань, що просто змушені були тікати в Сибіряку до чоловіків, приголомшуючи цим подвигом Росію. А селянки села Кам'янка, вони не були аристократками, і відступати їм було нікуди. Такі думки мені приходили, бо лев'яче чоловіче надрукав'я, ціпочка невимовно нагадувало мені ні, не мене самого, а ймовірного мого пращура. Та ще змарнована брага не дозволяла кинути знахідку у вікно. Удома я першим робом змастив її гасом, скульптурка оновилася, і я узрів, хто вона. Насправді це був портрет досить кумедної мавпи, яка обсіла згори ціпочка, утупившись очима вгору. Ну, хоч би тобі тут була Нефертіті. Як же я продам її знайомому колекціонерові? По-простому баризі. А хто ж це так огидно оздоблює мандрівну річ? Який ідіот так готується до Кишиневу? Я озирав річ, яка позбавила мене просотаного сонцем і росою вітроплинного, валеромінливого колориту, з пестощами контражурів на верхівках трав, де навіть сині кольори не холодні, а тепліють рум'янощами, вранощами нездійсненого мною пейзажу. Я взяв шмату з пастою і заходився лискувати ціпкам. З кожним порохом він дорожчав на очах, відсовуючись у глиб віків. Так що я постановив. Шкіру на ньому заміню, футляр також наново обклею і продам. І самої огидної тваринки окис знімався легко, так що я вирішив, що то срібло низької проби з добрим домішком міді. Портрет був чудовий, а от лапки неоковирні, особливо лівенька, чи не зігнута бува. Я крутив річ доти, доки знизу рурки не випав чіпок. Граючись, я зазирнув туди. На біду пальці мимоволі натиснули на ліву лапку тваринки, а вона посунулася, і не встиг я подивуватися, як усередині іржаво ляснуло, і з отвору вилетіло тонке блискуче лезо, пробивши мені лице. Шпагою таку зброю не назвеш, рапірою також. Хоча гостриво було гранчасте. Архістелет. Зазнавши болю, мені постала істина. Ще й досі блатні кажуть «попишу», не бувши літераторами. Ножа вони називають пером. Річ у тім, що колись, ріжучи знаки на бересті, писали. Отже, в істинному значенні це слово вживається досі не письменниками, а в Європі знаряддя писання називалося стілом. Звідси поняття «стиль». А він має добрий стиль, хвалили письменників, а не убивць, хоча ті здебільшого користувалися стилетами. А вістря лише втикалося мені в щоку, а я вже збагнув, що здобув не якогось там ціпочка, а раритетну річ, можливо, унікальну, бо лезо сунуло і сунуло, вийшовши мені під оком, доки, цокнувши, не зупинилося під самісінькою зіницею, ставши ритованим написом, що я одразу встиг прочитати. Александру от Александра. Пушкіну. Раєвський. Февр 1821 г. Антиклімакс. Пахкотіло пахощами, так що Крячко не стримався і проголосив: живопис дужчий за музику. Звісна річ, коли вже зібралися в малярні, де свіжі духмяності фарб такі, що й не в кожному сосновому бору таких зазнаєш, то звісно, про що розмова. Музика ж не пахне? Чим? Подивувався Безгул, який живопису, правда, не тямив, як і музики. Тим, що фарбами фіксується найтонший порух душі художника і буде отак існувати протягом тисячоліть, підсумував Крячко. А музика – тиць-миць і немає її, тріумфально завершив він.
А на магнітофонах ошкірився зловтіхою Безгул, бо він на них також не тямився. Узяв і навіки зафіксував. Не під'юдити друга – то була б завелика розкіш, бо той це змалку катував його дилемами. Що дужче – автомобіль чи дерево? Довго так завертав у мізки, доки відкривав таємницю. Я бачив, як машина вдарилася в тополю. Дерево хоч би що, а машина, вдрузки, дерево сильніше. Проминув час, і ці штучки перекинулися на мистецькі терени. Що краще, хоровий спів чи телебачення? Розмови потьмяніли, бо за вікном звечоріло. Кольори там ущухли настільки, що можна було гомоніти про малярство. Сутінки виявили у кутку Тамаресу. Лице ставало помітне, бо білки очей самі флуоресцентні. Що довершеніше, живопис чи скульптура, однаково не вгавав Киячко. Горізблення, прошепотіла з фотелю жінка. Що? Не добрав Безгул. Так на Україні називається скульптура, пхикнула Тамареса. Відверто кажучи, Крячко її боявся, бо вона містила містику, оці її очиці, та з них іскри мало не летіли. Він підвівся і увімкнув лампу. У греків живопис не різнився від горізблення, шепотіла з кутка вона. Це лише натурниця могла таке бовкнути, вихопилося в художника. Або вони розфарбовували мармурові статуї, зблиснула вона мармурова очима. Це ми гадаємо, що вони довершено білі. Тепер вона вже не позувала в майстернях, але чудово знала, що таке бути статуєю. І якими кольорами вкриватися на помостах та на усіх полотнах в худ-класі. Ти брешеш, бо цього не може бути, спопелів Крячко. Такого кічу греки собі не дозволяли. До чого тут кіч? Промурмотіла Тамареса. Просто їхні маляри були надто вправними, що могли живописати і по об'ємах. Безгул не був митцем, тому йому на мить прийшло, що Тома геть така, як білки її очей, мармурова, лише вкрита згори кольором засмаглої шкіри. Однаково і крізь неї, та й крізь плаття мерехотіла білим сяєвом. Що то значить? Натурщиця. Звідки ти це знаєш? Не вгавав Крячко. Ти це вигадала навмисне, щоби... Знаєш, відказала вона, я сьогодні з'їла нечищене яблуко, а потім подумала, а чи не багато буде, якщо з'їм ще й банана? Коли відчула із середини схвалення, то так і зробила, і вже потім зрозуміла, що це було вірно, тому я додала ще 2 горіхів. Крячко на це спалахнув. Колись вона була вегетаріанкою, потім сироїдкою, тепер перетворювалася на натуропатку. І цілком зосередилася на шлункові. І найнедоречніший момент. Натурщиця натуропатка, подумав Крячко, бо побоявся сказати це вголос. Якими ж фарбами вони малювали скульптури, вихопилося в нього. А потім з'їла грушку, таку беру замріяно, провадила Тамареса. Так, що Крячко зірвався. А огірочка, вишкірився він багатозначно, огірочка ти вже не любиш? Вона неоново спалахнула. Так, що це помітив навіть Безгул, а він на мистецтві не знався, натомість носив вино. Тому і милувався нею навіть з усіма її примхами. Однак чому її могло покривдити просте слово, таке як огірок, він збагнути був не ладен. Огірок правди. Тоді стояла була спека нескінченна, що й усі статеві акти перетворилися на такі ж. Аби якось той день скінчився, Крячко люто змагав її. А Тамареса тоді прагнула лише одного – дощу. Тобто душу бодай. Однак Крячко не вщухав, нидіючи надією, що саме він доведе її до глузду, розбудить жіноче єство і вдавався до того ж, що й усі чоловіки – до упертості та тривалості. А її містична душа прагнула чару. Якого чару може очікувати істота, з якою привселюдно знято усі шати? Лишаючи щоразу лише шкіру, та й ту тоншу, аніж нашарування фарби на картинах, які ту шкіру зображали. Тим-то вона і лютувалася на Крячка, котрий не виявляв вигадливості, якою вона від нього, як від вправного художника, сподівалася, чогось незнаного, відокремленого від фізіології, однак на біду
Всі чоловіки в цій країні були матеріалістами і відсторонитися від цього не могли, навіть кохаючи. Отак, не зазнаючи оргазму, вона й жила із постійним переляком, що клімакс настане передчасно, раніше, аніж вона його переможе. За допомогою кого? Оцього бовдура, який щоразу перетворює святу таїну на фізкультуру, настирну таку, яку Крячкові навіть спекота не ладна пом'якшити. Таку, що коли в двері хтось подзвонив, вона її не зафіксувала. Дзвонено з такою ж наполегливістю, як і Крячкове небажання почути, адже він постановив собі розбурхати у Тамаресі. Аби вона була до гробу йому за це вдячна. А він вважав, що вже кількох йому вдалося, чим забезпечив собі спокійну старість у перспективі. Однак зеленчання – ось найближча перспектива. Теленькано аж доки він не пригадав, що Безгул зобіцявся принести картярський борг рівно о другій, і що ця друга надійшла несподіваніше, ніж сподівана еякуляція. Переконавши, що дзвонено вже хвилин зо 5, не в вухах, а у передпокої, Крячко занепокоївся, припинити він не наважувався не через почуття до Тамареси, а тому, що потім, увірвавши, доведеться починати спочатку. І полудень знову одсунеться на світанок. Безпорадно озираючись на двері, такі важливі дзеленкотінням, він щомиті перекидав зір на спину Тамареси, яка вигойдувалася перед ним, навертаючись опуками плафонів, довершенішими за полискований мармур. Крячко вже почав відчувати себе пігмаліоном. Уже у підвладній йому скульптурі, здалося, починала бриніти, співаючи душа. Ще мить, а може півгодини, і вдихнеться туди жива, і відгукнеться ще одним жіночим єством, і небачена ця краса заполум'яніє, перекинувшись із голодної довершеності, недосяжної, як може бути лише жінка, віддаючись, віддатися неспроможна через те, що не ладна поквитатися із собою, навіть маючи для цього найвірнішого на землі друга, який для цього не лише б душу заклав, але й ба навіть талант митця. Однак дзеленчання виявилося упертішим за Крячкові поривання, думкою, що там, за дверима, Нидія Безгул, пашіючи зі власної жертовності, де він будь-що прагне скласти на вівтар гравецького картярства чесно програного офіру, і якщо він з оцими виявами перегорить, то назавжди піде геть і вже ніколи не вицеганиш у нього гроші, оскільки розплату він пережив стільки разів, скільки натискав на пігулку електродзвоника. Безпомічно Крячко хапався поглядом за двері, то за прогнутість Тамареси, доки зір його, прибігаючи з одного на інше, не влучив в огірка на столі, довершеного своєю полискованістю, а не кольором. І в Крячкові тої несподіваної миті прокинувся митець, який був ладен сполучити колір з об'ємом, іба навіть з фактурою, слизькою, бодай віддзеркаленою. Такою достеменно, як і та тілесна, якою він допроваджував Тамаресу до раю, і ніяк довершення того не здатен був здолати. Власне, тотожність форм та фактур примусили його взяти овоча зо столу і переконатися, що сьогоднішньої спекоти температура його цілком тілесна, особливо якщо потримати в руці. Зумер у передпокої дзизнув, змушивши до дії. Примірившись, він синхронним рухом запровадив зелене до рожевого так влучно, що коли уповільнив уже його рух, то підміна не відчулася навіть ним самим. Кинувшись до дверей, він похапцем розтулив їх, хапнув із рук Безгула пачку грошей, замкнувся і шаснув назад. Невдаха картяр ледве устиг зафіксувати його голість, аби втямити, чому той не встиг бодай подякувати. Крячко вже подумки хвалив себе за кмітливість, якою він вийме овоче і знову запровадить єство, проте, заскочивши до кімнати, він укляк од видовища. Аргументи твердості подолали спекоту, Тамареса застигла, очікуючи на порухи. Саме ця непередбачена пауза, якої ніколи не припускався Крячком, допомагала жінці осягнути себе безстороннього кваплення, і тому принципово вона сама не вдавалася до них, цілком поринувши у глибинні відчування. Не було на землі митця, який би осягнув на полотні
та й ба в музиці те, чого не здатен увібрати у очу. Красуню із овочем, таким зеленавим у помаранчевому мармурі, який вабився світлом, серпанковим от запинав, чиї м'які хвилі унереальнювали картину настільки, аби це й було щирою правдою. Тобто витвором неіснуючого різновиду мистецтва, як неіснуючого у психіатрії збочення, якого слід нарекати овочеложством, розфарбована скульптура із колірним пагоном. Цілком естетичне зітхання насолоди забриніло із Крячкових вуст, так що він зойкнув. Тамареса озирнулася і побачила його ген на порозі, а не в собі. І реальність нашаровувалася на містику і змусила її до внутрішнього скрику, скривдженого, тому і потамованого. Сила його обернулася досередини, скаламутивши гіркотою там, де мусило пекти. Скрику дужчого за всі зовнішні, тому що відчуття були дужчі за почуття. А про гірка правди їй ще не було. Була лише розірваність одірваності, тому насолода штовхнула її на діл, ударивши судоминами, бо тілесні почування нарешті розійшлися з матеріальною реальністю, і Тамареса вперше себе відчула, поринувши цілком в ту рятівну розбіжність, і нарешті прокричала про це усьому білому світові. Про гірка вона довідалася потім, лапнувшись ззаду, але було пізно. На дивовижу він проріс буйним пагоном попри всі завади, які кожній жінці в нас ставить життя. Це була спільна таємниця. Огірок, і Крячко не наважувався зловживати нею, не тому, що оберігав реноме Тамареси, а тому, що саме вона володіла про нього таємницею більшою і важливішою. Зорова таємниця. Коли тоді Крячко побачив її отаку, з отаким огірком, ніхто і здогадатися не міг, що огірок той насправді був не зеленим, а фіалковим. А тілистість не рожевіла? Ні. А вона базвяніла салатовим вальором. Коли в худкласі студенти малюють оголену натуру, ніхто не никає на всі біч, лише оголена натура може споглядати малярів, бо що ж їй іще там робити? Тож Тамареса і угледіла, що Крячко якось дивно працює, кожного разу втуплюється носом у тюбики з фарбою, читаючи там наліпки. У перерві вона оглядала полотна і скрізь бачила себе однаковою, хоча й різними ракурсами, але не такою, якою вона була насправді. Крячкові викрутаси з етикетками наштовхнули її на думку, що вона може змінити себе геть. Вона постерегла на палітрі, що зараз улюбленим кольором, домінантним у нього є вохра. Узяла і одліпила з тюбика ярличка, а потім з підмостка незворушно споглядала правдиву паніку, якою спалахнув Крячко, хапнувшись за найважливіший тюбик. Очі його метнулися класом, але винуватця не виявили. Лише з подіуму упирався в нього незворушний, наче в античної скульптури, погляд оголеної красуні. Зіниці її не здригнулися навіть тоді, коли вона з'ясувала. Дальтонік. І зачарувалася ним. Це ж треба так вправно одурити приймальну комісію. Ну, пішов би він учитися на графіку і за іграшки б там провчився. Ні. Цього героя потягло на героїзм. Він вирішив подолати долю достоту. Вони ще були незнайомі, і вона зачарувалася ним таким, адже свою невиліковну ваду, якою наділені усі статуї, а саме холодність, вони подолати не знали як. Зате збагнула, що вона здатна вчинити із цим доволі посереднім живописцем. «Я зроблю з тебе генія». Узяла в бібліотеці книжку Флоріана Юрієва про кольори і подивувалася, скільки в світі існує теорії про них. Їх усіх вона вирішила випробувати на Крячкові. Для початку вона переінакшила етикетки на тюбиках за принципом протилежного кольорового контрасту. Те, що вийшло на полотні, подивувало усіх, окрім самого митця. «Цікаво, дуже цікаво», – пробурмотів сам Юрію, таке побачивши. Це був перший в історії людства факт, коли статуя Галатея випігмаліонила свого творця. Це було визнання. Для Тамареси, звісна річ. І вона заходилася натхненно ускладнювати крячківський колорит, так що вже на другому курсі він мав персональну виставку. А яку пресу! І все завдячуючи
незвичайним поєднанням кольорів. Це його і найбільше інтригувало, бо які вони, він сам би хотів хоч раз глянути. Отож, неабиякої винахідливості йому довелося застосовувати, аби виявити, хто ним отак маніпулює. Тамареса припалила від безгулової цигарки. «Огірок, кажеш? Ти краще поясни, чим хоровий спів краще від телебачення, розумнику». Кохання здалеку. А Вікторові Логозинському. Хто й знав, що це трапиться? І де? На дешевому розпродажі. Там ми її і побачили. Я отетерів, лише от шкіри її, такої гладенької, не бачив на жодному пляжі. Господи, очманів і Куша. Та поглянь, яке в цієї жінки волосся, га, Вітю? Так, зачіска була шалена. Ми крадькома споглядали її, аби не привернути увагу. Когось вона мені нагадує, мучився Куша. Я теж. Але кого? Дуже знайоме обличчя, трохи європейське, трохи азіатське. Доки Куша не прошепотів у захваті. Згадав. Пам'ятаєш, як Галаган погризся зі своєю благовірною? А як же? То був скандал, який переінакшив життя нашого друга. А почалось усе з діамантів. Одного разу Галаган вигадав, як на цих коштовних каменях робили акварелі, так що потім ніякою кислотою не витравиш. Але річ не лише в унікальній технології, а й у тому, що митець дуже вправно творив портрети. Хоч покупців на такі унікальні речі майже не знайшлося, Галаган творив для геологів, які розраховувалися матеріалами, тобто діамантом-серцем. Бозна де вони його брали, тобто якщо брали десь, то й Бог не дізнається, у яких потаєминах. Уперше тоді Галаган влаштував бучний день народження, а вийшло навпаки. Або він почав носити гроші в сім'ю. «Ти як приготувала олів'є?» – подав він голос. «Я ж казав, без майонезу, а на сметані». А Ганна його мало тацю не випустила, потім розсердилася ще дужче. «Ах ти ж!» – і запнулася, згадавши про гостей. Галаган також згадав. Оце, друзі, хоч вірте, хоч ні, а в мене таке враження, що я всеньке своє життя прожив не з тією дружиною. Уявляєте? Де ж справедливість? Ганна його повільно поставила тацю і раптом усміхнулася. Справедливість є, бо і я, аби ти знав, усе своє життя прожила не з тим. От. Галаган би щось відповів, але близька чарка, певно, засудомила йому горло. І ми цілий вечір лише й робили, аби відволікти подружжя від теми, бо якщо почнуть з'ясовувати, хто кому чужіший, то й олів'є скисне, не те, що гості. «Я хочу підняти тоста за свій ідеал», – нарешті перекричав Галаган. «За той ідеал, який я, як художник, все життя омріював. Так от. Жінка, по-перше, має бути брюнеткою і з дуже-дуже довгими ногами, і щоб бюст був не менше. Риси обличчя, щоб вони були європейськими і східними водночас. Та це ж він змалював ідеал своєї молодості. Знаєш кого? – шепотів Коша. Це ж він описує Джекі Кеннеді. Щоб вона була інтелектуалкою, але дуже-дуже ввічливою, але й сексуальною, і водночас ніжною. Запала мовчанка. «Хороший тост», – постановила Ганна. «Ти змалював таку, чи є вона на землі взагалі. Щоб усі позитивні риси геть зійшлися в одній особі. Не прибувай, так от. Якщо така десь існує, так воно чи ні, але напевно тобі скажу, що така на кого хоч, а на такого задрипанця, як ти, Галагане, і не гляне, це точно». І, зареготавши, перехилила чарку. В Галагана від народження був нездоровий колір обличчя, однак ми з Кошею одразу помітили, як він посірів. Отсвяткувавши, він зробив два вчинки. По-перше, пофарбував голову геть у чорне, а по-друге, зібрав увесь свій коштовний доробок до останнього камінчика і подарував у Ермітаж. Ганну одливали зо 2 дні. «Щоб знала, як майонез в олів'є класти», – буркнув Галаган і пішов із сім'ї.
Однак про нього пішла преса, переважно московська, що він продав майстерню і подався до Москви. «Ото», – кричала Ганна, – «нехай шукає там свою Джеккі». І сучила дулі у північному напрямку. «Ти знаєш», – шепотів Коша, коли ми ховали очі, аби не пропекти поглядами красуню на дешевому розпродажі, «вона, ти не повіриш, кап у кап схожа на Джекі Кеннеді». «На кого?» – не почув я, бо думки мав звихрені. Кажу, на галаганівську оту ідеальну жінку. Це ж треба. Де Галаган, а де його ідеал? Бо всі, хто тут був, крадькома зиркали на те пишне диво. Ти знаєш, Вітю, шепотів Коша, а він мені нещодавно дзвонив, каже, подарував наступну свою колекцію. Що? Лише на мить я забув про брюнетку. Узяв і віддав у Кремлівський музей. Да, сказав я. Ми помовчали, аби Коша зміг набрати повітря. Каже, що там зібрано унікальні речі. І цар Колокол там, і цар Пушка. А тепер буде і те, чого ніхто на світі зробити не зможе. Портрети на брильянтах. Він знову витримав паузу, таку, аби повітря випустити. Каже, була хороша преса, а потім знаєш що? Його там перестріли і так дали, що ледве живий лишився. Каже, боюся й ночувати, бо... Це ж треба кинути сім'ю, замріявся я, покинути усе геть і податися до Москви. І навіщо його і тут могли чудово отчортячити, реготнув Коша. Ми мовчали, доки нам обом не прийшла спільна думка. А знаєш що? Сказали я і Коша. Якось треба оцією красуною заволодіти і викликати того дурня з Москви. Що ми й зробили? Мабуть, його добряч таки одгепали, що він повірив, і як тільки зажило, рушив до Києва. Посідали. Лише після третьої він зізнався. Знаєте, хлопці, там, у Москві, там не такі геологи. А жінки там такі, вставив я. А він ожив. А ви тут щось говорили, наче хочете мене познайомити з такою, що на мій ідеал схоже. А в сусідній кімнаті, каже Коша, наче і не до Галагана. Аж сивина проступилася йому крізь фарбу. Ви жартуєте? Які тут жарти, кажу я. Ані скільки, каже Коша, можеш стати і піти подивитись. Лише тихенько, бо вона натомилася за день і спить. Той навшпиньки розчинив двері і умер. Як може лише справжній художник, коли нарешті забачить ідеал. Набожність тривала доти, доки йому не здалося, що красуня врухнулася. А він зачинив і одступився. Оперся об чарку. Натомилася, шепотів він. Еге, кажу я, дуже довго тебе чекала. Оце вирішила перепочити. Оце да, оперся Галаган об пляшку. Не віре, зітхнув Коша. А він вірив, кажу я, коли я йому показав на простій кухні, як там можна алмази шліфувати. Галаган подумав і усміхнувся. Вип'ємо ж. Після кожного келишка він підходив до дверей і в шпарину милувався. Як вона гарно спить, мріяв він. А чому на спині розкинулася? Ніхто ж себе контролює, кажу. Вже як хоче, так і спить. Яка вона, бідкався Галаган, а які ноги? І знов не вірив, і знов хапався за чарку, доти, доки я не сказав. Ну, вже йди до неї. Коша вмить йому підлив, бо той мало не отверезів з несподіванки. До неї? Так, кажу, лише одном. А вона буде щосили прикидатися сонною. Навіщо? Перехилив Галаган, хоча й так був п'янючий. Ну, це в неї такий кайф. Знаєш, красуні вони всі такі. Коли він зник за дверима, лише тоді ми налили по одній. Ідеал, сказав я. А вона більша за ідеал, мовив Коша. Ми обидва ледве втрималися, особливо коли напружилися там пружини дивану. На мить запала мертва пауза.
Та вона ж дівчинка, вигукнув звідти Галаган, намагаючись не отверезіти. Ми вдруге втерпіли. Ще й яка? Потвердив Коша. Вона більша, ніж дівчинка. Я вийняв з кишені коробок із запасними плеврами. Чомусь веселощі нас полишили. А ти знаєш, ожив Коша, я недавно знайшов журнал. Так там пишуть, про що? Отставив я чарку. Про цю Джекі, чи Жаклін. Він колупнув виделкою олів'є і замовк. Та не тягни, сказав я. Це коли вона після смерті чоловіка вийшла за Анасіса, то вся Америка обурилася. А доки один там розумник, який робив надувні секс-ляльки для моряків, узяв та й не зробив такого манекена у вигляді її. Тираж миттю розійшовся. Америка вгамувалася. Тоді він ще раз повторив і ще, доки усі ці анасісти не розібрали. Ну тепер ясно, чого її там продавали всього за 20 баксів, почав тверезіти і я. Це вже була з неліквідних. Ми б помовчали, але пружинний риб за дверей змушував балакати. Так дивувало те, що не він прагнув її, а вона його. Ну, вона ж із гуми, пояснив Коша. Із пластику, виправив я, бо завжди прагнув точності. Мармурово. Це було... Ні, це бувало. Не кожна зима зимня, особливо зимова, особливо в парку Котляревського, де гілок густо, що на алеях безсніжно. Оце, промимрив Льопа, тут не вистачить. Не може бути, я поліз до кишені, бо там ще було. Льопа скривився на мене. Я про скульптуру. Тут, якщо зібрати увесь сніг, то не буде і на путню скульптуру. Ми ляпнулися на лавочку, вона була хороша, бо прохолодна. Сиди собі, доки не змерзнеш. Пороша, увібравши усе місячне сяєво, тепер віддавала його повільно. Я не хотів дивитися. На видавництво «Веселка», бо воно зарубало 2 мої книжки, ілюстрації їм були не такі. Тому я вперся у величного кумира, оповитого своїми безсмертними персонажами. Цієї миті вітер гойднув гілля, тіні побігли долом, земля гойднулася так, що ми мало не впали з лавки, так що пригадалося шлунком усе випите. Однак гілки ущухли, втихомиривши й парк. Я тоді помітив дивну річ. Колихнулося тоді все навколо, окрім монумента. Еге, уміли будувати, кивнув я на нього. Льопа ображено принишк. Я кажу, кивнув я на Котляревського, гарне, еге? Ви графіки, затаврував Льопа, бачите лише зовнішнє, а ми, скульптори, володіємо більшим. Об'ємом? Льопа зневажливо зітхнув так, що мережево тіней гойднулося знов, і я хутко вчепився поглядом у пам'ятника, аби не вкаламутилося усередині все сьогоднішнє меню. — А вам добре? — винуватив мене далі Льопа. — Ви можете беником на обгортковому папері малювати, або взяв вуглину, узяв стіну і твори, а мені... Я навіть путнього гіпсу дістати не можу. Глини. Навіть її, ти знаєш, скільки коштує зараз глина? Я не відповів, бо й сам не знав. І це на Україні. Зусиллям не виматюкався він, де глини 70% світового запасу. Так промовисто це в нього зірвалося, що я на мить уявив і побачив монумент Котляревському з тієї усієї глини. А потім мимоволі, задерши голову, побачив лише високе місячне світло. Запанувала мовчанка, аж вчулася, як ген за видавництвом «Веселка» скромно нявкнув кіт. Самотній, так наче скульптор, позбавлений глини. «Дістань мені мармуру», – заволав Льопа, – «і я покажу тобі, що таке мистецтво». Що я аж озирнувся навколо, але нічого мармурового, окрім снігу, не побачив.
Він перехопив мій погляд і теж втупився, і було куди. Місячні іскри зробили його тим, на що жоден мармур не здатний. «Ну от», – сказав Люпа і нахилився туди, де не було тіні. Збалансувавши між п'яністю і тверезістю, він не впав, а зачерпнув пригорщу марева. Якщо мнеш його руками, він стає неначе камінь. Мало не бовкнув я, але мене зупинив погляд. Льопин, яким він вбирав фактуру снігу, доки погляд його не став сніговим. «Серега!» – крижаним голосом видихнув він. «Нагрібай!» Легко таке було сказати, особливо зважаючи на те, що ліпив він швидше за Воропая, колишнього легендарного чемпіона України з скульптуризму. Несучи чергового оберемка, я бачив нові деталі витвору. Отак пофазно поставала мавка. Лише у пальтичку вона прилинула до ловчини, зіницями шукаючи місяця, навколо неї чорнів оголений парк, або по сніг довелося бігати аж під видавництво. «Тра-та-та, тра-та-та, світ врятує красота», – підспівував Льопа своє улюблене з інститутських часів. Додавши їй трохи коміра, він упав поруч на лавку. Так вдало, що довершив композицію. Замріяна дівчина і непрохмелений митець, що на мить обійком пройнялися мармуром. Я не втримався і пошукав причину. Мармуровим оком місяць споглядав новину, як біля власного витвору, втомлений, спить творець, так солодко, що міг би і не прокинутися, однак останнє авто скресало фарами принишклі дерева і розбудило мене. Я підвівся, почарувався двійнятами на лавці, його розбурхав, а дівчину не вдалося. «Ну що, графік?» – прокинувся він втомлено. Я б міг розповісти, що в Японії, наприклад, спокон віку є мистецтво творити водою на асфальтівці, де шедевр живе лише кілька хвилин. Але на дворі була зима, а на небі місяць. «Еге», – сказав я, – «а ви, скульптори, ви калампуцаєте». На ранок пішла чутка, що дівчина замерзла у парку. Слідчі, прибувши, так вразилися красою дівчини, що навіть подумали, що вона ще жива, і почали її рятувати. Далі вчителі. З навколишніх шкіл почали водити екскурсії, показувати, що можна робити з підручного матеріалу, і читали лекції про прекрасне. Зі спілки художників не прийшов ніхто, окрім Горбунова, який тоді її членом не був. Далі закохані, вони йшли сюди попарно фотографуватися, доки навколишні мешканці не взяли дівчину під захист, влаштувавши в години пік чергування. Кияни почали цікавитися Котляревським, довідавшись про його ім'я з назви парку, де спочивала зимова красуня. Словом, новина поширювалася так швидко, що дійшла навіть до Льопи. Той пробував її фотографувати у місячнім сяєві, але нахмарило, а іншого освітлення він не визнавав. Стояла відлига. Я їхав у тролейбусі. Тривожний він був чомусь, доки не вивіз на розвилку, де в парку стояли два пам'ятники – Котляревському і дівчині. Проїжджаючи, я помітив, що вона невловимо змінилася. Як графік, я міг би зауважити кожному скульпторові, що довершені грецькі мармурові скульптури за життя такими не були. Їх кожну фарбовано. Це вже тисячоліття їх отбілили. Так от, епохи повернулися навспак. А дівчина сиділа на лавиці, як і була, але хтось мерзлою губною помадою намастив їй вуста. Мармуровість її була ще пошкоджена недопалком, приліпленим туди ж. Ще від початку алеї вабила її врода, але на біду ніде вже не було снігу, аби її покріпити, тому я пальцем почав одмазувати червоне, аби не пошкодити губи. Це мені вдавалося, бо масний колір не дуже то брався був до снігу. «Нещасна Україно!» – пролунало згори, так що я сахнувся думки, наче то заговорив Котляревський. Але говорив ще один пам'ятник тут.
Бідна ненько, коли кожен, ну тобі кожнісіньки, хто б не проходив твоїми шляхами, прагне шарпнути твою швидкоплинну красу. Чому? Я підвів очі. Під деревом коло лавочки височив міліціонер. Ну, йдеш собі своєю дорогою, гудів він. Якого тобі, дідька, треба брати і мазати губи витвору мистецтва? Перетворювати на повію – оце незаймане створіння. Я зустрівся з ним поглядом і, не встигнувши з цього порадіти, що є ще на світі такі чуйні до краси правоохоронці, збагнув. Адже цей міліціонер також ліплений зі снігу. Ну і льопа. Поставив і сторожа. Я почав споглядати довершеність скульптурової роботи, але тут мене спіткало ще більше диво. Міліціонер був живісінький. Усяке буває. Міні-апокриф циклу «Прощавай, суржику». От питається, нащо та культура нуждна? Або, к приміру, історія, не кажучи вже про цю, ну, наприклад, нумізматику. Цей вопрос же мучить усіх. А. Щоб громить врага. Кому ще непонятно. Бо що ми з неї зділали? І можемо лиш сказати, нельзя ждать милості від культури, після того, у що ми її превратили, що вже в газетах вчені її і то сумніваються. Наприклад, чи принадлежить вона народу, а чи народ принадлежить їй? А читаю. Может ли быть цивилизация без культури, а культура без цивілізації? Кому яке діло? Тут надо і начальство зрозуміти, бо воно сильно ж зайняте, що в нього ні на що вільної хвилинки не буває. Навіть на лічну жизнь. То де він її возьме на культуру тоді, коли за нехваткою уремня змушений просто тут, у кабінеті, овладівати секретаркою, бо ж йому фізично ніколи добігти додому, к жені. Бо тут же нарада на нараді, літучки тобі єжесекундні. Ясно, що коли трапляється вільна хвилинка, начальник бере і почина думати, а що вони, ці культурні люди, отам сидять і вигадують? Що навіть культурні критики і ті не в состоянні об'яснить друг дружки, а во що воно може вилитися. Та що критики? Самі писателя не способні втямкувати, що вони виділують. Отут починається то, що називається тайною. І от хто саме тайний чоловік? Ясно, що ніхто не вгадав, бо він сильно дуже сам засікречений. Бо жив тут у нас у Києві один такий неказістий дядечко, а сам лічно такого понавидумував, лише, слава Богу, не в культурі, а в науки. Бо він лічно ізобрів ядерні боєголовки касетного наведення. Що потім цілі інститути і производственні комплекси не встигали производити ті його винаходи. Або він так. Ходить, цвіточки збирає, доки він їх рве, а потроху у голові йому щось зовсім протилежне складається. Типа земля-воздух. І навіть цей чоловік був дуже засікречений, бо хто його ум від ворогів встерегти може, коли наша розвідка з контррозвідкою давно була продана їхнім чинушами за великі гроші. Тоді наші думають, ага, як його не секреть, а однаково може взлітеть на воздух разом з експериментальною установкою. Ні, тут ризикувати нельзя. Ану, зробимо з нього простого київського ботаніка. Ні один шпіон не здогадається.
Отут ми і підходимо до самого найголовнішого. Що мозг генія – це така своєобразна штука, що у кожного із них вона ні на що не похожа. І от щоб цей мог весь час видавати продукцію, йому потрібно що? Питання. Лише не у виді чорної ікри, чи, скажімо, красної, а зовсім наоборот. Йому хочеться їсти те, що ми самі дуже рідко употребляємо, а саме духовна піща. Сталін це бистренько сообразив, коли Гітлер до Кремля підступився. Що вночі з їхніми умами – це не те, що на лісоповал годиться або на Волгодонські канали. Не здря. Аж вождь тоді взяв і всіх вчених з Калими попереводив у столичні зони. Да, вченому надо условия. Не так йому, як його мозкові. І Сталін виграв війну. Не яку-нібудь там холодну, а сумо, що ні на єсть гарячу. Що йому Туполю з Корольовим, сидя у камері, а не в холодному бараці, таких Яків, таких Ілів наділили, що за ними ніякий Яковлів, ні Ілюшин угнаться не могли. Ті, правда, теж старалися, колеса до літаків попридумували, за що і літаки їхніми іменами поназивали, бо самі боялися, що в камеру можуть попасти, що теж для мозга є великим стимулом. От цар-дурак узяв і убив Кібальчича і проіграв революцію, а якби він уважав ізобретателя першої в мирі ракети, нашого геніального земляка з Чернігівщини, то, може, і мав би ракету касетного навідіння. Куди б ті Леніни ділись? Ну, тепер про це, може, і поздно говорить. Ми, як завади, прогавили свій шанс, бо техніка не стоїть на місці. Усе то, що навидумував Корольов, одлітало до такої міри, що ми втратили першість у завоюванні космосу. Потім наступає другий його етап у виді майора міліції, бо він теж начальство і дуже перегружене роботою. Но, несмотря на це, продовжа думать. Чи довго мені бувати майором? Скільки можна? Так він думав, доки не зіткнувся з одною перспективною мислью. Бо саме тоді стояли ще брежнівські часи. От люди збираються і значками міняються. Чи це положено? Особенно монетами. До такої міри, що таємно підторговують цим лихом. А надо сказати, що тоді ще ринкових відносин не видумали, особливо базарних. І тут майора осінило. Як пробитися в полковники, минує капітанський чин. Так його воодушевило, що він сам потроху почав прикидатися нумізматиком, щоб посіщати ті зборища і, видя там чимало сіксотів, він буквально потішався, бача, які вони дурні. Бо не знають карного кодексу, а він гласить: торговля історичними цінностями – раз, торговля драгметалами – 2, спекуляція – 3, незаконні зборища – 4, і все це вмісті взяти 5. Бо це ж треба бути ідіотом в страні, де всі культурні цінності нічого не варті, аби збирати щось, колекціонірує, і хоч ті монети в нас стоїли копійки, но той, хто складає їх докупи, робить що? Накопітельство. Простий примір. Зібрав ти монетку до монетки в колекцію певного періоду. Коли колекція завершилася, то ціна її підскочила набагато, ніж вартість кожних монеток цих взятих окремо. Скажімо, ти потім їх продав. Дорожче. Оце називається спекуляція. Особливо в тому її місці, коли чоловік купив монету 10 років тому за руб, а через 20 років продав її за руб 20.
Тут і її одної вистачить, аби шити кілька статей. Про що не тільки сіксоти не знали, а навіть і самі нумізматики не догадувалися. А скільки їх там збиралося регулярно? Боже мой, та це ж ціла тобі організація. 6. Після чого він відкриває шумне діло, притягає Петра, питає: «Ти за скільки купив монетку 20 год назад?» «За руб. А продав зараз?» «Так ціни на срібло ж 3 рази піднялися, а я продав за руб 20. І згорів. Бо це не ти можеш піднімати ціни, а страна». Усі колеги завидують майорові, поздравляють, він уже на погонах нові дірочки прокрутив і думає, щоб його такого ще хорошого зділать. І, накопя достаточно улік, він організовує на тому ринку широкомасштабну облаву, де ще збиралися непростукані клієнти, бо простукані вже одне на одного давно написали пухлі томи слідственних діл, лишивши на свободі лише аутсайдерів. Беруть їх цілими автобусами, і вони не супротивляються, бо революційний дух вбили в нас разом з Кибальчичем. «Колітесь, суки!» – кричав їм майор. І ті покірно кололись. Кроме одного, тихого такого, ніякі доводи на нього не дійствують. «А в тебе воно в кармані зловили цілу жменю доларів». «Ну то що з того?» – тихо відповідає він. «Це ж колекція. А ти, сука, знав, що і старі долари є США не припиняють свого хождіння як грошова одиниця?» Отак копається ямка для умніка. Звідкіля ж це мені було знати? Я ж у Штатах не бував. Ще чого? А звісно тобі, що незнання закону не освобождає від відповідальності. Той умнік насторожився. Про який закон ви говорите? А про такий, сука, що в Уголовному кодексі чітко записана валютна стаття. В кого знайдуть більш як 5 доларів, то він, получається, валютчик. Ага. А в тебе їх 6. Той тихо отетерів. Звідкіля ж мені таке знати? Ну так от, а тепер називай мені пофамільно усіх, у кого ти ці долари приобрітав. Знав той чоловік чи не знав, що посадять не лише того, хто купував, а й того, хто продавав. Неізвісно, но ответ його був дуже дивним. Це нечесно буде з мого боку називати невинних людей. Тепер тихо отетерів майор, бо цей умнік виявився з усіх 1000 нумізматів єдиний, хто йому отак відповів. Що ти сказав? У КПЗ його. Усі ми сильно думаємо, що КПЗ – це камера предварительного слідства, то ми дуже сильно ошибаємося. Бо там, по закону чоловіка без суда і слідства, можна продержати 3 дні. Що ніякий родич, ніякий адвокат не знатиме, де ти. Но головне не це, а те, хто там разом з тобою буде цей час. От наш майор вибрав найжорстокішу. З такими блатнюками, що з ними поруч не лише казалося, ну що там ті 3 дні, а й 5 хвилин страшно находиться. То, що нашому нумізматику ті 3 дні пісять не давали, то була просто дєцька шутка від однокамерників, бо там спеціально підібрано народ, який тобі за бутилку водки родну маму укандичить, не кажучи вже про жменю марихуани. В общем, от був той інтелігент там 3 дні і 3 ночі. А тим часом по СССРу спалахнула дика паніка, піднято всі воздушні самольоти. Що, Карибський кризис? Ні. Речі гораздо похужі. Хтось неізвісні похитили не кого там-нібудь, а самого генерального конструктора касет ядерного наведення.
Це тобі не шантаж, це був повний ужас. Потрясши до основання усі спецслужби, які прочесали всю страну удоль і впопірьок, а конструктора нігде нема. Наше правительство підготувало вже ноти протесту, коли під час цієї акції було широкомасштабно зловлено купу цілком посторонніх шпіонів. Ну і вони не коляться. Не брали ми ніякого конструктора, тим більше генерального, просяться. А раптом наше правительство подумало. Перебрали всю страну по билинці. А чи заглядали ми у камери предварительного слідства? Вмить всі камери було піднято по тривогі. І щоб собі хто подумав, у нашій, таки київській камері, отшукується один нещасний інтелігент, який виявився іскомим. Я не знав, проситься майор. У нього ж у паспорті написано, що він паршивий ботанік. Пощадіть же діток моїх. Я ісполняю букву закона. Но правительство було дуже сильно обрадоване, що знайшовся їхній геній. То воно лише понизило майора всіх звані і відправило його на випердоз під Мітайлом. А діло, яке сулило такі великі перспективи слідчим органам, закрили к бісовій матері, щоб ніде ніякої писанини не було, щоб ніде нічого не просочилося. Но потроху вражеські служби докладають, що в СССР відбуваються нечувані речі. Вже який час не производяться ніяких іспитань новіших средств ядерних касетоголовок наведення. Що таке? Промисловість поламалася? Хуже. Звідки було їм знати за океаном, що буває біда лютіша, а саме? Поламався генеральний конструктор. І це всемісінький розпал гонки вооружені. Уже над ним і докторі, і академіки колдували, іначе наладили були йому голову. Но в тонких матеріях земля-воздух та голова більше не фуричила. Казалось би, 3 якихось дні. А вийшло що? А воно надо і наші органи понімать, які вирішували космічні проблеми в свій час за допомогою спеціально посаджених у спеціальні тюрми вчених. Видимо, опит царя-батюшки, який заточив Кібальчича в Петропавлівську фортецю, і він там у ніч перед смертельною казнью зробив геніальне відкриття принципу польоту ракетного двигуна і наштовхнуло наші органи на то, щоб пересадовити увесь інтелектуальний потенціал. Но це вже настали нові времена, коли мало напхати клепаний самовар паливом і вивести його на орбіту. Вже надо, щоб в тому самоварі самостоятельною жизнью жило 100 ракетенят, способных каждое выполнять личное задание. Тут уже напролом не сконструїруєш. Плаче наше правительство. Ну, збирав би він ті свої билинки в гербарі. Ну, чого його потягло на монети? На кого його заміниш? На майора міліції? Якось тоді взяли, послушалися психологів і подарили генеральному тому конструкторові весь Ермітаж монет. Хай собі пограється, може його отпустить? Той став, подивився, а тоді й каже: «Ні, не можна. Людина не має права, не повинна тримати в себе монет більше, як $5». І не повернувся розум. Так був спасен Ермітаж. Но погубилося й інше. Западні страни, відчувши кризу наших космічних вооружень, визивають Горбачова в Лондон до Тетчер. І вона йому каже: «Ми увідомлені про ваш ракетний крах і про цілковиту безперспективність розробок. Ми ж, западний мір, предлагаємо вам наші найновіші космічні війни. Чи встоїте ви?» «Одну минутку», – каже наш генеральний секретар. І швиденько дзвони на родину. Чи вернувся в розум наш генеральний конструктор?
«Де там?» – відповідає Родина. «Полное впадание в детство, неукротимое желание, щоб його пустили попісять в КПЗ». А Маргаретша Тетчерша не посідається. «Ну так що? Предлагаю вам капітуляцію у виді перестройки. Согласні?» Похнюпився Горбачов і підписав капітуляцію. І рухнув СССР. Отак. Казалося б, ну скільки там тої культури, а скільки посереді тої культури займає якась паршивенька нумізматика. Пшик. А ціна їй, як бачимо, виявилася набагато більша, аніж злощасні $5. У Києві це було. На хресті. Кожного разу, отямившись не вдома, я запитую себе, якого дідька, що я тут роблю? Зараз навколо були старобудови, прикрашені світанком похмільних кольорів. Вузьким небом перебігали хмаринки, галушково напинаючись від вранішніх променів. Якби тоді один із них не впав на запелюжений кіоск, то і нічого б не трапилося, але він вихопив з-за скла чималий плакат довершеної поліграфічної якості. Такої, що я похмілково умить відчув себе на Хрещатикові тих часів. Кожен листочок його, кожен архітектурний крендельочок було ретельно відображено. Певно, тодішній фотограф знімав на кольорову фотопластину, як колись було заведено. Архаїчність плакату засвідчувалася і закликом угорі. Передплачуйте газети та журнали. Отак пересвідчується, як блискавично міняється буття. Коли вже ніхто і ні на що не підписується, надто на пресу, яка дорожчає швидше, ніж встигає видрукуватися. Особливо та, яка не слугує постпартократам. От могли колись зовсім за дурничку так відобразити вулицю, де на ній, на хресті, видно здалеку навіть афішу на кінотеатрі «Орбіта». О, там написано: науково-популярний фільм «7 кроків за горизонт». Отакої. Ще зовсім нещодавно ми були могутньою кінодержавою, де прибуток від прокату був на 3-му місці після горілки та тютюну. «Тут треба подумати», – промовив я, бо не хотілося міркувати, чому ядерне наше роззброєння відбулося паралельно зі знищенням кіно. А в країні, де з науково-популярної картини можна було мати зиск. І пригадалося, як ми ломилися на той фільм. Це була тоді санкціонована сенсація, але крутили її лише в одному кінотеатрі доти, доки весь Київ її не переглянув. Квитки я тоді здобув напрочуд просто. Переписав Джеймса Брауна секс-машину Митрофанові, у якого був блат з кіномеханіком. Віра не повірила із 3-го разу, що я її запрошую на диво картину. «Там же стільки повирізали», – шепотіла вона в телефон. Кожен киянин чудово знав, які саме епізоди повирізали. Адже кіностудія була все ж таки київська, що не зруйнована піратським відео. І з якого ми і надибали нарешті якийсь детектив про екстрасенсів, де було підмонтовано що? Увесь той матеріал вирізаний із нашої кінокартини. Це там, де одна жінка у конференц-залі нашої Академії наук рухає по столу купку сірників. Усі знали, як творча група боролася за цей епізод. «Це ж факт, це ж видно на плівці». «Так, факт», – була відповідь тих, які згодом стануть постпартократами. «Факт, але не науковий». І вилучили фрагмент. Отож, великим дивом було, що не вилучили кінострічку. Вийшли ми з Вірою приголомшені. Не так конфіскованим кіноматеріалом, як тим, що лишився. Махаючи безупину руками про нього, ми несподівано зайшли так далеко, що опинилися аж на Подолі. «Це Куренівка?» – насторожилася вона. «Ні, ми туди б лише завтра дочвалали». «Але це не Поділ», – наполягала Віра, тому що ми заблукали. Поділ тоді був передсмертним.
Тим то і вкладався якомога раніше спати, і геть не цікавився сенсаціями, які відбувалися у центрі. Центру він не любив, чи за те, що колись був центром сам. Із виникненням Хрещатика центр перемістився туди, а Поділ лишився непризволящим. Ще й тепер романтичні кияни гуртами рушали досліджувати його, неначе екскурсанти у Помпеї перед вибухом Везувію. Хто ж любитиме такий центр? Це нас приголомшило. Щойно подивитися фільма про надзвичайні людські можливості, аби потім заблукати у власному місті. Загадковішому за будь-які, бодай, і марсіанські закавулки. Поділ не такий, наполягала Віра. Я не хотів сперечатися, бо ми з нею ще й разу не цілувалися. І про що? Адже удень усі ці халупки виглядали привабливо, а у сутінках відчужувалися затемненими шибками. Ходімо назад, притулилася вона до мого ліктя. Ми рушили. І я благав усіх безіменних котів, аби один, бажано чорний, вискочив під ноги, щоб Віра міцніше до мене притулилася, чи ба навіть вчепилася. Такого я кота хотів. Вискочив пес. Такий кудлатіший, аніж нежданий, що ми урвали під воріттями і остаточно збилися з азимуту. Потім ще і ще раз. «Ходімо лівобіч», – казала вона, галичанка. Ми йшли, і мене дивувало, що вона щоразу завертає не туди, куди я хочу. Чомусь мене така упертість не дратувала, бо я ще не здогадувався, але відчував. Віра більше за мене прагне, аби ми не вийшли звідти. «А тепер правобіч», – наказувала вона. «Віро, це тобі не Львів. Тут треба...» «Куди тут треба?» Вона відчувала, що це вже для нас і не Київ. «Тут треба прямобіч», – засміявся я. Балакали про Брака, якого ніхто не бачив, та про Ясперса, якого ніхто не читав, а потім знову про вирізані епізоди з кінокартини, які ми могли також лише уявити, ідучи кварталами, які скоро будуть вилучені з міста, як найдивовижніші, тобто ненаукові. Чому саме там зароджувалося почуття? Адже кохання спрямоване вперед, а не спроєктоване назад, як оце доля покручених вуличок, нам уже не потрібні були здичавілі хатні тварини, аби торкатися одне одного. Ба, якби раптом вискочив і печерний відмідь, ми б не розтулили обіймів, такі вони іноді були. Бо галичанки цілуються інакше, аніж надніпрянки. Це зараз, в епоху піратського порновідео, усі стали цілуватися однаково, а тоді ми і могли побачити лише одне в одного. Ніч одпливала слідом за Ясперсом. Прохолода її була жаданою, змушувала щоразу до обіймів, щойно вони розпліталися. Ще ніхто не поставив стрічку про те, як поцілунок екстрасенсорно гріє на кілька кілокалорій дужче, аніж калорифер, що дотик пальців пробігає жаром дужче, аніж ходіння босоніж по жаринах. Що напівперекинута лавочка може бути комфортнішою, ніж пухкий альков. Далі сталося те, що мало статися. Вона виявилася не галичанкою, а лемкиною. Несподівано віднайшлися її родичі у Польщі. Ця країна тоді для нас була віддаленішою за Марс. Віра щезла. А нас тоді до родичів не дозволялося перетинати кордон двічі, туди й назад. Я не щез. Я щезав раз у раз, аби не бачити, як щезає навколо мене моє місто. Те, що не вдавалося ні Батию, ні Муравйову, діялося на моїх очах. Цілими вулицями пропадало так швидко, що я часом не встигав пофотографувати ті закапелки, де ми з Вірою відновлювали наші блукання, вишукуючи закавулки, на котрі ще не натрапив бульдозер. Це була археологія навпаки, дослідження міста, колишнього центру цивілізації, не опісля, а до його зникнення. І науковим результатом була цілковита антинауковість, яку ми осягали таємничими закутками його
дякуючи Всевишньому за знелюдненість цілих кварталів, які через який місяць зрізалися так глибоко, що починали жебоніти прадавні джерела і відновлюватися придніпровські ручаї. Ми пили з них воду, а потім мандрували до закапелків, закавулків, ще не покривджених генпланом перебудов, доки не осягнули, чому там так легко збитися з керунку. Подільські квартали лише на перший погляд виглядали квадратно-гніздовими, насправді вони були як не ромбічні, то еліптоїдні. І, керуючись логікою поміж них, ми обов'язково опинялися у протилежному кутку. Часто нас виручала ніч і Дніпро. Надходила завжди така глуха година, коли крізь цегляність забудов починав прориватися могутній подих ріки. Ми вирушали на цей легіт і потрапляли на затоку або на набережну, щоразу дивуючись із несподіваності їхньої. А відтоді не вдавалося заблукати й разу. Це якщо на тверезу. Не знаю, але одне з найлегших виправдань до чарки є таке прагнення, як не загубитися, то принаймні заблукати. От і цей запелюжений кіоск. Треба ще зо десяток подихів свіжого повітря, аби він чітко став по азимуту квадратного міста. Доки цього не сталося, в мене був шанс видобути із середини пожовклий плакат. Я легко знайшов півцеглини. Однак поруч задеркотів перший автобус, і я нахилився до вітрини, неначе хотів пильніше оглянути плаката. Як же без уламка цегли до нього дістатися? Адже кіоск замкнений і порожній. Усередині павутина змагається з пилюкою по кутках. А найстрашніше, що він покинутий. Занадто старомодний, аби хто зараз спокусився його приватизувати, аби потім я міг попросити ключа і законно виблагати оцю велетенську передплатну рекламу. Автобус під'їхав, я нахилився ще нижче і побачив там не лише афішу кінотеатру, а й себе під нею. Такого збудженого, із жаданими квиточками в руці, так, і сорочка тодішня із подовженим коміром, як у тодішнього Ніка Джаггера. Я вдичів, озирнувся. Але подякувати фотографа тодішнього не знайшов. Прилипнувши до шиби, я пильно озирав околиці фотографованого Бессарабського майдана. Побачив і Віру, легконогу, бо в мені сукні, світлу, бо в біленькому блайзері, того модному. Вона саме випорхнула із 20-го номеру тролейбусу і летіла до мене від зупинки. Я її ще не бачив, бо витріщився в інший бік. Власне, тому вона і не приховувала своєї радості. Якби фотограф натиснув ще раз на фотик, ми б змогли з Вірою взятися за руки. Пасажири вийшли з автобусу і стали чекати на пересадку. Я потихеньку випустив цеглину, бо з'явився ще й трамвай. Цеглина вдячно не гупнула, а зручно вклалася у порохняву. Погляд на історію, кинутий із Григорівської пристані у води славного Славути, який передковічно котить свої. Кінець назви. Оця сама Катерина Втора, а вона рішила загребти, понімаєш, Україну не в смислі дружби народів чи експлуатації її майбутніх надр. Через одних лише коней. І в цім слід шукати причину усіх наших причин. І слідстві. От вона Січ зруйнувала і за це дала Кальнишеві нечуваний строк – 110 годів. Такого ще при Сталіні жоден українець, будь він українцем навіть, не получав. І лише за те, що у Кальниша були лучші в світі коні. Особливо жеребці. За їх пропала вся воля нашого народу, умита турками і татарами, і ляхами. От як це були чудові коні у нього. От він отсиджує свій срок, думає, що це за непокоренну Січ він терпить, а тим часом Катерина дійшла вже до послідньої крайності. І не тільки в пригнобленнях воль, а й у розпусті,
бо вже тоді ще Разпупін, чи цей Разпустін, іще не народився для такої целі, бо не прийшло йому у ремня, він жде ленінської епохи. Бо тут треба понімати, що Катьку не масони нам підготували, а німці лічно. У них секс уже тоді починався, бо ніякої січі в них з роду віку не було, яку б руйнував Петро, а потому першому вторая Катерина, а була лише мисль, як свої розврати превратить у щось прилічне типа секса. І вони давай Катьку готовить бистренько усіми своїми возможними для німця способами на трон імені Романових. Свою фактически шпіонку. І так розтренували її усі, що на мастера спорту міжнародного класу. Тут, бачу, німця був свій приціл, бо тоді хотіли вони ще мирним путем розширити свою чергу осідлості, щоб потім на ній, благодаря того ж секса, розплоджуватися доти, щоби зсередини одхватить Україну. Но тільки ж ніякий дурень, якщо він не дурак, за так України не віддає. І давай вони цю свою продажну дівку натаскувати бистренько на весь свій німецький увесь шпіонаж. Як у послідстві і цього самого свого ставленика натаскали були вплоть до поганої болезні. Не буду розкривати його імені, і з дальнішим прицелом такого гросмейстера на Брестський мир, закабалівшим одразу усю нашу стражденну. Кінець цитати. До вони не учлі, що їй це діло може понравитися, до такої міри, що понравився безумно московським придворникам, що вони бистренько рішили, а це лише царю положено. Такі були сладості. Воцарилася вона, і першим не видержав цар. Снізвергся. Тоді вона давай Потьомкіних, Орлових, Сідорових, Петрових, Распупіних, ні, Распупін тоді ще був не родився, бо ждав своїх болі решительних перемін. Словом, замучила усіх вельмишановних вельмож. Особливо шпанськими мушками, яких заставляли не лише розплоджувати тут, но і при цьому їсти пудами, аби взбодрять возбуждення. Що першим Потьомкін не вдержав, око йому вилізло, а тоді брати Орлови вчкурнули в монастиря, бо їм уже не ворушилися. А тим часом закріпачені козаки чують усе це, сидять і свою одільну думу думають, як рятувати волю праволю, яку вони тільки но так по-дурному занапастили. Бо якби не Кальниш трясся над своїми кіньми, що приказав Січ без жодного пострілу отдать, щоб не проливати християнську друг дружки кров, а насправді, щоб яка шальна куля не пролила кров його спеціальним. І прочитався на 110 год. А саме смішне, що він їх одсидів. Кінець цитати. Та й коней з усіма конюхами забрато, не те що свободу. А тепер стрілять уже пізно, бо ніщо. Бо німва вже осідляється на колишніх козацьких вольностях, коли це йде один служивий, що отслужив у москалях усе, що в нього було, і чує, про що вони балакають. Не сметь таке, сметь про государиню. Вона мені, воїну, не лише мать, вона мені вище жени. Тут його, конечно, побили, і він признався. Як один раз він стояв на посту у Калідорі. А що таке там світить місяць ясний, що думки у солдата які? Як 25 літ на посту, і вже той піст великий такий, що він навіть жодної спідниці не бачив. Словом, думаю про сідницю. І так та сідниця чи луна так, по-відьму, ярко світила, що розбудила у світлиці саму царицю, що вона аж прокинулася, і захотілося їй водиці і спить. І виходить вона у сіни, бере кухлика, а черпає ним воду і п'є, і не бачить при цьому служивого на його бойовому калідорному посту. А місяць же світить. Місяченко, що навіть така людина, якою була цариця, і не вдержалася.
Вихилилися у віконце подалі, щоб його повністю наблюдати, а коли воно відчинилося, то протяг від дверей отак узяв і задер на нахиленій цариці тончайшу сорочку. І сам, як є, заголив, що солдат, як побачив те, що йому 25 год запрещенне було смотреть, та ще при місяці, то воно йому ще гарнішим здалося, ніж би могло бути і в цариці. До такої міри, що він лічно не зчувся, як уже увесь там, і вже не може зупинитися, бо не може зупинити. І от він, а сам же починає думати, що ж це я роблю? І з ким? О, ужас! Це ж мене тепер далі за кальниша по етапу з не меншим за це сроком, а мені, дурному, які півгода служити до свободи осталося. І отак він думав, а зупинити, однак, не може. А тут місяць, а тут 25 год, без малого oddaні усього себе службі Отечеству, лічно і більш нікому, що тільки зміг видавити із себе, прекращає. «Прости, матушка», каже з трудом, «прости, бо біс поплутав мене, рядового солдата». А вона йому каже, «Продолжайте, продолжайте, полковник». Набили його добряче хлопці колишні конюхи, як у таких випадках годиться, посміялися, що в його дурака вище полковника не піднялося, і відпустили на заслужений отдих. А самим, понімаєш, прийшла в голову думка, бо тут у ставку став купатися один хлопчина. Такий, що разом із ним туди кожен боявся лізти. Кирило Розум його тоді звали, і навіть крізь воду все було видно, яка, як відомо, і навіть ногу очам вменшає, не те, що... Ну, тут, по-відомому, ніяка вода не могла вменшити, що природа мать наша українська, вольнолюбива, вменшать не дозволяла в простого кріпака, але він був дуже молодий ще. І цариця сильно сумувала за це, що її царського достоинства нужної висоти ніде нема. Бо ще не народився був цей самий Гришка Распроститутін, щоб належним способом розвертить царські розтлінні строї, аж до цього часу Катерина не стала, бо це ж срок виявився більший навіть за того, що вона самолічно не кальниша віддала. О, тільки-но вона згадала про кальниша, як сказала, «А где мої коні?» «Особенно жеребці», – подумала вона. Ось де вихід із пастки, в яку вона потрапила просто із шпіонажу вслідстві форсірованих режимів тренувок у молодості, коли вона превосходила навіть усіх своїх учителів так, що потім превзошла навіть усіх своїх учнів. І почує її зов, станкостроїтелі роблять для її такий станок, щоб вона могла вільно заходити туди, коли їй заманеться в той момент, коли жеребець захоче покрити її, не пошкодячи при цьому її копитами, оскільки нічим інших ніхто її вже пошкодити не вмів. Коніводи починають підбирати породи спеціальних парнокопитних, із чого відкривається нова сторінка історії московського самодержавства. Не на жарт налякані цим усі наші брати-українці зрозуміли, чим це тепер може кончитися для нас, і що це може скінчитися підписанням іще одного всесоюзного договору, болі губітельного, чим попередній, у якому черга усідлості німців завладіє не лише Чернівцями, Одещиною і Кримом, усією Україною вобще, раз ситуація переметнулася в руки коней. І печать ужаса занеслася над усіма нашими земляками, бо вони не могли знати, що придумати. І цей роковий момент знайшовся таки один українець, Степан Кича, який міг, як людина, противостояти навіть жеребцям. На перший взгляд він не був такий, бо був ніякий, і нічим особенним, скриваємий густою одежею, не відрізнявся. А був це конюх, вивезений разом із конями імені Кальнишевського і закріпачений ними на стайню для кращого їхнього догляду. Тому нічим особенним ці самі жеребці його здивувати, як людину, вже не могли. І може тому, що в нього душа кипіла за Україну, а може тим, що вона протестувала проти скотоложества, на яке обрікала Катерина II наших
усіх конів, він повстав, щоб генофонд сімені замість коневодства обрікався, куди невідомо і страчаємо в станок. Який же конюх таке видержа наблюдать? І до яких пор, словом, цей чоловік, ім'я якого героя не вдається тепер точно встановити, однак він рішає із царицею дістувати лічно. А для цього він бере того жеребця, одібраного вже для сожительства у станку, і виводить його геть із відтіля. А хто туди заміняється? Ніхто інший же, як інший жеребець, лише незвичайно племінний, що ще ні разу за 25 год неволі не істрачаємий для більшої кріпкості його породи, яка по праву називається огір, яка дуже рідко употребляється на розплод і по причині калічення нею усіх інших кобилиць. Така вона любива. Бо ознаки породи усім коням на землі потрібні зовсім інші, а не такі, які калічать будущі покоління. Ще задовго до того, як вони будуть зачаті. А наш конюх взяв і рознуздав нарешті цього тайного огиря, і ця рознузданість умить передалася усьому йому. Катерина ж друга уже в станку, уже її стан томно вздихає назустріч приближаємим цоканням копит, приводімого очаявшимся на цей крок безім'янним конюхом славного українського жеребця, викоханого усім свободолюбивим великим лугом, а не затхлими стайнями ласих на інтриги царедворців. І от, зачувши у своїх ніздрях той дух свободи, цей жеребець, наш земляк, як возгромоздить царственную її, як заірже от такої радосної возможності, наданої лічно йому, що заглушив ціліком воплі ужаса і зданії царицею. Бо вона спочатку почала за радість те, що насправді ж було кінцем її. Її лічно, як женщини зокрема і як людини у частності, бо вона хоч і була царицею, но ніколи ще не була кобилицею у повному смислі цього слова. І, почувствує це, вона крикнула іще дужче, ніж уміла до цього, бо коли людина, а особливо жінка, і спускає свій дух, то крик її получається дуже вдалий. І так це в неї получилося мощно, що вона від цього вмерла. І цей вопль почули всі геть наші кріпаки, де б вони в цю мить не були закріпачені, і возрадувалися, бо біда, яка надвисла, уже одвисала назад. І її не стало. «Оце ж тобі, суко», – сказав кожен тоді з них, – «оце тобі було так і треба за нашу славну Україноньку, яка…» Кінець оповідання. Товарищі отдихающі. Із циклу «Прощавай, суржику». Перестаньте на минутку отдихать, а то я зараз вам таке розкажу, що ви ніхто ніде не взнаєте. Це лекція про Чорне море, товариші. Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна. Ровно в 4 часа. А тепер я вам бистренько доведу, що війна почалася намного раніше, бо іменно в нас на Чорному морі у 3:30 ночі, бо тоді почувся гул мотора, потім прилетів Ю-87, неізвісний самоліт, і бросив бомбу в море. Лейтенант наказав усім тут прийняти кругову оборону, а самолічно побіг із пістолетом, щоб узнати у штаб. Його там поранили, бо він забув пароля, він тоді знайшов у собі сил добігти до КП і доложить, що він ранен. За це його бистренько покладовили на торпедного катера, де він і вмер. А це, товариші, була перша жертва війни по неосторожності. А тільки рівно через 2 часа аж почулися гудіння інших усіх Ю-87-х. Тут, правда, був іще один герой Чорного моря, і теж лейтенант, но їх нельзя плутать. Лейтенант Шмідт, який ще з царських времен ждав, і от тільки що йому за це присвоєно посмертно звання капітана.
Но є то тема іншої лекції, потім я не маю права його розказувати. А наше Чорне море, товариші, це фактично великий водойом. І утворився 50 мільйонів років тому. Через каких-нибудь 40 мільйонів років воно, наконець, набуло современних розмірів, що свідетельствує, що воно споконвіку принадлежало нам, бо древні називали його Налара Барда, Нігер-море, це по-румунському, а Блек Сі не требує переводу, бо значить, що й по-нашому Чорне море, товариші. Матеріал інтересний? Бо греки називали його Понт Авксінський, потім уже Понт Евксінський, а вже згодом просто Понт. Після чого турки понтувались і знову питалися його перейменувати у Карагендін. Але наші предки не дозволили допустити этого і назвали його просто і любовно Руське море. Оце й було предком нашого теперішнього названня, хоча його ще іноді називали Білим морем. Потім Біле море перенесли на сєвер, під Архангельськ аж, Шварцемеєр. Так хотіли його неоднократно переіменувати німецькі імперіалісти, но я вам уже розказала, чим це для них кончилося. В общем, ви усі догадалися, що у моря була довга своя історія, а тепер наша. Після чого воно набуло теперішніх очертань з найбільшою глибиною 2,5 кілометрів. А найменша глибина у районі нашого города, на дні якого лежить сірчано-водородний газ, який вбиває всяке життя і весь світ тварин, із яких тут водяться 120 видів одних тільки риб, серед яких 10 являються делікатесними для оставшихся 110 видів. А потвердження показую вам шип риби ската, яким він давить усі остальні риби. А поглощає він їх чим? Правильно, ротом. Умничко. Підростеш, станеш на моє місце. Ось вам примір унікальності Чорного моря. Що це я показую? Ніхто, окрім мене, не вгадає. Або це гілка сапоро. Рослина ця японська, а росте ісключительно в нас, на Чорному морі. Но головне, що унікальна флора і фауна моря з кожним роком стає ще унікальнішою. Одна жінка, що приїздила тут відпочивати, розказала мені, що вона біолог, поэтому тут живе на морі таке существо, яке не похоже ні на одну рибу. Яке? Ну, умнічка, ну? Ладно, подскажу. Тут проживає чоловікоподобна риба-дельфін. Ми навіть даже считаємо, що він дуже мислячий, і некоторі вчені полагають, що немедленно їм лічну цивілізацію надо создавати, а я считаю, що б ні, і ні в коїм случаї, бо незвісно, що тій цивілізації прийде в голову. Кроме того, море багате на боксити, руду і інші драгметали. А я ніколи не вспіваю висловитися, бо море приносить нам щодня свої нові інтересні матеріали, к приміру, народно-господарського значення. Можу привести ще один пример. Тут постійно приїздять лікарі і кожний раз беруть нову воду на новий аналіз. Так що, якщо у вас кого-небудь є які нові хвороби, сміло лізьте із ними з пляжу в море. Вони не видержуть, це точно. Но тільки при цьому не увлікайтесь запливати далеко, бо тут вже уся медицина безсильна буде. А у противному случаї, якщо за один раз не вилікуєте їх усіх, то що надо буде зробити? Правильно, умнічка, приїжджати із ними сюди на слідуючий год. А поки конець лекції, віддихайте спокійно дальше. На що немає правди? Із циклу «Прощавай, суржику». Бо є такі історії, які зараз заборонені, бо кому розкажи, то подумають, що стріха розсунулась. Раніше за таку просто б шльопнули, а тепер ті, хто їх знає, просто самі собі не вірять. Або як після того могло життя не пропасти, думають і не вірять, якби навіть про їх і в газеті прочитали. Не хватає.
Не хватає правди розказати про таке, як це людей гнали беззбройних по мобілізації на ворожі кулемети, щоб їх добувати у бою і обратить проти врага. Це вже зараз я потроху починаю розуміти, що в Сталіна не було патронів на Вкраїну. А раз їх голодовку, понімаєш, не викусив, думає він, об'явлю я війну Гітлеру і проведу її на територію України. Отак любив чужими руками і патронами жар загрібать. Прокосив Гітлер усю Україну, а вона ще жива. Оце по-настоящему страшно, каже Сталін, що їх і фашизм не бере. А ну я тих, хто остався, знову на кулемети пожену. І почав Україну назад собі визволять. І тих, хто живий, остався, знову об'явля на мобілізацію і знову на кулемети жене з голими руками. «Навіщо?» – кричать ті. «Воно скільки автоматів трофейних уже є, дайте ж нам який». «Не положено», – їм отвічають, «надо добить оружие в бою». Отак, як цілими селами мобілізували, так і цілими селами і поклали. А тих, хто якось живим прикинувся, одразу ж заставили своїх земляків закопувати. І рили вони рови більші за противотанкові і носили туди оцих постріляних доти, доки не божеволіли. Тоді їх відпускали, бо хто ж тепер їм повірить на слово, що вони таку правду знають? Тільки один я, дурак, не здурів. І щоб не болтав язиком, мене призивають у піхоту. І що саме інтересне, дають мені гвинтівку і патрони до неї, і не трофейні які-небудь, а все наше, смазане. Ой, чую біду, думаю я, щось тут не так. Бо війна пішла вже в інший бік, вже для неї і Україна кінчається. І от скрізь, де ми б не наступали, я там бачив ще живих наших людей. Як так, думав Сталін. Ось зараз вже Польща почнеться, а Україна не ліквідірована, не порядок. І от раптом нас усіх починають пересрідотачувати. А потім, коли вже знову сосрідоточили, починаю я чуть навколо себе рідну мову. Самі землячки навколо, цілі їх полки. О, думаю, почалося. А сам думаю, ну чого було мені з Уляною не жениться? Чого я, дурак, до війни не міг це зробити? Чого я її і спитував? Коли нас беруть ночі і перекидають. Потім іншою ночі скритно ще раз. Ніч красива, як у Гоголя. І підганяють нас усіх під противотанковий ров. Такий, якого ми ще на початку війни копали. А тепер нам його і штурмувати. Таке мене тоді нехороше перечуття охопило. Бо ров противотанковий, а танки чомусь на нього не йдуть. І хоч ми тепер маємо вже зброю, але що ти з тою трьохлінейкою проти рову зробиш? Ну от ждемо. Хто грамотніше, той розсуждає. Ну, нам спішить нікуди. Чого це, питаю? Бо треба знати закони війни. Спершу мусять підігнати сюди бога війни, артилерію. Вона пролежить бреш у цьому рові і на вузькому участку знівелірує профіль, щоб потім в бреш прорвалися танки. А вже за танками піхота. Бо це такий закон, що піхота завжди за танками. Та не встигли вони дорозсуждати, як політруки, командири, особісти і заградотряди піднімають нас в атаку. І куди? Просто у той ров. Тобто лучшого не придумаєш для кулеметів. Перед ровом же заховатися нікуди, тільки вперед. Біжиш, люди падають, ти по них біжиш, а ззаду напирають. І кулемети теж напирають із хорошої крупівської сталі. Не перегрівся, не заклинився ні один. Біжу я щосили, бо ноги ж провалюються між земляків, а ззаду нові штовхають. Дуже тісно нас погнали. Не по всьому фронту, а лише там, де найбільше огньових точок противника. Тут як посиплемося ми всі,
То я був подумав, що перечепився, а то мені по ногам дало. А згори падають, я кричу: «Що ви робите?» А вони: «Ура!» Закидало згори тілами так, що не продихнуть. Ну, це ще нічого. Бо коли потім по нас танки в прорив пішли, отоді страшно стало. А вони деруться нами на той берег рову, сукровицю давлять, я лежу і все благаю, аби не здуріть. Словом, лише потім у мене був час подумати про все. Я там лежав і втрачав пам'ять кілька разів, а коли повертався до неї, то лише для того, щоб подумати про Уляну. Отак полежу, подумаю про неї, який я дурень, і знову брик. Откопали мене на третій день. Це вже мені потім сказали, скільки я там пролежав, що я не повірив був, бо попався мені земляк один із сусіднього району, якого у похорон роту переформували. От він і каже: «Спасибі тобі, каже, що ти живий лишився». Чого це? Дивуюся я. Бо якби тут жодного живого не лишилося, каже він, то я б точно з глузду з'їхав. Плаче він і несе. На село до медсанчасті доніс, плаче. Що хочете йому робіть, но тільки щоб він був жив. Ну, його далі погнали визволять, а я лежу, а видно, слава Богу, мені не лише ноги, а й мозги повредились, бо одного разу якось я думаю, як це так, що я про мою Уляну ні разу не згадав. О, кажуть, ожив, прийшов до пам'яті. Хто б це прийшов, як я й досі собі не вірю? Хто б це міг усе подробно описати так, щоб усі повірили? Хіба, може, Гоголь? Так хто ж йому, Гоголю, дасть? Тангозер чи Льонгрін? Міні-апокриф циклу «Прощавай, суржику». Бо ніхто ще не об'яснив нашу побєду, яка почалася з повної катастрофи 1941 года, звідкиля ж їй було потім раптом узятися. А взялася вона з нашого таки Київського оперного театра, якого були евакуювали у тому ж году. Усі дорогі муз-інструменти вивезли, а культуру покинули. Навіщо, думає Каганович, нам і її, культуру їхньою вивозити, з якою ми, воно, скільки років боролися, нехай її німці доб'ють. От по оперному бродить покинути Гмиря. І що він там находить? Ноти реакційного композитора Вагнера, бо його лічно любив Гітлер і провозглашав. Бере наш співак ці крючки, і що він там бачить? Повна безграмотність. Хто ж басові партії виписує такими колінцями, що його і ніякий тенор не вкрутить? Та й сопрано не звіртуозить. Бо Вагнер дуже любив помпезність до того, що утроював кількість оркестру, аби досягнути її в більшій мірі, ніж вона є. За що й любили його фюрера. Що навіть не подумав був, що басове горло – це тобі не Соловейкове, щоби отаке прощебетати в опері «Вервульф». Но це з точки зору світової культури, а з точки зору нашої, яку були ще не всю вистріляли. Співака Донця Сталін вже розстріляв, а Гмирю не дали ворвавшіся фашисти. Подивився наш співак на ті ноти і вирішив з доски. А ну, я попробую втнути. Однаково робити нічого, та й худрада вся в Ташкента втекла. А ну, і втну. Так, що німці швиденько собираються у розмінірованому ними від комуністів театрі, щоби переконатися, чи можливий такий подвиг українською культурою, а в німецькій. Тоді Каганович посилає однотонну бомбу, нібито бомбити в Києві вокзал, а насправді той льотчик був научений на зовсім іншого об'єкта. Чудом Гітлер і не прийшов на концерта. Бере Гмиря ноту, аж зал затрусився і луснув стелю пополам, бо підлітає льотчик, точно кидає бомбу в купол,
а з тою лише разницею, що вона пробила купола і увіткнулася посеред зала. Но бездушний метал оказався чоловічніє, аніж ті, хто його сюди метав. Бомба, побачивши талант Гмирі на сцені, умить взяла і не взорвалась. Правда, ефект получився з того, що всі окупанти, кинувшися зали разом у двері, дуже потовклися, що й були жертви серед тих, хто не всрався. Но так чи інак, а фюрер довідався про свершившийся факт. Оперну партію, яку ніхто був не зміг виконати, співає простий українець з народа по фамілії Гмиря. «А ну, – наказує Гітлер, – обезпечить мені безопасне прослушування шедевра мого любимого композитора Вагнера». І під це діло придумали бистренько на Вкраїні збудувати якоби ставку главнокомандуючого Рейхсвера під Вінницею, якоби для ведення воєнної кампанії завершального її етапу. Стіни зробили і купол завтовшки з Дніпрогеса, аби звук басовий в них хорошо звучав як слід. Акустичні, бо концертні зали для басу, чесно сказати, не годяться. В них люстри починають вібрірувати, осипає склом слухачів. Нарешті привозять туди Гмирю з зав'язаними глазами, щоб не підгледів містонахождення. Коли йому тую пов'язку зняли, кого він під нею узрів? То він саме мало не осліп на очі, побачивши ними кого? Лічно Адольфа Гітлера і його окруження в виді Єви Браун. Що з переляку наш співака так віртуозно утнув найскладнішу в світі басову музику, що фюрер уперше відчув себе властеліном. Бо це як у казці. Піди туди, не знаю куди, принеси мені те, не знаю яке. І він його те получив. У виді найунікальнішої оперної партії, якою лише один він на всенький білий світ може наслаждатися. І в благодарність за це бере він і Гмирю замикає у тому бункері, щоб той соловейко не втік від його клітки і не наслаждав десь унікальним співом інших яких диктаторів. Ні охрану поставив таку, щоби і миша не прослизнула. Біс із ним, вирішив Гмиря. Тут таке місце, що бас може безопасно звучати, щоб ніякі декорації чи куполи на голову не попадали. І починає шліфувати свою нечувану майстерність, тим паче, що пайок йому поклали імперські за це діло. І Гітлер щоразу приїжджає по удовольствие свершаємим фактом виконання, про якого навіть Гіннес не взнає зі своєю книгою. А в проміжутках наш митець блукає бетонними катакомбами і починає тужити за Україною, під якою він знаходиться. А щоб його такого учворити, аби звільнитися, починає так думати він, никаючи тими закутками, названими на честь тої ж опери Вервульфом чи Валькіром. Словом, приходить українець до думки, що визволитися можна звідси лише, якщо визволити й Україну. А тим часом Гітлер захопив її повністю, що її дії йдуть аж на Волзі. Близиться побєда, фюрер радіє, готує вже нові орденські колодки. Тим часом наш талант із народу зупинився перед дверима кабінету фюрера. І почав отак, от нічого робити, підбирати кода до його замка. Будучи музикантом-віртуозом, він зробив це за місяця, поки збагнув, що цифри йдуть за номерами нот опери «Вервульф». Тим часом Адольф Гітлер дотягнувся кощавою рукою вже аж до города-героя на Волзі і придумав ще болі страшну веш. Його антилюдські вчені, позбиравши і людських з усіх окупованих країн, придумали важку воду, і на ній замішали перву в історії людства атомну бомбу, таку, як ото льотчик метав на Києва, з тою лише разницею, що вона в 1000 разів сильніш всього вибуха. Оце і був критичний момент цивілізації, якби не один унікальний співак на фамілію Гмиря, бо він уже в кабінеті, він уже дістався до пульта, відкрив його і увімкнув.
А тоді бере і дзвонить звідтіля до Берліну. «Адіку, привіт!» – чує Гітлер найприємнішого йому на землі баса. «Тільки ти не радуйся дуже, бо зараз мій голос нарешті тобі здасться найогиднішим. Ти подивися на свої лампочки в кабінеті, бачиш? Я розкодірував пульта». Глянув Гітлер і обмер. Пойняв, що зараз вся Германія з Німеччиною злетить у повітря, не пойнявши навіть от чого. Що те секретне оружие, яким він уже залякав континенти, раптом обертається проти нього самолічно. «Що ділать?» – замерехтіли йому панічно мислі, а думка не приходить. Як таки рятувати Фатерлянд, бо він, на свою біду, натискав у вінницького бункера харчів на 100 років і збагнув, що стільки і триматиме півець на кнопці пальця. «Чого тобі надо?» – питається він. «А того», – чує він в ответ, – «щоби ти негайно брав і починав потроху проігрувати війну, як не хочеш її проіграти за всього 1 секунду, бо я тобі на кнопках зараз зіграю до-ре-до, до-ре-до. Начинай здавати Сталінград». Гітлер кинувся до вчених, а ті плачуть. Нельзя розмінірувати бомбу, бо хтось уже пульта включив, і в результаті може получитися лише одне – всегерманський вибух. «Щося ти зволікаєш?» – гримає на нього Гмиря. «Ти хочеш, щоб я обдзвонив усі газети і світу знав, куди ти казенні деньги вклав у концертні зали з бетону? Який ти умнік, що знайшов, кого туди поселити? І чим це тепер угрожає твоїй репутації?» Бачить Адольф, що басист його переграв, і швидко починає роздавати по фронтах прикази один нелепій іншого, і таким образом просрав Сталінграда, Курська і так далі. Вже й Україна визволилася, але наш співак продовжує держати пальця на кнопці. Вдивляє цим весь світ, який ніяк не може збагнути, чого це раптом Германія так швидко починає тірять загарбане. І вже й радянські главнокомандуючі почали непокоїтися, чого цей Гітлер став дурніший за них. І отримували відповідь, але лише тоді, коли вступили вже в Германію у вигляді телефонного дзвоника у Кремль. «Так, мол, і так, товариш Сталін, доповідаю вам тайні причини виграшу вами війні», говорить забутий вами в окупації співак України Борис Гмиря. І хутко викладає іншому вождю всі резони, от чого той прийшов у не менше жах, аніж Гітлер. Це ж не шутка, коли пальця на кнопки держить не він. «Це ж подумать страшно», – нашіптує йому Каганович. «Я добре знаю цих українців, щоб їм яку-небудь кнопку довіряти. Ви ж подумайте, вся наша армія де? В Германії. Нажме такий Мазепа кнопку, і хто виграє війну? Не Германія, ні ми, а нікому не нужна Україна». Тоді Сталін бере того самого льотчика, який знав хорошо Україну, бомбить. Кладе в самольота вже не бомбу, а десант, і ті скритно падають під Вінницю. Ліквідірують охрану, витягають хитрощами довірчивого Гмирю, а потім ліквідірують весь Вервульф із кнопкою, щоб анулірувати українську загрозу. Тим часом американці, вступивши в Німеччину, спокійненько ту, вже повністю відключену від пульта атомну бомбу собі забирають. Так що тут промашка вийшла. Но не для Сталіна була більша потеря, якщо б країна стала ядерною державою. Хто угодно, лиш би не вона. Воно зараз розоружили знову України на ядерні боєголовки, на 76 штук. І що ми потім взнаємо? Що Ізраїль раптом ні сіло, ні впало, ядрена вже держава, і має скільки боєголовок? А рівно 76 чи 134. Он воно, яке розоруження вийшло. Наліво ті головки спустили з України. Продадуть любому потенціальному противнику, аби лише не на Україні лишилася кнопка. Кнопку нам ніякі росіяни не позволи, будь він навіть і грузин. Ех, співучий ти наш народе!
Сорочка на смерть. Міні-апокриф не з циклу «Прощавай, суржику». Небо повнилося, як не перед добром, що й ліщина принишкла і стала кольору пива. Мені трапилася вогка земля, і я відпочивав, хоча землею її назвати гріх, а лише ґрунтом. А сусідам, навпаки, трапився сухий суглинок, і вони затято довбали його германського, клюнучи найостаннішими слов'янськими словами. Щоразу дивуючись, як це німва на такому збирає врожаї. Так чи інак, а голодовок в них ні разу не було. От що дивно. Як воло благав Бога, аби вони викупили свою траншею швидше, ніж я відпочинув, тоді доведеться вставати допомагати. Була і інша підла надія, що фашисти почнуть раніше, аніж поснідають, і тоді вже сьогодні не доведеться братися до лопати, але ж до гвинтівки. На одну на мить я забув про війну, бо згадав про Марс. Оті марсіанські канали, які воно скільки нас бентежать, та це ж простісінькі окопи. Не знаю, як там у них, але за одну війну нами накопано більше, ніж у них там за всі тисячоліття. Тиша промайнула над нами геть уся, і ми зіщулилися, щось далеко гнало її здалеку. Щось, бо ми, маючи найбільший досвід відчуттів, не могли осягнути. Однак сусіди покинули глибити нори, щоб шкрябанням не привернути увагу долі, бо тоді та здатна на все. «Тараса!» – пошепки гукнув мене звідтіль Тищенко. «Кинь флягу попить». Що насправді означало? Чи не здогадався я про причини змін ворожої природи? Я кинув йому воду мовчки, тобто знаю не більше від тебе. І тут всі відчули через окопи. Те, чого вухо не розбере, а от шкіра, вона починає відчувати білизну, а та передає підземні згуки, які ще не стали звучанням. Таких ще ніколи не було, лише наймиткіші вчули дзичання, таке далеке, неприємне, що навіть подумки полишили матюкатися. А тоді наявно задзискотіло, і ґрунт, не криючись, заходився осипатися спочатку там, де був сухіший. І кожен полишив фортуну, а взявся розкладати підручніше набої, особливо гранати. Я, доки була можливість, насунув каску і крізь щілинку між нею та бруствером витикнувся на світ. Одразу потрапив на Марс, бо в нас на землі таких чудес не жило. Бачу, гора, тобто танк. Неймовірно великий, із 6 завбільшки танк легко штовхався од найменших пагорбків і, долаючи через повітря їх ривками, стрибками мчав на нас. Бачу, ми таких ще не бачили. Лякала надпотужна гармата, куца, як про такого велета, однак з посиленою потовщеною рулею. Вона тіпалася і оберталася легесенько, наче іграшкова, вишукуючи захованих в ландшафті конкуренток. І ті вже озвались. Позаяк протитанкова артилерія їздить на машинах, та вона прибула раніше і встигла за ніч окопатися і замаскуватися. Я завжди їй заздрив. Гармаші завжди могли покинути зброю, себто не свою, вони вигадали маневр, який рятував і їх, і нас. Вітчизняні 45-ки не ставили на позиції, бо ті були лише легендарними і не більше. Прострелити спереду тигра вони не здатні. Тому наші набирали трофейних гармат і ними кували перемогу. Бач, гармата проти танка може стрелити лише раз чи два, бо вона стоїть, а танк ні. І йому вище стріляти, ніж їй. От вона замаскована з першого пострілу і виявить себе. І тоді він поверне спритно своє жерло і всадить в неї. Добре, коли вона трофейна, бо тоді можна її кинути на полі бою, тобто одскочити подалі, тобто до своєї 45-ки, яка і не відчеплялася від авто, і врятувати її та себе, швидко завівшись. Якщо ту твою трофейну, не геть розтрощену, потиху повернутися після бою і взяти знову на Цугундер. Я вже не крився, бо найбільше в історії чудо-танк дивився не на мене. Він озрів за лісосмугою спалах протитанкової гармати, марсіансько спритно скинув туди своє пузате жерло і оглушливо стрелив. Вибух виконав
протитанкову гармату, звідти цілком роздробивши вже в повітрі. Я вкляк, перечарований, легкістю потуги, яка з неймовірною швидкістю кидала сталевого колоса виярками. Стрибаючи потвором, так і охрестили мишеням. Мало воно дуже прості параметри – 160 на 160, тобто вагу стільки ж тонн у скільки кілометрів на годину швидкості. Однак помножене одне на одне справляло нечуваний ефект нездоланності. Аби володіти неймовірною спритністю, германські конструктори владнали туди надсекретного мотора з найтаємніших підводних човнів, бо попередні усі бронетанкові були на бензині і мали недолік проти наших, які їздили на солярі і тому не так охоче спалахували. А цей мотор рухомився натрієм, і він був не поршневим, а турбінним, лише оглушливо дзичав, чим додавав страху не меншого, ніж трясучи поштовхами ґрунт. Наша піхота вже тікала, поспішаючи кинути окопи, які ставали могилами, з того їх кінця, де мишеня почало просувати поверхню швидше за локомотив, до того ж спритно обертаючи на всі боки баштою, безпомилково вишукуючи надокучливі гармати, які, стрельнувши лише раз, не отколупували й уламка товстезної броні на потворі, лише здираючи фарбу, яка, як і личило мишеняті, була сірою, під якою така ж само сіра броня. Пресвята мати, почув я сам себе, що шепочу. Почув я і свої ноги, які також могли явити чудо, показати спритність, якої я ще не знав. Однак я одразу помітив, що мишеня надто щедро щедрує з кулеметів, в напрямок протилежний своїй гарматі, яка блискавично наставлялася боком проти найменшої загрози, враз ліквідовуючи. Ґрунт під гусеницями прогинався навколо них, наче йшли не по суглинкові, а по болоту. Вгамувавши ноги, я дав раду голові, яка хотіла, драла не менше одних. Зі стінок окопу сипало не порохом, а кавалками, і я вичікував. Потвору, яка стрибала над овидом, вдаряючи дзискотінням землю, щоби знову відштовхнутися, черговий снаряд з переляканої ліщинної гарматки профуркотів невлучно, бо хто це на світі, коли стріляв з гармати в таку нездоланно швидку мету. Траншеї почали тіпати, руйнувати, і звідтіль скочили підрясні кулемети найхоробріші з наших, бо хвиля тремтінь штовхала їх. Нарешті ноги підказали голові. Тікать треба до щойно підбитої гармати. За простою теорією, що снаряд двічі в одне місце не падає, а до того ж той напрямок був протилежним від кулеметних. Не стане ж ця потвора марнувати снаряда на якогось піхотинця. І нарешті голову полегшено полонили поштовхи недосвідомості. Ноги враз викинули мене з щілини і вдячно понесли на зруйновану позицію. Однак мишеня мало іншу логіку, ніж я би годилося німецькому. По-перше, воно зважило, що розвернути жерло легше, ніж цілого танка з кулеметами, а по-друге, чому це той ідіот з рушничкою кидається до пошкодженої гармати? Ясна річ, аби бодай ще раз з неї стрелити, цього разу впритул. Мишеня, спружинивши, скочило з окопу і тицнуло жерлом точнісінько проти нікчемної фігурки, яка щодуху долала відстань до смерті. Я зумів лише раз озирнутися, цівка прірвою поверталася мені в спину, надсекретнішою у світі танкової гармати. І тут постало видіння, яке точилося, певно, десь тут, поруч, на суглинкових ґрунтах, які раніше були віддаленіші для нас, аніж Марс. Бо, бач, я дуже тужив за пивом, упродовж цілої війни тужив, швидше сподіваючись на трофейне, бо вітчизняного на фронт не возили, однак Германія постала перед нами спраглою сама. Вона давно вже своє випила, і їй треба було чимало часу, аби відновити. І не ерзацеве, а справжнісіньке. А дорожче за диво, бо хміль і ячмінь проростав на суглинкові, який в нас на Україні годився б лише під бур'яни, або щоб по ньому стрибало найбільше на землі броньоване чудовисько. Земля навколо стала кольору голови, тобто думок. «Нарешті умреш ти», – сказали вони.
Небо те саме не змінилося, і все навколо таке культурне, навіть Берлін, навпіл поділено стіною, щоб більше порядку було. Такою класною в 60 км, а збудованою за одну ніч. Ну, я вже не кажу про музеї, нас водили по них, а прохання повезти місцями колишньої бойової слави чомусь уникали. Слава Богу, мене там захопило інше, і хоч це не вони перемогли у війні, а однаково, куди не прийдеш, де не станеш навіть в аптеці, а покажи тільки 2 пальці. Цвай бір. І вже одразу несуть, наливають одразу, без усіляких черг записних, як у нас водилося у повоєнні кадіївці. І от ти п'єш. Воно ж ніжне і так само входить в тебе. Не розведене, без будь-якої кислинки. І жигулівського не знайдеш, сортів скільки хочеш, а не один. І от що значить традиція, бо в них і столиця, так само як пиво, називається Берлін. От ведуть нас в театр, а мені вже кортить і там перевірити, бо слухати оперу, як там вона на всі голоси дзижчить, я з дитинства не люблю, особливо німецькою. Що там його слухати, як ні слова не розумієш? І, слава Богу, наш завгрупою одвернувся, а в театрі ж народу, то я зразу не став ждати і в буфет. А там, ну хто в це повірить, те ж саме, виявляється, навіть у театрах у них це дозволено, ну? Яких хочеш сортів, і знову ж без ніяких черг. Бо в Берліні як? Де заявиться наша делегація фронтовиків, там зразу і черга, хоча одійди крок, і там те саме без черги, так ні, вже звичка. А коли ні з чого її робить, то починається в готелі. Чому нам у номер гля не дали мила, репетують, коли ще всі сплять. Можна подумати, що в них немає, що вони з собою не привезли. І в поїзді взяли, не пропадати ж йому. І в екскурсії, де в який музей поведуть, а там в кожному музеї є туалет, то вони шасть і візьмуть. Ми ж страждали там, ми ж кров проливали. І виходять з музею такі щасливі, що аж сміються. Пахуче таке. Тому, куди б нас не повезли, усі першим ділом. Де гля мило? Ось ваше мило, кажуть в готелі, і показують на якісь пляшечки. Не треба нас гля дурить. Не вірять наші, бо всі знають, що мило, воно тверде. Так до того довгавкаються, що їм і твердого принесуть, а в їдальні там, чого їм не поставлять, а вони одразу до шведського столу біжать. Накладе, ледве несе, згори рукою притримує, щоб не пропало. Так, що місцеві німці кидали свої тарілки і йшли геть. Тут же музика заграла, і дивлюся, наші всі з туалету біжать в партер. Але не я чужого мила не краду. Я підходжу так культурно до буфету і чистою німецькою мовою кажу «Цвай бір». І одразу німець дає, не питаючи, хто ти і що ти. Отак стою і даю волю. І воно втікає геть. І припливає з ним мені така проста думка, а хто кого переміг? Навіщо вона мені припливла? Бо буфетчик, він теж моїх років, тому я питаю в нього про такий секретний танк часів війни. Його було зроблено лише 2 штуки, найбільших в історії людства – мишенята. Чи не чув він про їхню долю? Одного дуючи самі знищили, щоб не потрапив до ворога, а що сталося з іншим? Ніхт Ферштейн, не моргнув німвак, наче йшлося про Жигулівське. Цвай панцер, показував я на 2 пальцях, цвай кляйне маус. Та він щось прочитав мені в очах таке, що вкляк, з нього певні пухирці попадали на дно вмить, і він своїми зіницями змінився. Танк вирішив перехопити мене за півроку до побитої протитанкової гармати. І прочарував, башта швидко тіпнулася, а тепер поволеньки підводили в жерла. А чад звідтіль ще від попереднього пострілу не весь вилетів. І тут дим той зробив помилку, тіпнувся, завмер і потягло його знову трохи всередину. Це гармаш в башті очинив протилежний отвір, закладаючи в люфу набій. І в мене аж заворушилася натільна білизна під коміром, наче не казьонна,
а та сорочка, що мені на дорогу вишила сестра. Одягнув я її лише раз під гімнастерку, і на першій же санперевірці її забрали прати. І по цей день. Та уже у наступну мить я забув про неї, бо ноги мені кажуть: падай на землю, а голова куди падать, як снаряд порве разом з землею. Якби на той димок з гармати, голова ще не встигла подумати, а руки її випередили. Зірвали з плеча трьохлінійку. І доки той там усередині зачиняв казенну частину, я підніс свою зброю проти німецької. І не дурні мої руки, і не дурні мої очі. По цей бічним поглядом я навівся точно у той мертвий отвір, який завмер упершись в мене. Чорний такий округлий, завбільшки з мішень у тирі. Я натиснув перше, куля влетіла всередину гармати і знайшла там снарядного детонатора. Небо стало піднебінням, набутилося повітря. Біда лише, що я не встиг упасти. 160-кілограмова криця рвонулася із середини двічі, спершу у башті, а потім здетонувавши боєзапасом. Земля увігнулася, чорна кинула під небом. Попадали всі, хто бігли, а хто не встигли, то так їх роздавило в окопах. Мені нічим було дивитися. Я, кажуть, летів до ліщини, і це вона мене врятувала, прийняла, наче пивна піна, лагідна, така шипуча, пірнаючи, зміг на неї ніжно впасти. Падав я ще місяці 3, і все по госпіталях. Розповісти про мишеня не міг ще рік, язик не говорив. І у Кадіївці рідні, кому я тільки потім про натрієвого гіганта, про мишеня не казав, ніхто не вірив. Контузило, кажуть. Який контузило, кажу, скільки там у Германії ще чудес. Воно хто б повірив, наприклад, що німці по-єврейському геть балакають. Ну, так що тут такого? Гля, нормально, кажуть. А що вони перші ракету на місяць зробили? Ту, в якій потім американці полетіли. Так то ж, гля, ракета, а то танк. Салют переможців. Це ж був офіцером заплічників не дозволено, бо він мусить з валізкою, і щоб вся Європа дивилася на нього, який він, у портупеї, а в чоботах, у погонах, бо вона розповсюджувала про нас інформацію, що ми дикуни. Подивіться, жодного мішка за спиною, а культура в кожного портсигар, запальничка. А жінці місцем поступиться і цілу ніч сам простоїть у тамбурі, курячи виключно з портсигара. Додому ж їде чоловік, строго по азимуту в рідну хату. Але не всі в цьому зацікавлені, особливо в Одесі, яка вже тоді перетворювалася у вільну економічну зону, тобто тіньовики там не переводилися спокону віків. До такої їхньої міри, що ті офіцери, яких не знищила страшна фашистська сила, то добивалися тут. Навмисно для цього розплодилася така злочинність люта, а що робити, як вона також хоче їсти? Його ж ніхто шукати не буде, ні рідна фронтова частина, ні родичі, до яких він ще не доїхав. А що таке офіцер? Без зброї, без підлеглої йому бойової роти. Це мішень. От він виходить на берег рідної землі, от він не може нею надихатися, і для чого він захоче чогось випити, от він для цього йде на чорний ринок, де без карточок в Одесі можна купити все, навіть спирт. І от він випиває, аби післявоєнні почуття не пропекли душу. І несподівано його б'ють по голові. А тоді камінь до ніг і ваджимушкай, чи цей хаджибей. А чоботи вони після війни, ой, як добре продаються. Та й новенька трофейна валізка із такої ж хромової шкіри. Все, та навіть документи. Може, якийсь бандюга захоче почати нове життя. От і починай його з нуля, наче ти не ніхто, а шанований фронтовик. І все би йшло і далі чудово, якби одного разу не Сталін. Що таке? Чому ті товарищ Жуков, коли виступав на параді перемоги 9 числа місяця мая на Красній Площі і Несельова не сказав на мітингові про мене? Фельдмаршал Жуков і відповідає: бо ви, товаришу Сталін, тоді на мавзолей не вийшли,
Параду не приймали, хоча вже стали тоді генералісімусом. Я й подумав був, що коли так, то це через вашу велику природню скромність, і побоявся в такій стратегічній ситуації щось про вас заявити, бо думав, що це вам не сподобається. А вах, скромність кажеш? Бо Сталін любив свою скромність, но не любив різних розумників, особливо коли війна закінчилася. Навіщо тепер йому різні розумники? Такі, які довели, що ще й можуть стратегічно мислити. Вгадує його думки Берія, який дуже Жукова не любив, тому що не міг вгадати його думок. А де в нашій країні зараз найтяжче вах? Питається Сталін в Берії. А той це чудово знав, бо був міністром внутрішніх справ, і найгірші йому звіти приходили звідкіля. Та весь час з Одеси і Одеси, і що врешті-решт йому у політбюро нагадають, що в Одесі він безсили супроти злочинності. В Одесі найтяжче, товариш Сталін, не змигнувши, отказав він. Так чому ж товариш Жуков, як найкращий у нас комуніст, а не перебуває там, де найтяжче? І звільняю його з посади фельдмаршала і направляю у простий Одеський військовий округ простим його начальником. Зібрав той свого шкіряну валізу і приїхав на нове місце роботи. Тут саме морські хвилі Хаджибея починають викидати на берег у великій кількості трупи вбитих демобілізованих офіцерів, і хоч вони були без чобіт, без погонів, бо були цілком роздягнуті, а особливо без документів, однак їх упізнають, оскільки в цей час вже з усієї країни починають надходити листи, мовляв, а де наші рідні переможці, чому ми їх досі не бачимо? Війна ж скінчилася. Що за притча, думає Жуков? Гинуть же лише з офіцерського складу, або з простих солдатів не гине ні один, оскільки вони повертаються додому не поодинці, а цілими ротами, а основне, в них немає валіз, недозволено за уставом. Що за закономірність, сушить собі голову він? Бо знає, що тепер на нього перекладуть усі звіти про злочинність, адже гинуть військові, тобто ще підвладні йому демобілізовані офіцери, квіт армії, так як вони, бувши ще не доїхавши до місця призначення. Так він не злюбив своє нове призначення тут, що він мало не вирішив взагалі це місце разом з Україною переселити куди-небудь подалі за Урал. Но чи врятує це її від бандитізма? І тут йому починають надходити справжні цифри, і він починає розуміти, що не встигне виселити, що це кінець, що беріївська злочинність, яка розплодилася по війні, переможе в цій пастці його, непереможного славнозвісного командарма. Але стратегічна жилка його ще не покинула, і він вирішив вирішити цю проблему з належною лише йому прямотою. Бо ще з війни він вирішив перемагати, посилаючи людей на смерть. От він збирає тих дембелів, яких ще не повбивали, всіх транзитних, які ще до Чорного базару надійшли. А чи знаєте ви, що в наш мирний час продовжують гинути мирні наші офіцери дембіля? Ті переполошилися, бо тоді була міжнародна ситуація, не кінчилася. Труман не пожалів для неї цілої Японії, не пожалівши для неї атомної бомби. Всі враз обурилися, загомоніли. Смерть Труману і його клітці. Однак колишній фельдмаршал їх заспокоїв. Тут Труман ні при чому. Тут у нас в Одесі дембелів загинуло більше, ніж в Хіросімі. Як? Де? Занепокоїлися дембелі, аж доки він не пояснив їм ситуацію. Так от що, роздав він кожному пістолети, ви наче нічого і не трапилося, ідіть собі на чорний ринок, наче шукати спирт. І кожен не відмовляйтеся, якщо там якісь типчики будуть вас запрошувати в темні куточки розпити пляшку. А там раз по-армейському, отак само, як я вас вчив. Чи даром я вас вчив громити ворога? Питання. Ті бачать, що питань немає, і розійшлися кожен до свого базару. І от в Одесі ще не стемніло, як почалася ціла канонада. По всіх двориках і закапелках лунали і лунали справедливі постріли. Так що за одну тільки ніч, вперше в історії Одеси, була повністю ліквідована вся злочинність. Зробивши це, дембеля повернули Жукову всі пістолети і ще вдвічі більше одібраних у постріляних бандитів.
і кожен міг спокійно доїхати до рідної домівки. Але там, за Одесою, де домівки, там же не було Жукова, тому то в селі Новогриценківці трапляється випадок. Що там тепер цілими днями крізь нього йдуть демобілізовані офіцери, і всі післявоєнні селяни чудово бачать, як на них виблискують шкіряні чоботи і валізи. Не можна сказати, що усі колгоспники були мародерами. А одна така кокарда знаєш, скільки стоє, каже старий дід Санько Гриценко своїй бабі. А ордена, аж підскочила баба Женя, а медалі? Медалі теж стоять, воно тільки однієї пенсії закажено, знаєш, скільки платять? Бо Сталін був і де не одмінив орденські медальські пособія, а вони йдуть. Отак зі станції цілими днями тобі. Що так якось під вечір повертається баба з дідом з колгоспу додому, коли бачить, а в них під яблунькою лежить офіцер, притомився, ідучи, отак зайшов у тіньок, отак лежить. А картузом лише своїм офіцерським личко прикрив і задрімав. А дід з бабою озирнулися, а тоді перезирнулися. Що тут будеш його робити? Бо тут же за парканом сусіди. А чоботи ж блищать, а валізка така пухкенька, а сукно, а галіфе, а шинелька. Офіцерського сукенця це тобі не жарти. Кітельок же. І орденів одних тіко, дивись скілько. Та головна суть офіцерика була таки в валізці. І голок там, мабуть, повно. Мало не плаче баба Женя до тієї шкіряної валізки. Це ж кожна голка більше стоїть, чим трудодень. Чим трудомісяць, тихо, мало не плаче дід. Бо про голки ще й досі не все сказано. Після війни вся наша промисловість переобладналася на танки і до такої міри, що пришити щось чи просто пристьобати, а нічим, і дембілі завели собі таку моду, їдучи з Європи, везти по валізі такого б, здавалося, нічого незначущого товару, а тоді продав на чорному ринкові штук 1000 і маєш. Або голки – це ж не золото, за них не посадять. Тоді дід Санько Гриценко виносить із сінець тихенько сокиру, і вони вдвох з бабою Женькою одрубують тому офіцерику голову. Цюк! Покотилася вона, бідолашна, і що? А викотилася вона з-під кашкета. Бачать діди баба, а це ж голова чия? Та їхнього рідного синочка. Стоять вони, плачуть. Хто ж це знав, хто ж це відав, що нашого Максимчика-солдата та произвели за цілу війну із рядових та в офіцери? Ой, горечко! І так вони плакали і голосили над ним, і так вони притуляли ту голівку назад, що позбиралися всі сусіди, і стояли вони мовчки, доки один, той, що за парканом, не сказав: «Сука, Жуков!» Я кажу «сука», бо якби не він, то сина б убили в Одесі, і не було б такого горя батькам. Із легенди «Нема вороття» міні-апокриф циклу «Прощавай, суржику». Це вже, слава Богу, що я взинав, що Сталіна вбивали часто. Бо ж як з такою совістю жити може чоловік такий, як, приміром, я? Або моя біда була в тому, що я був високий, щоб не сказати гармний. Бо маленьких і негарних в нас є більше набагато, і тому їх у органи не беруть. А мене брали. Ви должні отдать родині долги, так мені сказали в моїй воїнській мирній частині танків. Що я мало не ляпнув. Скільки ж я його того долгу ще лишилося, пригадавши все те, що мій тато і діди отдавали і отдавали. Мало не бовкнув дурню, бо ще я тоді не служив у органах. Там мене куди перевели, вмить навчили, чого можна бовкать, а чого ні. І от парад. А у нас позабирали всі патреони, вже були і построїли, як я нарешті розв'язав язика. А штики? Так я тоді це крикнув, що начальство почуло і жахнулося. Це ж не жарт, іде парад, мало хто що там. Возьме штиком і кинеться ним на трибуни, де здоїть наджальство. Падрони і ждики нужні, коли марширувать
повз інших людей, яким вони призначені, а тут же не жарт. Як на дрибуні стоїть Лаврентій Павлович. Так що він навіть поджув мене. Хто це там такий розумний? Подивувався він, або раніше мене ніхто не додумався про жітикги. Я був представлений йому так сильно, що одразу я опиняюся в його лічній гвардії. Щораз викликає мене сам теж Берія, і при цьому говорить зі своїм сильним акцентом. Прийшла, понімаєш, така хвилина, що нам треба перевіряти нашу ж пильність у органах. Так точно не смів я відповісти інакше. Ти молодець, що додумався про щитки. А от інші ж вірені мені люди до цього не додумались. Значить, в наших рядах є слабкі місця, які ти сам мусиш перевірити. Бо ти дуже розумний хлопець, хоч і не грузин. Хто ж тоді міг знати, що Берія сам не грузин? Ніхто. А він і каже. Так от, слухай мене уважно і зрозумій з першого разу. І тут же забудь. Я тобі приказую убить товариша Сталіна. Мене як громом облило. Хто б це міг таке почути, щоб не похитнутися? І особливо від кого? Не лякайся, заспокоює він мене, а поньми переравільно, нам треба перевірити слабкі місця в охороні того Сталіна. І інакшим шляхом це зробити не можна. Йди. Я йду і дійсно, як же інакшим шляхом перевірити, як не спробувати вбити. Йду я до коменданта і кажу, що мені для виконання наказу секретного то в Берії нужні секретні речі, які я сам виберу з конфіската. Той так затремтів, як почув, на кого я тепер работаю, що ні разу не спитав. Бери, що хоч, лише не впоминай мене, бери так, щоб я і не бачив, що ти береш. Бо порядок був. Кожен розумів, тоді я вибираю з конфіскату що? Речі, інструменти годинникового майстра, справедливо забрані в нього ще завгодя. А також вибираю собі такого наймощнішого кулемета системи Шпагіна, такого мощного, за що самого конструктора було зліквідіровано, щоб він, бува, ще кіращачого не видумав. І беру 12 патронів, що комендант так злякався, що навіть боявся, і не оком не глянув у склад, що я там вибирав. Тоді я таємно пробрався у ввіреному мені Кремлі, в нікуди ще, як не в Спаську його башту. Підворитільно перев'ядягшись годинникового майстра, ніби йду ремонтувати для реставрації механізму годинника, відомому усьому людствові, якщо воно прогресивне. Лише замість інструментів я ніс туди не що інше, як розбраний і без того засікречений кулемет, такий, що якби в мене його б і обнаружили, то однаково б ніхто не догадався, що то таке незрозуміле. Зайшовши в куранти, я швиденько пристроїв у колокол кулемета і, обливаясь гарячими сльозами, навів його смертоносною цівкою куди? Туди, як не на гранітні трибуни мавзолеї, на самісіньку їхню середину, святу для кожного чесного чоловіка, яким тоді був я, от чого я мало не перестав ним бути.
І вчасно це я зробив, бо тут же нас усіх піднімають по тривозі і строять іти на парад. Ми всі стоїмо вже як один, красавці, орли з дерев'яними штиками, щоб ніхто з кореспондентів не догадався, що у нас їх нема. І вже в мене серце обливалось, коли я побачив, як на трибуну ту кам'яну, а виходить усе наше миле серцю політбюро із товаришем Сталіним посередині і стає. І що саме страшне, стає строго на определенному для кожного своєму місці. І всі вони в ньому стоять спокійно, бо знають, що на всіх секретних точках Москви вже стоять вірні люди, охороняючи її від терора. Що навіть на Спасській башті таких охранників було рівно 12 чоловік, за що їх потім і розстріляли. А я ж стою і дивлюся на Берію і жду, що він в страшну цю хвилину махне рукою і предотвратить її. Ну, але я не знав, що він ніколи не був грузином, як товариш Сталін, а був собі простісіньким мегрелом, по цій причині тайно і завидував Йосифу Вісаріоновичу. І от все наше прогресивне людство напряглося в ожиданні нашого параду, несущого парбущенним народам краще життя на землі. Все завмерло, особливо Спаська башта, яка вже нічого не спасе, якщо лише Товберія не дасть тайний наказ рукою, щоби все предотвратіть. Те, що він сам же і задумав під виглядом перевірки його. І лише я один стою в цьому світі, як дурак, з дерев'яним штиком, і лише я один здогадуюся, що буде, коли парад, який саме задрав носки, щоб рушити свій перший шаг, чим він призведе до подальших руйнівних наслідків. А крикнуть, а предупредить товарища Сталіна? Бо не положено. А раз должен будь порядок, то він і должен будь в першу чергу де. На Красній площі ясно, як хто цього ще не зрозумів. От я закрив надійно язик зубами, щоб вони чого, бува, дурного не бовкнули, бо мироздання починається де? Саме тут, на Красній площі, яку я порушити не можу, якби я навіть би того і захотів, бо я, як єдиний у світі гвинтик його механізма, мушу його і порушити, причому не мушачи запобігти. Мене тоді дуже вразила спокійність Берії. Він же чудово знав про накази, якого він віддав своїм вірним органам у виді мене, і знав він, що вірні його органи виконують його накази, чого б це їм не варто було. І мене вражала його дивна спокійність при цьому, наче він і не знав, чим такий наказ може обернутися для країни. Хаосом. І цю мить курант ударив, причому не лише у дзвона, а й у бойок віреного мною кулемета. Произведя вистріл, що я мушу в цей момент робити перший крок паради і при цьому не способен попередити товариша Сталіна, що зловмисна куля вже летить, щоб предотвратити її, і вона за це пробиває груди товаришу Сталіну, а він мовчки падає за трибуну. А не можу не відмітити тоді зловмисний оскал зубів, посмішки товариша Берії. Лише на мить він блиснув, бо в ту мить на параді сталося таке. Товариш Сталін знову встав. Як ні в чому не бувало, і махає людям рукою. Ми робимо другий крок усі, а в цей момент Куран возвіщає другий раз миру, колоколу і кулеметом. І друга його куля вилітає звідки? З відомої на весь світ Спаської башні. І летить до не менш відомої трибуни Мавзолею, всередки якого товариш Сталін тоді ще ні разу не лежав. І друга куля пробиває другі груди товаришу Сталіну, і Берія знову змушений вдруге зігнати ужасом свою посмішку з лиця знов. Чому? Бо товариш Сталін знову впав, але лише ненадовго, а щоб знову встати і махати рукою. І тут Берію охоплює жах, бо тоді ще куленепробивних жилетів не було, щоби зрозуміти, чого секретна куля знемініє секретного кулемета, а вже другий раз не може вбити того, кого вона вже раз убила. Ми в ужасі робимо другий крок, бо ніхто з нас не розуміє того, що знаю я.
бо я знаю, за третім нашим кроком прозвучить вистріл, не менее роковий, аніж два попередні. Так воно і проїзходить. Курант стріля, куля летить, товариш Сталін пада. І тільки двоє в цьому білому світі, Берія і я, тільки ми двоє розуміли, що ця третя смерть не підробна, а справжня, однак і після неї він встає, як ні в чому не бувало, щоб махати і посміхатися. Тут Берію прорвало, бо його найбільше, виявляється, розлютило не радость від таємних задумів, а те, що ввірені йому органи і ні разу не прореагували на цілих три постріли посеред найсвятішого місця на землі для кожного НКВДиста. Про це місце, яке іменується справедливо за це Красною площаддю. А якби тоді стріляли в його, в Берію, от чим він був обезпокоєний, а не триждою смертю того чоловіка, якого він по праву величав рідним батьком. Але ми і весь парад робимо четвертий крок, щоб, гупнувши каблуками, разом із ними і пролунав четвертий, ще роковіший постріл. І знову товариш Сталін пада. І знову він стає назустріч посмішкам і радості людей, які йдуть повз нього. Аж нарешті мене осінило, що я вигукнув аж «Так він же вічно живий!» «Ура!» – підхопила як один уся площа. Ні я, ні вона, ми обидва не розуміли, що моя версія куленепробиваємості товариша Йосипа Вісаріоновича була надто хибною, щоби бути при цьому правдивою. До речі, він, як потім виявилося, дуже легко пробивався над відліт кулею. І не тому, що ця куля була секретна. Він пробивався б будь-якою іншою кулею, як і інші смертні пробиваються будь-якою. Тому що він, товариш Сталін, це був дуже простий чоловік, такий, як ми. Іншу версію тоді, стоя на трибуні поруч, висунув миттю товариш Берія. Відьмак. Бо то Берія, як ніхто тоді, чудово міг бачити, як щоразу куля пробиває з кров'ю і лахміттям груди генералісімуса. І от що саме інтересне, що той щоразу вставав у цілком цілому мундирі і цілими ордінами, які не коли і отстрілювалися кулею геть з дужечок. Якщо товариш Сталін відьмак зачарований, то тканина одежі і набір нагород вони із простої матерії. Чому ж і вони разом з ним обновляються? Ми зробили п'ятий крок. П'ята моя куля вирвалася з кулемета і знову пробила вождя. Але товариш Берія на нього не дивився. А він, почувши мого крика, знайшов мене очима і отетерів, а бачучи, як я мирно несу свій деревляний штик, який, як відомо, не стріляє. То хто ж тоді виконує мого наказу, жахнувся Берія, коли подумав, що хтось десь теж може віддавати такі накази, і що найстрашніше вони можуть виконуватися. Саме тоді Сталін похитнувся і упав. Щоби знову встати, обтрусивши з себе попередні ордени і медалі, сяйнути новим їх набором і махати ручкою. І знову ні Берія, ні один з тисячів беріївців не змогли зрозуміти, бо й не чули, що стріляється. Оце знав на землі лише я, несучи по площі, наче своє алібі простого деревляного штика. Секрет нечутності усіх пострілів був дуже простий. Або ж кремлівські куранти б'ють найгучніше на світі, так, що їх чує одразу весь світ. Вони б'ють дужче, ніж усі салюти на землі, ніж усі канонади. Хто ж міг собі уявити, що кожен удар куранта зливається з секретним пострілом репресованого кулемета імені Шпагіна, посилаючи одну за одною кулі в найбільш охоронювану особу на світі, і послав їх уже більше, аніж уже я навіть збився їх рахувати? Таємниця секрета товариша Йосифа Вісаріоновича полягала на мавзолеї, на якому він і стояв. Тут треба сказати і про Леніна, бо того вбивали лише 3 рази. Но не для перевірки його охороняємості, а навпаки, бо Троцький був страшний троцкіст, що і погубило світло
пам'ять Ілліча, однак Троцький не встиг діло довести до кінця, бо вже Сталін почав будувати свій сталінізм. І убив Троцького один раз, але назавжди. Ми ще до цієї ситуації повернемося, бо тим часом наш парад геть чисто всий робить шостого крока, і оглушаємо боєм, не може й чути навіть, що звучить на самому ділі не мирний звук, а вбиваючий постріл. Словом, не буду рахувати усі 12 пострілів, бо вони і так усі як один прохрумили серце нашому гарячо любимому вождю, мало не зупинивши вороже серце Берії, який тоді з горя невбиваємості свого вінценосного вчителя мало 12 разів не вимер від інфаркту. Що ж такое, думає він, бо нічого додуматися не ладен. А секрет успіху товариша Сталіна ось. Під ним, під низом стояв люк, на якому він і стояв, і от кожен раз убиваючись, він в того люка і падав. Щоби звідти із середини, недаром же мавзолей мав секретного хода. І куди? І нікуди більше, як не в Кремль, де стояли і дожидалися очереді цілі їх серії двійників Сталіна. Вони стояли і не підозрювали навіть ні один, що настоящого Сталіна вбила ще в 1911 році лічно мама Сталіна за гріхи. Однак він уже тоді завгодя мав двійника, який уже тоді приобрів огромну будущу власть. Потім Сталіна вбивали в Царицину за гріхи, потім блоком Зінов'єва-Бухаріна. Но він знову возникав, як ні в чому не бувало. Так, наче нагнувся зав'язати шнурки. Увстав. Отак і тепер просто з люку падаємо туди ж. Перезарядився, але перезарядився і мій кулемет. Берія про ту чергу подібників не міг нічого знати, бо вона формувалася не ним, а Хрущовим, який був дуже ближче до миру мистецтву, щоб брати з нього спеціально підготовлених акторів, які так добре входили в образ вождя, що ні за що на світі не хотіли із нього виходити. І появлялися на білий світ, аби йому хоч раз махнути ручкою і вулубнутись. І жоден не підвів. Чого не скажеш про останнього двійника Леніна, який, хоча і добудував ленінізма, однак був дуже поспіхом підібраний, так що комісія прогледіла головне, він виявився сифілітиком. На чому Леніни кончилися з приводу його повільного вмирання, а не бистрого, якби йому було положено. Чим сифілісом він дуже омрачив кончину кінця смерті, опохабивши її. Але тим часом я, одмаршурувавши, прийшов у караулку і жду, що мені буде за виконання такого наказу, доки я випадком не зустрічаю там Лаврентія Павловича Берію і доповідаю йому. Я наказ ваш виконав з честю, а він мені, який такий наказ? І тут я бачу, що це не Берія, тобто Берія, але не той, якого я так добре знав раніше. От Берія убив Сталіна, а Сталін убив Берію. І був порядок. І тепер його нема. І все тому, що в Кремлі люди бояться довіритися двійникові. І тому довго хворіють перед тим, як вмерти, і не освіжають собою другим владу, які освіжать ще молодшим. А, між іншим, у курантах мій кулемет стоїть, бо він, наче частина його механізму, а й тому незрими, лише патрони в ньому кінчилися. 15 коп. Міні-апокриф циклу «Прощавай, суржику». От що по-справжньому погубило Берію, так це його огромні яйця, бо він був ісключительним розвратником і не підозрював, що так розтренувавши свої органи, може колись стати їхньою жертвою. А для тренувань він вибирав поради трудящихся, куди приходили найкращі трудівниці. Він на них оком не кидав і викликав нібито наслідствія в органи. Там були їм всівозможні питки, навіть у вигляді сексу.
Тож йде людині така везуха на жінок, то тут хоч хто тобі розтренується, а не лише член політбюро. Причому він для цього не робив ніякої спеціальної фізкультури, а приймав лише ісключительні наркотики. Це ж хороше діло, радувався він, а головне, що з рота не пахне і вождь не здогадається і не буде лаяти. І продовжав після уколів свої питки з отруєною жорстокістю, після чого приходить до Сталіна і каже: «Йосифу Вісаріоновичу, треба б Жукова того убрать. Ти здурів, Лаврентій? Де я ще такого найду, коли Германія знову нападе?» Але Берія гнув своє і знав, як це робити. А на параді Побєди, коли фізкультурниці йшли, ні, коли знамена вражі спалювали, а він командував парадом, ви забули? Як він про війну і побєду стільки говорив у промові, а про вас він хоч раз згадав? Ні словом, наче це не ви війну виграли, а його воїни. Знав, словом, куди поцілити вождя, бо той дійсно тоді цілий парад простояв, а про себе теплого слова не діждав. Жаждає завжди бути на гребній історії. А ваше генералініство, благав Берія, тоді ж на нас увесь світ дивився, яка його реакція була. От я й кажу, що треба такого маршала прибрати, як він вождя в серці не має. Далі не знаю, що вони казали, бо для секретності перейшли на грузинську мову, а потім взяли і заслали Жукова за Урал, далі, ніж колись Петро І князя Меншикова. Я б не став цю історію підіймати, якби ж не мої орденські колодки. Одягнув їх на 9 травня. Це той особистий день, коли я дозволяю собі через черги щось купити в магазині. Щоб магазини не забували, кому вони усім цим зобов'язані. Хоча в черзі завжди знайдеться в такий день підкалдика. Іди в свій розподільник для ветеранів, чого ти сюди пресся? Воно і теж ветеран, а орденські колодки не виставляю. Бо сьогодні 9 травня, щоб таким, як ти, нагадувати, хто є такий, кроме того, є ще й інвалід. Інвалід? Не стоїть. Не здавався той, знаю таких, а в тилу отсидівся, а про ковбасу приповз. Хто, я? Та я в Кантеміровській дивізії воював, і черга враз притихла, бо кожен знав, що таке Кантемірівська дивізія. Але не цей базіка. Герой, це та дивізія, яка голими гусеницями наших совєтських людей давила. Он, які ви герої були. Хто? Де? Зашуміла черга. В Москві, коли його дивізія Москву захопила силою у 1953 році. Усі отетеріли, бо ніхто того ще не чув, хоча зараз уже багато чого секретного випустили для людського слуха. Коли? Як? Зацікавилися і продавці. Що, Кантемировець, скажеш народу, що такого не було? Коли я сам тоді чудом з-під вашого танка живий вискочив без ноги, мені за це орденів не давали, з колодками. Отак доводиться нарушать клятву. Або ми подписку дали про нерозглашення, про яке тоді в 1953 році, правда, уся Москва знала. І мовчала так, що мовчить дотепер. А я не Москва, я Київ. Що мені тірять? Особливо, коли от такий каліка слиною клікушествує на твої ордени, лише я один тут в черзі знав, що це за фрукт такий. Дивлюся, іначе починаю пізнавати отого. Дійсно, це ж він, сука, тоді з-під моєї 34-ки видрався, оставивши там не тільки штанину, но що було тоді газонути, щоб потім спокійно можна було людям в магазин ходити. Що, узнав мене? А вишкіряється. Жаль, кажу, сука, що я тоді не пустив тебе під траки, щоби ти людей у чергах не баламутив. І я твою рожу криву припоминаю, як ти мирних цивільних людей убивав ні за що, тисячами давив, сотнями. Ні за що? Так він роздрочив мене тоді чергу, що я просто вже не міг їй не розказати те, що лежало каменем у мене на душі півстоліття. Було так, що Хрущов відчув, що не встигне нахрущовстуватися. Поповзли слухи всякі після смерті Сталіна, Берія почав ГКЧП готувати, поки той не остигнув.
А підозри не були порожніми, коли після кончини все політбюро розпечатало каземат з мертвим уже тоді трупом вождя. Берія перший крикнув: «Тиран мертвий!» О, себто одразу почав із себе такого демократа строїть, яких я особисто називаю демонократами. Сьогодні він комунюга, а завтра вже гуманюга, гуманяка. А Сталін цю мить візьме і відкрий свої очі, що все політбюро як один обісралося. І ніхто на репліку Берії не звернув уваги, лише Хрущов почув, куди воно тепер вітер повіяв, бо він один тоді там, у бункері, не всрався, бо випив перед тим без закуски, а лише відлився в чоботи. От він і думає, що це в Сталіна не очі відкрилися, а агонія така. Додумався першим ті очі закрити, чим врятував політбюро від розриву серця і прямої кишки. І воно перестало дристати, а за це воно вибрало Хрущова вожаком, який все-таки не забув репліку Берії і знав добре, чим його репліки можуть кончитися. Але як виграти цю битву, страшнішу за всі сталінградські? От він і викликає Жукова, великого стратега з-за Уралу, і вводить його до складу політбюро саме в день початку 20-го з'їзду, що встиг Жукову лише шепнути: «Думай, Костю, в Москві є лише сталінська НКВД, і ніхто їм не протистоятиме, хіба що ті, що мавзолей охороняють». А тут до відкриття історичного 20-го з'їзду партії прочув я, що Берія почав стягувати до Москви з інших міст внутрішні війська. Де ми з тобою опинимося? За Уралом чи за Сахаліном? Чи, може, ще далі, за Колимою? За пределами жизни? Жукову не треба було довго пояснювати, бо він і сам чудово знав, хто на нього колись Сталінові настукав. Ясно, хто в Сталіна в стукачах ходив. От тоді він починає рішати стратегічне питання. Хто зі старих оцих пердунів може скрутити руки Берії? Бо той гад сильний був не тільки в яйцях, тренірований спеціальними наркотиками. І бачить, що таких героїв у політбюро нема. Бо ті лише водку пили, а вона наоборот розслабляє. І бачить, машини з Берією приїхали. І Жукову холодний піт почало кидати, бо часу до перевороту якихось 5 минут оставалося, а там «Здрастуй, Урал, здрастуй, Колима». Так би і було, якби не пригадав славетний маршал свій головний тріумф, як він брав Берлін. Отвлікаючи маневр з флангів і головний удар у центрі. Він тоді й каже Хрущову і Косигіну: «Хоч ви, старі пердуни, і толку з вас ніякого, зробіть мені, як скажу, лише одну послугу. На яку мить, лише коли в приміщення політбюро зайде Берія, ухопіть його під руки з флангів». «Так ми ж того бугая не зламаємо», – злякалися ті. «І не треба, лише на секунду, яка повисніть на ньому, а все інше зроблю я сам». «І це не провокація?» – перелякався Косигін. «Яка провокація? Воно вже війська НКВД під Кремлем збирається. Визирнули ті туди і ахнули. Там уже повно гебістів у цивільному, рядами так і стоять, перемигуються. А треба сказати таке, що у них був самий головний закон на сходняк приходити без зброї й охорони. От Берія приходить радісний, заходить зі свитою до політбюри і чує: «А чого це ви, Лаврентій Павлович, заходите сюди з охороною? А ми в законі свою охорону за дверима залишили». Збагнув Берія, що мало не виказав передчасно свої плани, бо йому ще яких-небудь 5 хвилин до захоплення цього тимчасового уряду лишилося, і тому попросив охоронців вийти в залу ожидання. Повертається до членів політбюрщиків, щоб зачитати їм свій ультиматум, коли двоє його збоку під руки їх хоп. Хрущов і Косигін не всралися, бо знали, що інакше вони усі будуть срати далі, ніж бачити. Що Берія мало не засміявся на тих нападників, рішив, небрежно отряхнули зі своїх рук. Коли спереду до нього фронтально підскакує фельдмаршал Жуков і лічно наносить йому центрального удару коліном у яйця. Якби вони трохи поменші були, то, може, Берія і врятувався, міг би Жуков промахнуть. А ті були дебелі, що заповнювали усю пустоту між ногами, так що колінові нікуди було схибити і опуститися, як не на них. Аж запищали вони, бідні, коли їхній власник рухнув на паркеті. А мотузки, щоб зв'язати узурпатора, не було ні в кого, бо закон
без оружия. Тоді Жуков швидко опановує обстановку. Будемо робити вигляд, що засідаємо. Кілька годин, каже, ми можемо виграти, бо як висунемося за двері, то його соколи нас із говном з'їдять. А тоді самі каже, дайте мені хто карту Радянського Союзу. Бере трубку і дзвонить. Куди? Куди ж іще, як не в самовіддану йому геройську дивізію імені Кантеміра. Говорить Жуков. Хто командує дивізією? Я, чує він голос полковника Кантемірівця, який би цього його рідного голоса упізнав із мільйонів інших. Значить так, приказ номер 1. Негайно за 5 хвилин по бойовій тривозі усе, що в тебе там заводиться, заведи і жени пряміком до Кремля. Ясно, каже той, як під Берліном? Не ясно тобі, в 3 рази швидше, газуй перший, а усі нехай здоганяють. Це тобі мій приказ, їхати на Кремля. Це я, лічно біля телефона дзвоню. Заревла, загуділа Кантемірівська моя дивізія, яка від часів берлінського штурму застоялася в стайнях, задерчала потужними моторами і понеслася до Москви, долаючи ті 134 кілометри і все, що на них траплялося, змітаючи з путі. Тим часом засідає політбюро, наче про те, яким чином відкривати історичний 20-й з'їзд. А НКВДісти вже стягують кількома смертельними кільцями столицю нашу, Москву, у смертельні об'яття блокади. Головне їх кільце навколо Кремля, а 6-те найдальше, аж біля Київського вокзалу. І всі лише й ждуть, що зараз Берія левітановським голосом оголосить священну війну за владу. Ждуть найменшого сигналу з Григорівської зали, де позбирав Берія для цього весь тимчасовий уряд. А танки тим часом наші кантемирівські мчать, рвуться стальною груддю вперед, перетворюючи першокласні столичні шосе в груду місива, і доїжджають до Київського вокзалу, де дорогу їм заступає армія НКВД в гражданських костюмах біля самого моста коло вокзалу. «Стоп!» – каже танкам генерал-гебіст. І танки, як укопані, стали перед генералом Абакумовим. «Я маю приказ», – відповідає йому полковник, командир Кантемірівської дивізії. «А я, як старший над тобою, по званню приказую тобі стой». Тоді полковник вилазить із головного танка. І вся Москва, а главне, усі гебісти, озброєні автоматами, дивляться на це. Як він підходить до сусідньої будки телефона автомата і кидає його нещасні 15 копійок, як він кудись набирає номера. І ніхто нічого не розуміє, бо полковник-танкіст має таку ж саму форму, як і простий стрілок-радист, бо знаки отлічія покриті в нього на марші простим чорним комбінезоном. І от він безпрепятственно набирає номера, якого, би хто подумав, прийомної Кремля, і починає просити: «Дєвушка, воссоєдініть мене з фельдмаршалом Жуковим. До нього зараз нельзя, він на політбюрі». Я знаком об цим, бо він звідти мені і віддає прикази. Бистренько, не теряйте врем'я. «Не імею права», – холодно відповідає та холодним голосом телефоністки. Тут полковник, будучи воєнним, проявля смікалку. «Ти, сука, довго хочеш у Кремлі телефоністкувати, сука?» Увесь Київський вокзал затаїв дихання, дивиться на цю історичну мить і жде, що з неї вийде. Не понімає при цьому, що той простий на вид танкіст прямо у будці автоматі вершить своїми 15 копійками мирову історію і що вся вона подальша має лише таку копійчану вартість. Що та телефоністка, почувши такого командного голоса, умить повинувалася. «Жуков на проводі», – чує наш полковник родімий його голос. «В чому діло?» А в тому, що війська НКВД во главі з їх генералом Абакумовим преградили мені дорогу собою і машинами. Що делать? «Ти, сука», – каже йому внятно Жуков, видя, що Берія почина приходити в сознання, «ти, сука, довго в мене хочеш Кантемірівською дивізією командувати?» «Ну?» «Получив приказ виповнять його».
А всі енкеледісти з автоматами кругом напряглися в місті зо своїми генералами. Вони чувствують, що в тій миті буде що-то происходить. І жаліють, що ще не встигли поставити підслухуючі пристрої у всі ті будки, і в Кремлі не могли таке зробити, щоби чути, що там насправді робиться біля мосту Київського вокзалу столиці. «Приказ понял», – відсалютував полковник, покинув історичну будку і скочив до танка. «Заводі мотори». «Єсть», – одвітили ми. «Повний вперед. Герої мої, кантемірівці, не москваль перед нами». Як дали вони по педалях, як посунули на тих гебістів, лише тоді вони спомнили, що в їх руках автомати, якими вони привикли були косити беззахисне населення страни. А тут проти них було не воно, а махіни армади. Чули ми, сидя в них, як тріщать вражі кості, як повискують торсіони, вже ніяка сила, будь вона хоч би і гебістовська, не могла зупинити наш похід. Отак до самого Кремля від Київського вокзалу, так по цій їхній страшнішій у світі силі і прокотилися верхом. Визирнув Жуков маршал із вікна політбюро і побачив, що Кремля оточують не гебісти, як було, а стальне кольцо залізної дивізії, вірної йому Кантемірівської. Підійшов він тоді до повергнутого Берії, який уже почав очухуватися, і сказав до завмершої аудиторії: «Питання на повістці дня у нас одне, товариші. Кому буде принадлежать власть в страні?» І з усього розмаху тепер лише не коліном, а блістящим сапогом, який пройшов від Халхінголу до Рейхстагу, зафутболив щосили по яйцях Берії знов, що той до самого свого суду не міг опомнитися, проклинає їх за їхню небувалу величину і болючість. І справа, звісно, не в тому, що Хрущов потім знову Жукова за Урал заславив, і не в тому, що нашу славну Кантемірівську дивізію відправив вже не за 134-й кілометр, а аж за 375-й. Справа лише в одному, що проти шальки з беріївськими тренованими тяжкими яйцями упала на протилежну шальку лише одна крохотна 15-копієчна монетка. І вона переважила. Театр одного. Декорація зображає християнство. Один актор. Якщо тебе вдарять у праву щоку, здригається від удару, то підстав ліву. Здригається од нового ляпасу. Якщо тебе вдарять і в ліву щоку, тоді замислюється: о, ось то підстав груди, здригається од поштовху. Якщо тебе вдарять у груди, то підстав живота, здригається знову. Якщо тебе вдарять у живота, то лякається власної здогадки, то підстав це, як його, це саме. Зазнає лютого копка в це саме, згинається удвоє. Якщо тебе вдарять у це саме, то підстав коліна, падає збити з ніг. Якщо тебе вдарять в коліна, то підстав п'яти, підставляє п'яти, смикається від удару. Якщо тебе завмирає в п'яти вдарять, то знерухомлюється. Отак. Кожного разу, коли в Гоголя питали, чому він спалив другу частину роману «Мертві душі», він відповідав дуже загадково: «Потому что я есть, был и буду русский писатель». Ніхто не міг витлумачити такого резону. Хто б таки здогадатися міг, що друга частина «Мертвих душ» була написана українською мовою. За Валерієм Шевчуком. Траканвіліон Естраопігійський мовив до Стецька: «Все йде, все минає». Так, погодився той, і рідка птиця долетить до середини його. З життя. Це було в шинку, а вірніше в борделі. Одного такого разу сиділи Наємський, Купрін, Короленко, Горький і ще якийсь демократ. «Половой!» –
голосно покликав Купрін офіціанта. Однак той не з'явився. Розмова точилася далі, коли Купрін гукнув знову. «Половой!» Ані відгуку. Тоді гукнув Горький. «Челоєк!» Той умить виник, так, що подивував усіх. «Почему мы столько раз тебя звали, Половой, и ты не шел, а когда позвал Горький человек, то ты вмиг явился-то?» Офіціант потупив очі. «Потому что, — вимовив він, — человек — это звучит гордо». Ніхто за бесідою не звернув на нього ані уваги. Лише Горький щось олівчиком записував на манжеті. Спогади. Пам'ятаю, підходить він до мене, невисокий на зріст, в кепці, з борідкою такою рудою, погляд примружений і усміхається, руку тисне, питається, як життя. Такий простий, потім мені вже сказали, що то був Висоцький. Полягає у тому, що кожен інтелектуал, коли до нього доходить черга, мусить вимовити символ «Улліс». Домонтович, Джойс, Дзеркало, Тарковський, Лоліта, Кам'ю, Шнітка, Висоцький, тобто Окуджава, Пендерецький. Той, кому нічого вже назвати, проголошує Кобзона і програє. Обшири. Дія перша. На сцені видно поліглота, який глитає, вивчає мови. Поліглот, засвоївши чергову мову. «О, я вже вивчив японську», – западає пауза, протягом якої він вивчає італійську. «О, я вже опанував італійську». «О, шведську вже на пам'ять вивчив». «О, болгарську». Дія друга. Минуло 40 років. Поліглот. Постарівши. «О, ви забув хінді, ох, я вже, виявляється, забув урду», забуваючи санскрит. «Ох, я вже не пригадую санскриту, а може пригадаю?» Пауза. «Ох, вже і ця, як її? Суамхілі вилетіла, стоп. А може пригадаю?» Пауза. «Ні. Яке там Суамхілі, коли українську мовгидипити йокале мене ББС, БББДДДС». Коробок. Диктор, виходячи в ефір. «Любі телеглядачі, будь ласка, зробіть свої телевізори тихіше, бо я щось зараз вам скажу». Увочу. Типовий окулістичний, не плутати з окультичним кабінет, пацієнт. Я прийшов до вас, щоби сказати, окуліст, не плутати з окультистом. Так, сідайте сюди, бачите ці літери? Пацієнт, ні, не бачу. Окуліст, а ці? Пацієнт, ні. Окуліст, а ці? Пацієнт, ні, теж. Окуліст, а оці найбільші? Пацієнт, також. Окуліст, цікаво. Пацієнт, я прийшов сказати, що я сліпий. Репетиція. Актриса, ні, я жива, я буду вічно жити. Я маю в серці те, що не вмирає. Режисер, стоп. Ну что ж, неплохо. Но могло бы быть, понимаете, чуть-чуть, понимаете меня. Актриса, так. Ні, я жива, я буду вічно. Режисер, стоп. Я же сказал, а вы? Ну вот давайте все сначала. Актриса, ні, я жива, я буду. Режисер, не веру и все. Ну не так же это нужно. Ну вы же умница, ну вы же поняли. Актриса, ні, я? Жива? Я? Буду? Вечно? Режиссер. Да нет же, наконец. Но вы же сами понимаете, что не то. Да я же вам человеческим языком говорю, не то. А вы ведь должны своей душой догадаться, как это нужно сказать. Ну, еще раз. Пауза. Актриса. Нет, я жива. И буду вечно жить, я ведь... В сердце, то в моем, что не умрет никак. Режиссер. Вот оно получается. Амбивалентное.
Кін уособлює типову квартиру, тобто пропонує діяти в типових обставинах. Василь Леонтійович. За дверей балкону. Люба, ти не бачила часом моєї статті? Любов Петрівна. З туалетної кімнати. Ні. А Василь Леонтійович. Ніде? Любов Петрівна. Звідти ж. Ніде. Василь Леонтійович. Статті про амбівалентність виявів болдинської семантики. Любов Петрівна гучно шарудить папером в туалеті. Не бачила ніде. Твої підозри безпідставні. Василь Леонтійович. Однак мушу тобі заважити, що ти говориш неправду. Чути, як гуркоче вода. Виходить Любов Петрівна. Любов Петрівна. Якщо не віриш, то можеш піти і переконатися. Пасок. Гуркіт літака уривається, натомість потроху постає нестерпний сморід, як у його салоні, так і на сцені в декорації, так і в глядацькій залі. Стюардеса. Хто? Хто це зробив? Так і в фоє театру. Стюардеса. Хто, я питаю, зміг таке зробити в салоні? Так і в роздягалці. Пасажири мовчки виходять з літака, залишаючи стюардесу наодинці з цибарилом. Стюардеса. Це ви зробили? Цибарило. А як же? Ви ж самі попросили, розстібніть паса і розслабтеся. Я розстібнув і розслабився. Так і на притеатральному майдані. Діалог двох. Славі Коштелянчукові присвята. Трагедодрама на півакту. Діють Степан Сергійович Правдивець, доцент, Євгенія Михайлівна Правдивець у дівоцтві Балаченко, диктор, телебачення. Дія і картина. На сцені Степан Сергійович мовчить, Євгенія Михайлівна слухає. Сергій Степанович, намагаючись щось сказати, подумавши, змовчує. Євгенія Михайлівна, встаючи, мовчить. Сідає. Сергій Степанович жестикулює, потім мовчить. Євгенія Михайлівна, ніяковіючи, починає швидко-швидко поринати в мовчанку. Степан Сергійович мовчки мовчить. Євгенія Михайлівна відповідає йому мовчанням. На сцені запанувала тиша. Сергій Степанович тоді вмикає телевізора. Євгенія Михайлівна з надією в голосі мовчить. На екрані поволі виникає диктор. Деякий час мовчить, потім починає швидко говорити. Однак, на жаль, звук в апараті зіпсовано, і голос у диктора відсутній. Степан Сергійович, він же Сергій Степанович, недоречно голосно мовчить. Рвучко підводиться з надією, б'ючи телевізора беззвучними ударами. Євгенія Михайлівна починає нарешті нишкнути. Степан Сергійович мовчки німіє. Після чого настає гучна пауза. Євгенія Михайлівна голосом, який зненацька зривається на мовчанку. Западає цілковита тиша, яка переходить в німоту. Після чого, після неї, в цілковитім онімінні постає кінець. Вода або нове сценічне прочитання. Сцена являє собою велетенського акваріума. Там, в рідині, плавають кілька чоловік у косовородках. На них, окрім аквалангів, нічого нема. Жваво сперечаються, однак з того чути лише гучне булькотіння. Дехто намагається перетиснути іншому повітря або й вирвати загубника. Ось один ніяк не примудриться налити там чарку горілки і перехилити. Так само марними є спроби плакати, а особливо утирати сльози. Ось хтось щоразу видирається нагору хапнути чистого повітря, за що його вбивають ножем, прив'язують цеглину. Труп повільно занурюється, забарвлюючи воду геть у червоне. За акваріуму постає гігантська афіша «М. Горький» на дні. Стоп-машина. Ніхто, нікуди, нічого не було. Лише прилітала зоря, це коли чіпляли Брежнєва, гігантського такого, над Хрещатиком, то щороку йому домальовували ще одного героя Радянського Союзу. Усі тоді стояли і бачили, як в безголосому повітрі здіймається напинало, побачивши нову нагороду, натовп розбігався і вмить виникав таємний гумор. Не було дня в соціалізмі, аби не вродився новий анекдот про Леоніда Ілліча.
«От соціалізм», – сказав Подя, бо він ще п'єс не писав, але вже матюкався. А він упав на диван і задер очі, а вони стали непарними, бо він саме тоді знімав 8-міліметрове кіно «Біле доміно» з чорною ознакою. Детектив про слідчого Пащенка. Нових сюжетних ходів не було, бо заважала ціла купа ще не проявлених плівок. На Сталіміра теж годі сподіватися, він геть вщух, бо й до того дуже комплексував, що його так названо. А от тепер, після того, як почали реабілітовувати жертву сталінізму, трохи скис. Хто ж знав, що цей процес дійде до того, що потроху почнуть реабілітовувати і Сталіна. А вже з'явилися статейки, вже потяглися воєнні кіна, отоді йому життя не стало остаточним. От соціалізм уперто товк Подя. Він відчував, що повзуча тисячолітня окупація доповзає своєї мети. І хоч він забігав попереду глузду, але нічого протиставити навалі, окрім слів, не міг. Бо стояла епоха біоміцину. Плодоягідне лише починалося. «Подлоягідне», – буркнув Подя до стелі. А Базиль кволо ожив, однак збагнув, що то лише коливання повітря. А біду накликав Сталімір. Він навчився здирати поліхлорвінілові затикачки з пляшок неушкодженими. А вихиливши, наливали туди фарбованої води і несли назад до гастроному на рекламацію. Так часто, що тепер туди до жодного не поткнешся. А доба сонцедару, коленвалу не наставала. «То й не каркай», – Сталік ледачу пошпурив у Подю телефонним довідником. Це була єдина книга, яку той ще не читав. Правда, Базіль, коли вмаже, то доводить, що десь в 60-х начебто було видано товстого чорного кавку. А тим часом довідник, забавши злетіти вгору, сів і затулив очі майбутньому драматургові так плавно, що той встиг прочитати. Шапіро. А до чого тут Шапіро, чортихнувся Базиль, який чекав, як не продовження розмови про плодоягідне, то хоча б сварки про нього. Подя скинув ноги додолу, бо його вразила велетенська кількість власників телефону з таким прізвищем у місті Києві. Шапіро? Очі в Поді спалахнули ясніше, аніж би й от біоміцину. А він хапнув телефон і накрутив першого із Шапір у тому списку. «Добрий день», – сказав він сухо. «Повідомляємо вас, що треба в суботу рівно о 12:00 бути з сім'єю на Спаському причалі річкового вокзалу». «А в чому справа?» – лунав насторожений голос, притишений дротами. «Там вам пояснять», – сухішав голосом Подя. «Але? Ну, ви ж Шапіро?» – твердішав цей. «Ну, Шапіро, так», – тихшав той. «Тоді, щоб без ніяких розговорів на пристані, вам все понятно? І без ніяких «але». Явка обов'язкова. Ясно, нітився той по той бік лінії». Ледве встигла впасти рука на важіль, як ми покотилися сміхом. Лише Подя не сміявся, а діловито накручував наступного абонента. «Товариш Шапіро?» І далі по тексту. Так заходилися всі до діла, що мряка похмільна за вікном потроху розсоталася. Найкраще виходило у Сталіміра, бо його гени, ушкоджені таким іменем, бриніли кригою в голосі, як у Левітана. А вже ніхто не реготав, бо кожен тепер мав версію, а що ж трапиться на Спаському причалі ополудні. І не помилилися, бо потрапили у натовп мовчазних людей, навіть діти не бавилися, кожен совався, ховаючи погляд. Що Сталік не витримав. «Товариші!» – гукнув він над Майданом. «Хто тут Шапіро?» На мить все вщуло, щоб ревнути. «Я» прокотилося над Дніпром. І блискавично змовкло, аби перезирнутися. Кожен додивлявся до іншого. Усі, окрім нас. Почалося шепотіння, потім натовп додав гучності. Ми німіли, бо вже десь хтось реготнув. Залящала жінка. На Сталіка, який так і завмер, видершись на лавочку, ніхто не звертав уваги. Він безпорадно зиркав на нас, а що ми могли? Лише знизувати плечима. Це його обурило. «Товариші! Шапіро! Увага!» А вийшла невеличка накладочка. Юрба неохоче повернулася до нього. «Що? Що таке? Увага!»
мітингував Сталік. Означене міроприємство переноситься на тиждень. Чекайте додаткових повідомлень. Я, коли? Гуділи Шапіро. А вам передзвонять, кинув Сталік і зліз на асфальт. Люд ущух. Тут виступив один старенький. І не треба. І так, знаєте, добре. Усе вже владналося. Трійця перезирнулася б, якби не Сталік. Що владналося? Отетерив він. Дідок вирішив його заспокоїти. Тут знайшлося, виявляється, чоловік 20, виявляється, родичів. Ви не повірите, але двоє загиблих на війні виявилися живими. Натовп схвально ожив. Брат знайшов двох сестер. І це де? Це в одному місті. Жити поруч і не знати, ну що ви на це скажете? Троє стояли осторонь, троє були на Шапіро, і тому вони слухали їх. А далеких родичів ви знаєте, скільки виявилося? А ви не знаєте? Та що родичі? Тут навіть один аліментчик попався. А юрба розійшлася, а навколо знову зсовувалася доба, особливо коли до стипендії лишалося не 2 тижні. Тоді отак Подя падає на диван. «Кидай!» – кричить він до Сталіка, і той кидає йому на голову телефонного довідника. Раз, другий, доки не влучить розкритим боком, бо Біблій тоді ще не було, щоб на них ворожити. «Ну, хто там?» «Левченко!» – кричить Подя, і всі кидаються до телефону. Ех, Левченки, Петренки, Коваленки, Козюренки. Голіруч обома. Бо це все сходинка, вона зручна така, за зворотом так круто спадає. Поруч котяться новенькі лужені побєди, зіми, а от хтось іде, людина, наприклад, а ти вже стоїш за дверима. Навпересядки там, або навкарачки, як тобі зручніше, навкарачки краще, бо так геть не бачиш, хто йде. Або ще краще, як він зупиниться, бо там дуже зручно закурити. Бо якщо ти кого бачиш, то ти можеш подумати, а тут цього не можна. Ти вистрибуєш, отак швидко-швидко, робиш руками по асфальту, щоб той, хто там є, не зміг отскочити отак, пруденько, і щоб встигнути зубами хап. За литку небезпечніше, бо тут треба дуже широко роззявляти. За сухожилок не так, але нога що нижча, то швидша, і тут треба діяти блискавично. Гам? «Ой!» – крикне людина, особливо якщо це жінка. «Та ж твою мать, якщо чоловік!» І дивиться, що це значить. І щоб цього не трапилося, ти робиш гав? Дурнувати, зойкне жінка. Та ж твою мать, чоловік. Тут головне не пустити ногу, хоч зубами, хоч руками обхопись, а держись за неї, бо все пропаде. А якщо людина, бува, висмикне її, то туфля може лишитися тобі, і не слід поспішати отжбурнути таку. Можна ще трохи погризти і погратися, і майстерно поскавуліти до неї не гріх. Якщо хто захоче відібрати, тут треба показати зуби, особливо ікла. Не зайвим буде загарчати. «Ну що це такое?» – мало не заплаче жінка. «Підарас!» – зойкне чоловік. Таке саме слово може вигукнути і жінка, це якщо тобі вдасться прокусити її панчоху. Хоча це задум ризикований, адже тут можна зачепити і шкіру, тоді справа може набути геть іншого значення, не того, яке потрібно. Звісна річ, прогризти брюки на чоловікові мета нездійсненна, бо людські зуби для цього не пристосовані, дуже цупка тканина, така, що здатна пошкодити ікла. Адже нога засильна для них і може шарпнутися люто, і якщо вчасно не відпустити, то чоловік здатен висмикнути її з твоїми іклами. А без них як ти зможеш надалі стояти за рогом? Правда, люди цього не знають, і кожного разу, визволивши власну штанину, чоловік огляне її і, незважаючи на неушкодженість, докине. Мудак довбаний. І поспішатиме далі, 3 чи 4 обернувшися. Жінки, отскочивши, часто завмирають. З жахом співчуття вони дивляться тобі в очі, доки ти на 4 не скочиш до них, рикнувши. Тоді така. Ненормальне, і помчить, сахаючись усвідомлення, що якщо і розповість кому, то однаково не повірять про таке в центрі міста. І от коли вже кілька вечорів змарновано, бо на протилежному тротуарі збирається натовп перехожих, чекають кого новенького і тичуть пальцями. І ти вже майже не віриш, а надходить. Твій він, або твоя вона лише раз трапилася, однак виявилася негарною, ще й циркачкою.
А справжні чоловіки нагоджуються досить часто. Отак дасть вільною ногою по ребрах, оттрусить тебе од штанини, візьме за карк. Я тебе зараз, козла, навчу кусатися. Оце людина, не те, що ті. Кивнеш ти в бік тих. І отак правицею замахнеться і зацідить, якщо ти не встигнеш. Стій! А ти хоч знаєш, ти, кого хочеш вдарить? Мудака довбаного, кого ж? Ні, я зараз розкажу тобі, хто я. Тут погляд його впаде на швейцара ресторану Лейпциг, і з подивом не вгледить в ньому подиву, та ще й офіціант, один другий поважним кивком голови ствердять, що він не геть правий. А ти хоч і стоїш на 4, не геть собака. Тоді ти додаси. Я бачу, що зустрівся зі справжньою людиною. Ходім же до цього ресторану, я виставляю тобі за це. Чоловік ще не вірить ні собі, ні тобі, але вірить чесним очам швейцара, бо це літній стомлений чоловік і не стане брехати зором. І оцей сміливець заходить разом з тобою до зали, а там все таке з дерева, поліроване, в 2 яруси стіни, гардіни, столики такі стоять, а далі сцена з оркестром, і ти махаєш рукою диригентові, починається музика, і ти питаєш в людини: «Ну, тепер пізнаєш мене? Ти розумієш, з ким ти п'єш?» А він ще ні, хоча бринить і пісня про скатертинку, і київські пагорби, дерева Києва, дуже популярні в нас мелодії, вічні. Ні, не пізнаю, каже проста ця і чесна людина. Хоробра. Так знаєш же, чоловіче, от я і є, кажеш ти йому нарешті, той самий композитор, який особисто написав усі ці пісні. І називаєш своє прізвище, яке він чув лише з радіо. Не може бути, лякається він дужче, ніж тоді, коли ти цупнув його зубами за халошу. Але всі музиканти кивають йому, що це свята правда, і починають виконувати твого марша ентузіастів. А коли ти сідаєш за столик і офіціанти несуть, ти махаєш рукою на естраду, лунає попурі з усіх відомих авторських твоїх мелодій. І ти сам наливаєш і пригощаєш, і простий чоловік стає ще простішим. А до такої міри, що нарешті питається: «А от скажіть, може, це і невдобно питать, а от чому ви це робите, ну, оте, на 4 ногах?» Що ти йому поясниш? Що ти просто шукаєш людину, з якою би пристойно можна випити? Або навколо такі індивіди, з якими поруч сісти на дучку страшно, не те що навпаки за стіл. Але щоб він не запишався або злякався, однаково не повіривши, ти починаєш йому про Мауглі. Коли він це сприйме, тоді починаєш про користь ходіння на 4 кінцівках, спосіб, на жаль, відкинути прямо ходінням, а дарма, бо саме навкарачки, якщо отак рухатися, саме воно гармонійно напружує усі групи м'язів. І от чимале попурі кінчається, і ти береш під руку, під лікоть цього чоловіка і виводиш його крізь прочинені двері у велике навколишнє життя. І починаєш шукати нового. Аби в майбутнє пролинула не лише музика дніпровського вальсу, але й конкретна пам'ять про конкретного тебе. Ніхто ж не повірить, що вже рік тобі настирно сниться один і той же урочо-пророчий сон. Як зухвалий молодий українець чомусь у Вашингтоні, отже, настануть такі часи в майбутньому для нас, одягнувши на себе дебелі рукавиці, щоранку стаючи на 4 точки, а потім біля кафедрального собору оббігає кількоро по мокрім снігу кварталу, епатуючи донестями поважних буржуа, і лише тому, що там серед них живе один українець-меценат, хто потішив свою гординю тим, що надав безкоштовно житло екзильному, щойно з-під радянських митцеві. Такому дрімучому, як і його прізвище, і той, чувши колись перекази про навкарачкування біля київського ресторану Лейпциг, одразу ж застосував на подяку такий самий жахливий карнавал. Там, де нема жодної луженої побєди чи зіма, а лише форди та крайслери, зате буде наш чоловік, який мчить на 4. І тут постає питання, а хто передасть через покоління цьому бездомному творцеві знання про 4ходіння, якщо усна традиція перерветься? Щоб такого не сталося, треба долучити якомога більше носіїв фольклору до цього неординарного факту, аби цей настирний сон перетворився на пророчий. Або, наприклад, ота негарна і немолода циркачка, коли її по покусанню запрошено до бенкету і названо себе
і на доказ зіграно твори несподівано ошкірилися. І це називається ця «люди іскусства». Отакий козьол ще й гавкає. Ти таку музику пишеш? Ах ти ж сука! Та як ухопиться за скатертинку, та замість того усе, що там є, щоб випити і з'їсти, як шарпоне те зі столу, та як турне в груди швейцара, який хотів їй заступити дорогу, та як плюне на ті двері того ресторану. І докладе всіх можливих зусиль, аби назавжди забути інцидент, який мало не похитнув її віру у святе мистецтво. Переступити собаку. Я не можу дивитися, коли телевізор показує людей, які зникли, бо лише один я на весь Київ знав, куди вони поділися. Усі старі, малі, хворі, здорові, де вони пропали. Почалося це знання зі старовинної рушниці французького виробництва. «Перде», – реготався мій кум, прочитавши, не ладен за сміхом приховати свої почуття. Ну і фірма, що й казати. Дурний ти, воно у наших предків бог грому також називався Перуном. Той мало не луснув, і не так от слів, як от того, що мисливська моя рушниця була штуцеровою, тобто набивалася спереду шомполом. Щоб з такою на полювання ходити, корчився кум, це ж поки її шротом натовчеш, помирав. Дурний ти, поглянь, який калібр, вона ж цілу хмару вихаркує, пояснював я, з такої, напевне, не промажеш. Оце перде мене і наштовхнуло. Пішов якось я на зайчика. Нічого ніде не надибав, уже поскладав манатки, коли чую, тобто бачу. За кущами якась низенька тінь скрадається. Я мимоволі скидаю свою перде і набиваю їй обидві пузаті цівки. Доки я те робив, за куща виткнулася лисичка. Ну, на дідька вона мені здалася. Я ж за зайчиками ходив, хоч би якогось підхарчування здобути. Лисиця ж не їстівна, однак немарно на полювання ходити дурив я себе, аби людоїдські думки приховати, націлюючись двома жменями шроту в руду красуню. Вона сполохнулася, і я притьмом натиснув на обидва гачки. Бевхнуло так, що я втратив свідомість, полетівши спиною поковзом. Коли отямився, то побачив, що тримаюся за піврушниці. Одне перде і інше перун, наче лезом одрізані побід саме рукав'я. Куди полетіли стволини Бог зна, а разом з тямою прийшла й пам'ять. Я збагнув, що виходить, набив штуцера ще раз поверх уже натоптаних зарядів. Не встиг я зрадіти, що руки й очі цілі, як побачив ними мавпу. Ну, мавпочку. Вона отак сиділа на хвостику, чухалася і кричала. В нашому лісі. Дивна така макака. Лише вся геть без шкіри, така тіпала лапками, не то молилася, не то шкреблася. Крізь її крик я нарешті збагнув, що то і є моя лисичка. Який жаский дуплет спалив шерсть разом зі шкірою. Після того я вирішив полювати виключно на птахів. А що робити? Їсти ж хочеться, а магазини дорогі, так само, як і порожні кишені. А тут кум собачку переніс. А це удвічі благородна порода. Яка ж це? Не чув я про таку. Це тобі одразу сетер і одразу і різеншнауцер, а в одній особі, випустив він її з мішка, і та одразу сіла мені біля коліна. О, що то значить породистість? А їсти хочеться. Що я на мехстанції наварив до свого штуцера два стволи так, що хоч заряджай їх ззаду, а хоч спереду. Добрячу повсть на приклада підбив і пішов на качок. Коли першу підбив, то моя сучка без команди кинулася за нею в воду. Хутко допливла, вхопила, а назад чомусь повільно гребе. А важко ж, думаю, бідна собачка, як трудиться. Коли гульк, аж то вона не тому повільно пливе, бо доки до берега гребе, то вона мою качку гризе, лише пір'ям пирхає. Кинь, кинь, суко, кинь гризти. Вона й покинула, тобто, коли з'їла усю качку, вилізла на бережок і дивиться на мене. Я знаю, що собак перед полюванням не можна годувати, але ж не за 3 дні до нього. Не встиг я їй сказати, коли ще качка летить. Я приклався, бух. Що то значить двічі благородна рушниця, суміш французької з нашим їжаком. Каменем упала птиця на воду, а моя сучка вже там, лише вируни за нею пішли.
Ну, цю вже довозе. Цю вже мені. Думаю собі, коли гульк, а вона клята вже жує. Ах ти ж, сучарла, кричу, виплюнь. Виплюнула вона лише пір'їном. Останню. Підбігла і сіла біля коліна, дичину виглядає. Коли? Летить. Я стріляю, а сучка зжирає. Доки в мене набої не вийшли усі. Лише моя ще деякі дробинки випльовує. Почав я стріляти качок над суходолом, і часто вдавалося мені до дичини добігти раніше за мою благородну, що й на базарі, бувало, є що нести. Отут і починається знання, бо щоразу на базар тяжче йти. Ні, коли ти хочеш що купити, то будь ласка, а от щоб продати, скажімо, привезе хто з села свинину, а йому дуй звідси, доки тебе самого на тушку не обробили. Тобто торгує там хто завгодно, лише не селянин. Словом, довелося мені моє перде продати, бо моя ж благородна жере за двох. І за сеттера, і за різеншнауцера. Накупився я тоді добряче м'ясива, приніс, кидаю їй. Не бере? Оце диво, мало не впав я. Горохового супу тобі знову заманулося. Їж, воно ж свіже. А моя отак одвернулася, що й нюхати вже не хоче. М'яса. Собака. Думаю, страшно стало. І бігом на базар. А в м'ясоінспекцію. Чи не отравне, бува? Ті так подивилися на мене, тоді так подивилися на м'ясо. А де це ви таке інтересне м'ясо взяли? Як де, кажу, на вашому ж базарі. Годину тому брав. Ті мнуться, бо тут ще в них гостювало кілька міліціонерів. І от ті мнуться перед цими, а ці мнуться перед тими. А можете указати, у кого лічно брали? Йдемо, підходимо, сидить мій чолов'яга, що в нього свіжину вторгував. Так міліціонери повз нього йдуть, так наче ненароком на нього і на м'ясово зиркають, так наче вже й минули були. Тоді як накинуться на нього. Він рветься. Базар кричить, міліція за нього, за його м'ясо, за мене і в кутузку. А там уже начальство прибігло. Чиє м'ясо кричить? Його, показала на мене міліція. І тут начальство мене в пику. Та ні, каже міліція, це він купив. Показує у того. Показує на чолов'ягу. Тоді начальство його і в пику, і в груди, і ще тудись. Браконьєр, думаю. Браконьєр, питаюся? Ага, кажуть ті, лише такий, що людей полює. О, от тобі і свинина. Падло, потомилося його товкти начальство. Оформляйте, киває воно до міліції. Падло, каже міліція, і оформляє. Лінь йому на пельмені пустити чи на ковбасу, то воно леда що вирізками тут торгує. А браконьєр мовчить, як те падло. О, думаю, яке діло. Це що ж виходить? За фашистів, кажуть, було людоїдства менше, ніж у 19-му, чим у 32-му, чим у 33-му, думаю, голос, чим у 47-му, 49-му. Мовчи, не каркай, каже начальство, сильно умне ти у нас, зараз тут за соучастія пайдеш. На силу я випросився, що м'ясо забрали і гроші не вернули, пропало моє перде ні за копійку. Ну, я не про це думаю, а про... Що таке голод? Це коли копійка за трудодень, тобто за трудодень, і якої не платять. А зараз не так. Озирнувся я, коли квартплата більша за зарплату, і тієї не дають. Тобто менше виходить, ніж у день копійка. Це ж той самісінький, думаю, голодомор, лише не хлібний, а грошовий. Коли податки більше, ніж при фашистах. І бачу я нашого брата, такого, як ота мавпочка, з якої шкіри здерто, сидить, труситься і молиться, а шкури вже нема. Уже можна на вирізку пускати. «Людоїди!» – закричав я на весь базар. Ніхто й голови не підняв. Ясна річ, усі сидять, відсиджуються, бо кожен тут їсть пиріжки з м'ясом, а от з кого те м'ясо, жоден не хоче й подумати. Прийде такий на тому світі до святого Петра, той скаже: «В рай тобі не можна, іди в пекло». Як це в пекло, коли я не грішив геть? «Сильно ти умний», – скаже святий Петро, «за соучастія пайдеш. Ти ж людятину жер?» Яку таку людятину? А таку, що в біляша, га? А таку, що в ліверній ковбасці, га?
Що людей і варили, і пекли, а ти допомагав? Я ж не вбивав. Яка різниця, як ти однаково людоїд, коли ту свіжатину на сковороду кидав? І не пустить в рай, скількох чоловік не пустить. Пів Києва, Київ, Україну? Ніхто не скаже, чим відрізняється циганятина від в'єтнаменятини, чи від пакистанятини. В нас щороку приїздить мільйони безпаспортних з усіх країн. Де вони діваються? І це ті, кого по телевізору не покажуть і не скажуть, що жив був такий-то, а вийшов з дому у п'ятницю і не повернувся. Хто скаже? Лише якийсь сетер чи різеншнауцер. Макабреска із циклу про ізвращенців серіалу «Прощавай, суржику». Чомусь наші історії про ізвращенців не кінчаються, а навпаки. Бо був у Києві один із них такий геть жуткий, хоча, як потім з'ясувалося, він виявився непростий ізвратник, бо це був перст судьби. По сравненню з котрим любий покажеться младенцем, як, приміром, той младенець, який взяв і випав із 18-го етажа, чим остався жив. Або, скажімо, музикант-фізгармоніст, що ізращався, сидя під туалетом. Або цей, про якого буде мова, був професіональний професор, причому медицинських наук. І що його ті особливості медицини, як науки, не завжди довели до крайності. Бо він так в совершенстві знав і ізучив людське тіло до такої степені, що воно вже його давно перестало інтересувати як мужчину. І от після чого він почина понімати і ловити себе на тому, що в нього образувалися дикі желання до тих тіл, які він ізучав, ріжучи ці трупи вслідстві своєї роботи в моргі. Що це влічення він не міг нічим іншим побороть, оскільки лічно убідився, що ті тіла беззащитні, особливо не можуть самі нікому нічого розказати, якби хто і захотів послухати. І настільки це його убіділо, що він починав переконувати себе. А раз тіло мертве, то ніхто вже нічого йому не може зробити ні поганого, ні хорошого, і словом ніякого. Тим більше, що він у своїх зв'язях із ними не прибігає к неестественним, ізвращенним методам удовольствия, а тільки исключительно к естественним. Якби тіло було живе, то й не сопротивлялося б навстрічу пожеланням професора, бо він був собою дуже красивий і вежливий, що нравиться і живим жінкам, і не тільки мертвим. І так мотивує себе неоднократно, він дійшов до такої межі преділа, яку і перейшов. А переступивши її, вже ніхто не може вернутися, хоч би ти був і професор, хоч би і медицини. Бо він рішив окончательно посвятити своє життя ізученню научному ісключительно мертвих тіл, без яких вже не міг мислить свого живого лічного существування. В чому його треба понімати, бо для медиків цей процес отношення к другому полу набагато простіше, ніж у нормальних людей, які ще медиками не стали. І взагалі усі ті протирічиві чувства і мислі його були визвані продовженням його суто научного інтереса к окружаючій природі, якою є і мертві трупи. У научне ізучення чого він так сильно погрузився цілком, що підкорив собі в ньому не тільки розсудок, но й емоціональний мир чувств, якими я теж почав пользуватися для лучшого аналізу предмета свого научного ізучення состояння мертвоти у людини. Но тут починається в Києві взагалі жутка історія, як деякі сторожі морга починають во ім'я обогащення, а не науки, допускати к охороняємому об'єкту у віді мертвих жінок усіляких різноманітних живих дядів, які могли любити тільки ісключительно жінок такого типа. Не імеє к ним ніякого наукового інтересу, а тільки свої, сугубо лічні, егоїстичні, ні до якої науки не относящі. Но ні просчиталися, бо там іноді чергували молоді медики і практиканти з починаючих студентів, які по причини своєї молодості ще не встигли стати байдужими до всього людського і чоловічеського, а продовжували бути нормальними, не звративши свою совість наукою. І, побачивши
на чому сторожі, яким люди довірили своїх родних і близьких трупів, наживають грубі капітали, пользуясь необузданістю диких нравів некоторих неосознательних чоловіків, умить підняли тривогу, яка точно по причині того получила надлежащу гласність і кінчилася облавою по трупарні. Чим потрясли як свідетелів, так і всі слідчі органи. Виновних, яких задержали просто на місці преступлення, усіх прерасудовили, тіла похоронили, і, казалось, все це навік забуто. Но все діло в тому, що люди продовжали помирати, і їх надо було десь складірувати, і в морг приходило нове поповнення. Що некоторі научні сотрудники морга, особливо женщини, почали задумуватися. А навіщо нашому професору лічні ключі від моргу? Хоч він там і учить усіх інших людей, не медиків, путем проведення дослідів над неживими трупами, но, по-відімому, там ще є якась заковика. Бо гарний, ніким не женатий такий мужчина, яким був професор, не виражає ніякого інтересу до ще живих жінчин. Якби того було положено по возрасту, і кроме байдужості немає до них ніякої живої цікавості. Особливо їх цікавив той факт, що вони понімали, що ніякий чоловік взагалі не може посвятити жизнь на ізучення мертвоти, якщо в нього до цього немає вроджених наклонностей, а будучи психічно здоровим, пішов би путем медицини в гінекологи. Пішли разні слухи, нехороші чутки про нього, а він усе терпів і переносив, і почав рішати, що йому вже прийшла пора, коли надо над собою робити щось таке, або під загрозою кар'єра науки і всі зроблені в ній його достіження, а не тільки його лічне чесне ім'я. І часто плакав. Окружаючі люди не хочуть понімати, що то вже однаково трупи, і ні для них, ні для науки ніякої потері нема от того, що я присовокупив для аналізу і свої лічні органи чувств. От якби я вбивав собі для цих своїх надобностів живих женщинов, а це замість неї робила з ними судьба. І він давай понемногу прекращать свої пагубні удовольствия, чувствуя на собі недремлему вниманию общественного мнения у виді надзора. І так він узявся за це нове для себе напряження сили волі, за самоконтроль поступку, що майже повністю поборов у собі те, що в ньому зосталося. І злі язики вже не находили теми для піщі, почали відставати від нього і успокояться. От тут іменно, як на злом, привозять до них у морг одну ісключительної красоти усопшу. Професор, як увидів її лічно, то аж заплакав з горя по ній. Бо такої краси ніколи і серед живих не бачив, і навіть серед тих, кого знімають на моди і в кіно. Він ридав, і надо його понять. Це ж день чи два, і сира земля назавжди похитить її к собі без усякого озврата і пользи. І тоді його німи подібними розмишленнями він рішається на самий крайній і рішительний шаг у своїй житті. А іменно, проникає скритно в морг і давай ложиться рядушком красавиці, і давай починати ласкати її і все інше, що він іще вмів, оскільки це він робив останнє, бо після цього рішив навсігда прервати ці свої увлічення. І так, по-відомому, це все от цього в нього почало ласкаво получатися, що неожиданно для них двох та красавиця взяла і ожила. Такі случаї часто случаються, хоча й рідко, коли вмісто мертвого захороняють живий літургічний сон. От, к примеру, взять Гоголя, нашого писателя. Взяли, не подумав, і захоронили живцем замість мертвого, а ожив він уже у гробі, під землею, коли вже було пізно для нього і літератури. Ожив сам, хоч його там ніхто і не ласкав, а коли потім його вийняли перезахоронить, то в ужасі побачили, що він лежить там подібний своїм творам, перевернувшися лицем донизу. Ну, звісна річ, коли вона внезапно і різко ожила і давай собі радуватися новій житті, то наш професор спугався від усього цього і внезапно помер сам.
От чого наша красавиця починав озиратися, бачити і понімати, в якому вона жуткому для себе місці знаходиться. От чого всього вона починає страшно кричати і вибиратися звідти вон, і бігти вулицею додому, в чому мать родила. І що її в той момент спасло, так це тільки те, що була глибока ніч, і ніхто не бачив біжащу голу йо, бо вона б могла нікуди в такому виді і не добігти. А ще й те, що коли і побачив, то однаково не повірив ні собі, ні своїм очам. Дома, прийдя в себе окончательно, наша красавиця почина чітко припоминати усі ті обстоятельства, які пробудили її до життя, і її починав охоплювати страшний ужас ко всьому происходящому з нею у моргі. Що вона давай негайно бігти назад і шукати там між трупами труп свого прохвесора, який оживив мене лічно, на що ні одна медицина ще не способна. І тоді вона давай производіть над ним усе те, чого він не вспів у своє время произвести над нею. І от за цією попиткою вторичного оживлення вона й була застігнута сотрудниками морга, привлеченными своєю бдительністю до неясного шуму, произошедшого з того місця, з якого ніхто не шумів і шуміть не должен. І вона давай визивати міліцію і давай производить її арест, чим сильно прервали усі нею роблені намагання по отношенню до професора. А вона плаче, намагається, ридає пояснити їм усім щось. Міліція ж у свою чергу давай голосно сміятися просто в її прекрасне лице і давай не вірить жодному її словові. Це от того, чого, окрім міліції, ніхто бачити не хоче. Тому вона не хоче ніколи вірити ні в які подобні глупі розказні типа цих. Або недавно вона вже була визвана по визову констатувати смерть одної старої тьощі. Приходять на квартиру, а там всі родні були вже давно от горя п'яні. Ну, самої покійниці ніякими усіллями обнаружити не вдалося. Потім здивувалася і рідня, бо теж ніякої покійниці не змогла обнаружити там, де її положили, і де вона положена була будь. Міліція сильно розсердилась на це і усе, і пішла геть, а проходячи темним двором, вдруг обнаружила в ньому якісь неясні стогони. Привлечена туди, побачила в тому місці, як якийсь дядя, і, спускаючи стогони, притуливши до стіни мертву тьощу, овладає нею, як нормальною живою женщиною, предварительно викривши її з убитою горем сім'ї. А він тут же був пойманий на місці преступлення і винуждений був признатися при віді родственників. Після того, як був розігнаний морг за розврат, я тепер винужден скитатися, ділає різні неприятності сім'ям умерших. Причому держався самоуверенно, сміє поучати органи. Ліквідувавши морг, ви породили ще більше зло, розогнав на вулицю усіх любителів мертвих тіл, які тепер винуждені рискать, іскає собі неконтролювані женські трупи. Якщо нам і цього не дадуть, то усі ми будемо просто винуждені робити собі трупи із живих женщин, аби лише в єтой житті не іспитувати одиночества. І в єтот страшний міг професор взяв і подав признаки житті і встав. По-видимому, дуже ніжні ласки цієї істоскованої по житті красавиці зробили над ним своє діло. Тут надо її понімати, потому що вона була движима тільки чувством благодарності і к ньому, як об'єкту свого оживлення. Вийшло так, що це усе в совокупності її ніжності і об'яття вирвали його назавжди із об'яття смерті, а також із обіймів страшного холода, царівшого на цементному полу, і він став навстрічу житті. Коли міліція таке побачила, то довго не могла опомнитися, доки не почала складати протоколи. У процесі його складання виявилися слідуючі вещи, що професор фактически является научным сотрудником морга, а красавиця наоборот – принадлежить, як не жива, тому самому предприятию. Общественность, дізнавшись це, уся була вражена. Кого вона просмотрела в своїх рядах, яким виявився цей колега, і, наконець, тільки у морзі виявив своє істинне лице, покриває там женські трупи, покривши увесь інший персонал незмиваємим позором. На суді ця красавиця почина медленно понімати,
що це єдинственний на землі для мене мужчина, що був способен полюбити мене навіть мертвою, зараз уйдет, покинув мене всю у тюрму. Що, хоч, несмотря на свою ізвращенность, он мой спаситель, бо інші усі медики, які мене лічили, і ні один із них ізвращенцем не був, однак живу в могилу загнали ні за що. А він тут же плаче, питаясь убідіть суддів, що на цей поступок мене штовхала не так іспорченість, як наука з судьбою. Що судьба його давно знала, що він знайде свою настоящу любов іменно таким способом в таких страшних її обстоятельствах. Бачучи все происходяще, наша красавиця ужаснулася у того, що те, що тільки що зародилось в її серці, може навіки обірватися. А надо сказати, що, окроми красоти, вона мала ще й вдивительний ум. И ним быстренько сообразила, що надо делать. Немедленно встала і тут же пригрозила суду. Докажу, що всі свідетелі, які могли б підтвердити його іспорченість, давно мертві і закопані, і допрос їх нічого не дасть. А я єдинственна з них жива, і свідетельствую, що в той період любві між ними я знаходилася живою, і нехай хтось тепер докаже, що це не так. І вона вся впала не на професора, а на медиків, які, не змігши правильно лічити красавицю, зробили там самим її мертвою і мало її за це не похоронили. І на міліцію, яка своєвременно констатувала її таку смерть, що в совокупності узяте є значительно більшим преступленням, ніж яке, як вони кажуть, совершав над нею научний сотрудник морга. Суд подумав, взвесив, і не став торгуватися з женщиною, возродивши себе як жизні в трупарні. А всі, хто був проти цього, швиденько потікали з залу суду, справедливо опасаясь, якби їм самим не очутитися за свою халатність на такому ж холодному цементному полу. Отак судьба знову заступилася за любов, і возлюблені вийшли на свободу і ні в чому не винуваті, за що вона його дуже довго любила, а він її, хоч вона вже і ніколи більше не була мертвою. Бугай. Новий день розчахнувся, і справа геть не в тім, що ним почалися канікули. Бо ні, напевно, цілий рік не наважувалися і лише на останньому році тицнуло Путі до портфеля свою фотку. Давай будемо дружити, Ніна. Першим ділом Путя поліз до великої божниці, де під склом береглися предки з-поміж пожовклих, ще аж до воєнних світлин відокремив свою, де він був першокласником. «Ніні на пам'ять», – написав він, і, подумавши, жду вечором біля сирені. З нею під серцем він зачаївся біля магазину, і коли Ніна великом приїхала по хліб, стиснув своє зображення на відображення дзеркальця і стеріг, доки вона не вийшла, не почепила авоську з буханкою. Од'їхавши за 3 хати, вона зупинилася. Виняла, прочитала, озирнулася на магазин, сяйнула щастям і помчала геть. Цілий перший день свободи Путя благав його, аби він швидше нахиляв своє сонце до обрію, особливо в обід, коли воно зависло посередині, що малому іноді здавалося, наче воно рушило назад. Та що там сонце? Путя вперше за життя забув збігати на ставок, місце, де час минає надто швидко. І, протинявшися до вечора, він прикро пригадав, що міг би там полегшити свої денні муки. А він приніс морські камінці, а вона насіння, а вони сиділи на колоді, вбирали пахощі прив'ялого буску і чекали. Чого? Що скінчаться їхні кульочки? Чи прийдуть сутінки? Часом їхні руки стискалися, часом навіть цукерка чи насіння нападала додолу, і щоразу він забував розповісти про ножика, яким виріже для неї вербову паличку візерунками, яких він умів більше, ніж будь-хто. Позаяк обоє мовчали, то й почули, як ген здригнулася земля. Череда, яка дибала до села, зупинилася, потім вона позадкувала. Від ферми пішов лемент. Бик зірвався. «Переймай!» Путя встав, а далека тривога вже накотилася і на нього. На мить лише відпустила, це коли він подумав, бик біжить до корів, нехай вони і бояться. Бо вже пастух, кинувши батога, сягав посадки. На Іван гору попереду своєї куряви вискочив нечуваний звір, наче з постаменту. Він озирнув світ під собою,
вдоволено попестив зір переляканою чередою і лише на мить тіпнувся крайока до заростей бузку. Дівчинка сиділа, а хлопчик стояв, Бугаєві навіть здалося, що той хоче собою захистити її. Звір мукнув так, що одразу це му переросло у ревисько, а він зірвався з гори і помчав на бузок. Путя штовхнув Ніну за колоду, а сам, розставивши руки, рушив у бік. Він не був хоробрий. Не просто не вірив, що отак кенеленну купу сталевих м'язів може привабити його благенька постать. Чи чув хто, як упритул реве Бугай? Це вже не він реве, це рвуть твої ребра, вже двиготять усі кістки, і ти сам перетворюєшся на той чужий крик. Звір могутньо откидав поле собі під копита, і Путя відчув, що якщо бігти у троб з цими поштовхами, то ноги несуть швидше. І ще він збагнув, що не втече, і тому вперед руками кинувся в зарості, зелень ляскотіла обабіч очей, і вони лише на мить угледіли сталеву рейку. Колись до неї був прив'язаний стовп, але він зотлів від того часу, коли стовпи ще прив'язували до рейок. Обіруч Путя відштовхнувся від заліза в бік і легко перекотився ліворуч. Бевхнуло так, наче у стовп грім ударив. Увесь бузок здригнувся. Бугай від удару принишк на землі, лише ратиці ще гребли траву, гадаючи, що вони біжать. Путя вхопив Ніну за руку, і вони гайнули яром до самого села, не озираючись. Це був перший випадок, коли бика привели до ферми без будь-яких перешкод. Усе село гомоніло про диво, лише Путя і Ніна, наче води в рот набрали, боялися, що за розмовами повернеться і переляк. Лише через день Путя наважився підійти до магазину. Він ніс нову записочку, таку саму записочку завбільшки, як і дзеркальце на Ніниному велосипеді. А як бик помітив його через кілька садиб, адже на хлопцеві не було нічого червоного. Зірвавши ланцюга, звір пробив загорожу, наче як паперову. Хлопець одразу побачив, як злетіли до гори штахетини. Він не став довго гадати, що б то означало, а кинувся в перші ж зарослі. Його рятувало те, що магазин містився в прадавньому розкуркуленому будинкові, і навколишній господарський сад густо поріс живцем. Тепер живопліт давав притулок п'яницям, яким тут зручно було пропивати заробітки, а ще зручніше було відсипатися на зібганих картонних коробках від цукерок морські камінці. Однак там не було залізного стовпа. Селян здивувало, як легко стовбури пригинаються під наскоком бугая, наче який верболіс. Ніхто й не встиг подумати, що слід рятувати хлопця, так причарувала кожного легкість, якою темне тіло бика долало нетривку рослинність хитомі дерева, які вивели його не в той бік. Миттю зиркнув, що хлоп'я тікає до механізаторів туди, де залізо, і, не зменшуючи ходу, гребнув копитами в туди біч. Путя постеріг ту легкість і одразу постановив, що бігати межі тракторів не випадає, не открутися, тому він одразу кинувся під найближчу цистерну ГСМу, а коли Бугай обіг її, одразу ж перекотився назад під нею, під підмосткою. Так тривало безліч разів, що вже півсела збіглося дивитися, кожен хотів зрозуміти, навіщо бикові потрібен Путя. Доки не прибігли з рушницями, але голова сільради грудьми став. Та ви знаєте, скільки бик стоїть? Та ви подуріли? Та ви його залпом не зіб'єте, а якщо зіб'єте, я вас усіх посажу. Ще б пак. Він усі виручені фермою гроші всадив у цього бугая. Хоч його і лаяно, що за ці кошти можна ще одну череду купити. «Дураки!» – кричав на зборах він. «Отак і з лиднів не виліземо. А цей бугай за 5 год у нас буде 4 череди. Та які? Та й про своїх лічних теличок би побезпокоїлися. Їм же теж давно надо породу улучшить». Ось оцей останній доказ доконав громаду. І тепер Путя мусив котитися з боку набік, обпечений нечуваним хеканням чудовиська. Хлопця дивувало, що той уже геть обліплений мазутом, але це лише додає тварюці запалу. «Ой, проб'є бак!» – лементувала юрба. Бо бик заходився рогами підважувати цистерну, аби накотити її на Путю. Кожен такий удар гуркотів так, наче хлопця вже вкинуто до середини резервуару і змушував ще дужче утискатися. Тут голова сільради, хоч і з опалу, а
зметикував, скільки коштуватиме пролитий газ. Він стромив чиюсь рушницю в густу гілляку, затулився нею і святетно задріботів до ГСМу. Щоразу, отанцьовуючи назад, він підсунувся під каністру і, спритно просунувши зброю, випалив упродовж вуха Бугаєві. Той зачудований зупинився, адже залізного стовпа тепер ніде не було, враження гримнуло так само добряче. Звір подивувався, що стоїть на ногах, а замість прив'ялого бузку смердить сонцем, і що навколо не поле, а поруч із рідним загоном. А він струсив загривком і рушив за загорошу. Світ є на своєму місці. Лише коли Путя підвівся з нього, то побачив, що він теж геть в мазуті. Отож хлопця, можна сказати, відливали, так довго вимивали з нього липкий бруд. Щастя спинилося, Путя збагнув, що стіни будинку можуть захистити лише від лихих снів, а проти тварини вони паперові. Обкопатися сталевими рейками – то примарна річ. Хлопець осягнув, що Бугай не міг побачити його біля крамниці з такої відстані, а просто вчутив. Якщо він знає, де я живу, хлопець полохнувся на цієї думки. А якщо він знає, де живе Ніна, то може помститися значно страшніше цей володар колишнього колгоспу, бо його невпинну люті не могла поглинути череда. А він входив у силу, а її треба пробувати. Кожен тут мусить її на собі відчути, боятися заздалегідь. Така була вимога звіра. І тому він діятиме саме так. Путя заховався на горищі, і думки його там були такі самі, горішні. Ніч каламутка оповивала дах, і вже на нього вішалося різне чортяче. Лише вранці мати помітила порожнє ліжко, а вона не знала, що син на горі. Відкривши віконце, він звідти просив Бога і сам не знав якого, але той, який би він не був, а мусив почути сільського хлопчину. Бугай звів голову до низького неба, усе принишкло, аби чути його голос. Крик ударив у видноколо. Чув його і Путя. Він опустив свої долоньки, здійняті догори, а коли околиці відлунали ревиськом, хлопчина здогадався, що благання оминуло тварину, і з горища не зліз. Путя був далекий від тих високих розрахунків, а в нього була неймовірна душа, і вона про це знала, тому і підказала, що тепер порятунку годі сподіватися, звір не пробачить. Доки громада гойдалася новітніми чутками, хлопчина зіслизнув драбиною на землю, подався до школи, обійшовши аж за видноколом за Івангорою. Путя знайшов собі там зламану роздвоєну вербову галузку і помандрував далі. А учительський вийняв шибку, заліз усередину і привласнив зі стенду цивільної оборони проти газа. Далі хлопець відкрутив від батьківського радіоприймача чималий шмат доброї латунної антени. Загострив якомога краще свого складеного ножика, з плитки зняв пропечене, натріснуте чавунне кружальце. Не пошкодував свої празникові черевики, а відтяв язика, бо він був хоч м'який, але цупкий. А вибрав у господарстві найтяжчого молотка. На ферму, а надто на загорожу, не глянув і разу, навіть коли підповз до неї із надвітряного боку. А бик завмер. Або з вчорашнього, коли корівки були геть покірні, він удовольнив свою столичну пиху і здобув якийсь супокій. Тимто не почутив хлопчака. Гума з автокамери не така пружна, як та, яку зрізано з окрайця протигазу. Прив'язано дротом до рогачки, тягнеться така нескінченно, скільки сягає руки. Заклавши до шкуратки одбитого шматочку чавуну, Путя на мить завагався, чи загострив в нього краї, адже метал від довгого ужитку на печі міг виявитися м'яким, надто легко він піддався молоткові. Вагатися було годі, хлопець набрав якомога більше повітря і от того зміг ще дужче розтягнути рогатку. Наче горобець фуркнув між ногами Бугая. Не влучив, ударило хлопчикове серце. Хто б побачив його за цим полюванням, то вирішив би, що Путя збожеволів рогаткою проти Бугая. Однак хлопчина націлявся не самого нього, а трохи нижче тулуба. Заклавши чергову чавунинку, він ледь звів рогатину, а потім, добряче уявивши, якою лінією полетить, скалок металу спустив. Удар був такий несамовитий, що бик ані здригнувся, а вклякнувши, він краєчком глузду прагнув осягнути те, що робилося з навколишнім світом.
а той тоненькою цівочкою слизу витікав із його простреленого яйця, так само повільненько, вартість якого, як у племінного бугая, падала, доки не впала до нуля. Квадро. Найбільше бетону на світі мала Оболонь, на всіх 350 тисяч її мешканців, навіть єдиний кінотеатр Братислава, там хоч він і велетенський не міг вмістити глядачів. Та хоч центральний її проспект називався імені Корнійчука, а жодного бодай лялькового театру там також не існувало, навіть якби цей проспект було названо іменем Шекспіра. А Ян Оченашко не був за походженням православний, він був чехом, занадто типовим, як про киянина. Ходив він у споконвічному береті з хвостиком навіть узимку, як личить іноземцям, хоча й розмовляв досконалим діалектом київської мови. А де вони стільки цементу взяли, зажурено озирався він на мікрорайони поглядом архітектора-реставратора. В навколишньому обширі потонули всі його проекти, навіть назва кінотеатру «Гіганта», яка була тоді майже чеською, не гріла його. Я витягнув купу фоток і віддав йому, бо я умів знімати у вогких підвалах. Інші фотографи не вміли, бо не знали, що слід індуктивну катушку бліца закапати парафіном, аби вільга туди не просочувалася. А я знав, за що мене шанували і спелеологи, і архітектори. Склепіння підвалу здавалося досконалим, отже, це був його перший знімок за останні 400 років. І останній. Бо тільки Оченашек доводив, що підвал будинку надто історичний, як обком одразу провадив знищення. Лампочка класно вийшла, замилувався він на неї посередині. Я ж увімкнув її. А він не повірив і уважно втупився. Вона була ще дореволюційною, не грушоподібною, як усі, імені Ілліча, а лимоновидною, з диповим для цитрусових хвостиком знизу. Як? І вона засвітилася? Я пригадав і того вимикача, мідного, який розсипався, ледве я його повернув, але замість убити фотографа до мокрої стіни, під'єднавши, а він востаннє тоді виконав свій обов'язок, пустив струм, куди належало. Порцелянова кругилка лишилася мені в пальцях. Я тицнув її до кишені, кридно думаючи, що то і весь мій гонорар. Він зажурено споглядав те, що існуватиме лише на фотозображенні. «Ти знаєш», – зітхнув він, – «я їм потрібен, бо їм цікаво не лише нищити раритети, але й проекти тих, яких уже нема, яких не зруйнуєш». Зловивши мій похапливий погляд, він швидко додав: «А навіщо їм ще реставратори? О, скажи, лише руйнують, бо ще до основання не доваляли. Слухай, а може… А, ти ж не п'єш». Він зиркнув на мене, як на людину мужню, яка тверезо споживає весь цей кошмар, тому я віддячив йому. «А як там у вас просувається проект Успенського собору?» «Та ніяк. Зупинили?» Мене здивувало, чому та ідея комусь могла заважати, адже собору той ще до проекту було зруйновано. «Та ні, сам зупинився». Він хотів зажуритися, але зненацька пригадав основне. «Старий, ти пробач, я заплатити не можу, і ти ж не п'єш. Ти не образишся, якщо я розрахуюся, знаєш як?» Це прозвучало не по-тутешньому. «У мене є старий фотоапарат». Я глянув на небо, аби перед очима не поставала унікальна двооб'єктива Меопта з лінзами чеського скла. А яка ще стара камера могла бути у правдешнього чеха? Я не помилився. Він видобув із сумки таки двооб'єктивного фотоапарата, і хоч я узрів там зрадливий напис «Любітель», Меопта ще хвилин 5 маячила мені в зіницях. «Так ти про що?» – інтонацію, яку завжди використовують до непитущих, провадив він. «А, про Успенського». В його очах, немов у проявникові, постала та ідеальна споруда, однак він необачно кліпнув, і там знову віддзеркалився мікрорайон. Я покрутив у руках любітеля і стромив його до свого кофра. Зрештою, цього фотоапарата ніхто ніколи не юстерував. Якщо таке зробити, то, може, і на Меопта, але… «Бачу, його ніхто і ніколи не одреставрує», – зітхнув в Оченашкові архітектор. А це ж чому? Бач, після того, як більшовички його рвонули, лишилося аж 3 його обміри. Я ще не встиг зрадіти, що аж 3, але він випередив. І всі 3 різняться між собою на 1,5 метри. Ну і що? Навіть коли б на 15 сантиметрів, план реставрації буде не науковий і його зарубають одразу.
Його зарубають так само, якщо він буде точний. Мало не бовкнув я з дуру, але туга швейкового нащадка пересклила мене. Ми не могли дивитися на навколишній бетоновий кубізм. І одне на одного ми дивитися не могли, занадто багато безнадії було там. Стояти на проспекті Корнійчука біля його одноіменної станції метро і марити високою прадавньою архітектурою, то це лише чех міг з українцем. Епоха міцно трималася за надвершя, над ними тужно линула усмішка багатозіркового Брежнєва. Так що ж робити? Не знаю. Якщо знайдеться ще один вимір, четвертий, мріє Очинашко, наприклад, здійснений теодолітом. Та й хто знає, часто і там репери не сходяться. От якби хтось раніше той собор зняв на стереофотку, але про це насправді можна лише мріяти. Стереофотоапаратом? Що стіпнулося в мені, наче перший алкоголь. Еге. Тоді б за рахунок вичленування бази стереоапари, а можна було б легко з точністю до мікрона з'ясувати всі розміри. Ех, сказав чех. Я озирнувся квадратними овидами і, попри всі зусилля, не зміг стримати сорому на обличчі. Є така пара. Що? Реготнув Ян. Угу. Ще з минулого століття є така пара. Хіба не повірив він? Хіба тоді не повірив він ще раз? Уміли фотографувати? От за що я люблю брехунів, так за це. В музеї Києва лежить навіть такий пристрій для розглядання пар з минулого століття. Це прозвучало для нього як з минулого тисячоліття. Він почав осідати, оскільки пригадав. І там є така стереопара? Ні, не там. Там її нема. Але вона є в одного оригінала, Сашка Петропавлівського. Він теж фотограф. А він, правда, геніальний фотограф. Якщо він її не продав разом з апаратом, то... Де? Той. Петропавлівський квадратним голосом вимовив Очинашку. За тиждень він подзвонив. Голос з нього був такий, як личить справжньому чехові. Приїзди. Граужіс уже перезняв ті стереопари. Забереш їх. Уява намалювала чоловіка Граужіса також чехом, в береті з хвостиком. Певно, лише вони можуть проєктувати Успенського, бо ж їм не пришиють за це буржуазний націоналізм. На всю кімнату стояв автоматичний кресляр, там не було жодного кубізму. Пантографом бігав самописець, він тушем по велетенському ватмані сновигав, виводячи досконалі обриси найдосконалішого українського бароко. Точнішого зображення неіснуючого собору на землі дотепер не існувало, навіть коли він був цілий. То такого не мав. Адже його безліч разів добудовували, доки не підклали динаміт. А тут рапідограф і тягнув його тонкою лінією із набуття, що він мимоволі поставав у очу в 4 вимірах. Я мотнув головою, аби прогнати, бо знав, як шкідливо марити про своє. За оригіналу йому правила стереопара, лише тепер вона перезнята існувала вдвох 60 на 60 негативах. Дуже кумедно там виглядав жандарм на передньому плані. А як кожна людина, яка ще не знає фотографії, він спантеличено, бундючно втупився в безіменного, також заїджого американського дивака, який щось маракував проти нього на тринозі з боку центрального входу. Коли самописець вивів і його достеменно побільшену гусату пику, мене тіпнуло. Цей типаж був кап-у-кап такий, як і Корнійчук чи Брежнєв, тому що і в них на грудях завжди були якісь бляшки. Ось бач, креслить, штовхнув мене із рівноваги Ян. Ну і що, мимоволі, зловив я себе на думці, бо тоді були всі думки, які мимоволі ловилися. Ну, не ну. Із циклу «Прощавай, суржику». Стрілять, стрілять, стрілять. Сука ця горбата, ото не здря кажуть, бережися рудого, кривого і горбатого. А він би, сука, знав, як ті деньги заробляються, а чого ті деньги стоїли, це його не цікавило, що мій батько кривавими мозолями загорбатив. Що я аж потім підсчитав, це якщо докласти ще 1015, то вийде їх 100. І що? І можна покласти їх на срочний вклад 6%, і щороку получать по своїй законі 6 тисячонок і жить да жить, а не ділать такий вид. І я дійшов.
До такого, що на роботу їздив першим тролейбусом, бо там контролерів не було, щоб білетів не брати, тим болі штрафів. Чим я питався і чим сім'ю я кормив, то тільки вона одна, бідненька, зна, що я татові костюми на себе і на жінку прилицьовував, а вже потім на діток. І вони, бідненькі, терпіли, особливо в школі, де всі інші були не такі. Ну, я ж їм маненьким об'яснив мету їхньої і своєї житті, щоби потім жити по-людськи, не після житті, а під час її. Або мій тато ще колись намьоками пояснив мені, що комунізму навіть окремо взятого не діждеш, бо люди не ті, недостойні, достойні лише немногі. То комунізм треба будувати в отдельно взятій сім'ї, і я взявся за цю глибоку ідею. Що пельмені ми дозволяли собі лише на свята, а після свят супчики на тому бульйоні, но зато сім'я понімала. А батько не пропив ні копеєчки, ні цигарки не прикурив, тільки коли вгощали, а в усіх інших случаях терпів. Чи коньячку, чи баличку, Боже збав. Хоча мій предок, так той ні в чим собі не одказував, бо якби і захотів одказати, так нельзя ж по роботі. Аже ж в органах, а работав там до посліднього дня, навіть коли на пенсії, но не считав себе там лишнім ніколи. От скажуть йому там «пий», і він п'є день, два, місяць, бо кругом же враги, особливо як його у Западну перевели, то він там ще більше був винужден пить, бо роботи там було, ого, скільки там цих врагів накопилося, бо в них довго ще не було радянської влади, от і розвелося. І все це нужно через, як він казав, через руки пропускати все, до найменшої їхньої піщинки, не кажучи вже про вещдоки. І от коли він вже повністю почав не видержувати всього цього, він пише нам з матір'ю: «Приїздіть, бо я вже не видержую. Тільки беріть білети 4 штуки на все купе, а їдьте вдвох, і щоб закрито, ясно?» Матір так і поступила, бо ми ще тоді не знали, які то люди, ці западенці, що це за народ і на що він способний. Це вже потім ми сообразили, а не тоді, коли сідали в поїзда. От ми їдемо в перший раз у Західну. Що інтересно ж, як це так, що у них все не так, а наоборот. Тут підсідає до нас, проситься один офіцер, теж із органів. Мама б не повірила, но дуже знакоме в нього таке лице виявилося, що вона неоднократно його десь, по-відіму, відділа. От він сідає, і от він їде, і розмовляє, і мама робить чергову глупость, довірилася, як перед колегом. «Що я, каже, їду к мужу, вашому колегі?» Навіщо вона призналася була? У купе, де всі 4 місця на нас двох одних куплені були. Що той вмиг здогадався, хто ми такі, і за станцією перед самим Львовом вдруг починає нас грабить. Пооднімав він усі ценні вещі, а що мама не давала, то він поодбирав і навіть у мене зділав обиск і арестував мій перочинний ножик. Бо він міг бути холодним оружієм, об'яснив він, зв'язав нас і за одну станцію до конечного путі слідування раптом покинув вагон з нашими чемойданами. Хорошо, що лише мій ножик, але без меня. Що у Львові нас наш тато на силу odшукав, взломав купе і розв'язав, скільки в нього радості було, що нас побачив, особливо живими. «Ти найди преступника», — ридаю йому ма. А він: «Я йому лично благодарен, що він міг лично вас повбивати для такого діла, но, по-відіму, пожалів». І не став обращатися. А ми впервые попали в таку шикарну квартиру, і обставлено так, що я вірив, що тут князь жив, чи граху, хоча всі казали, що простий французький булочник. Це ж який народ страшний, ці западенці, що в них простий булочник, виходить, може отак жити. Це ж до якого состояння можуть тоді дойти усі інші?
Що тут ще наводити порядок і наводити? І мой батько трудився, несмотря ні на врем'я, ні на час, що його ми подовго не бачили, особливо я, бо я по ночах спав, що тільки бував утром проснувся і бачу якісь нові вещі. От папаха вночі, значить, був. Шома просто фізично ті вещі мусила перепродувати до нас в Україну, бо така сильна захламленість їми була во Львові, що поки розхламили, то папка пішов на повишення. Що нам жалко було розставатися з тією квартирою? Що батьки просто змушені були для цього виписувати туди тітку, селити, щоб жилплощадь не пропала, що тітка й досі там живе по цей день, несмотря ні на що. Або тепер знайшовся внук того самого французького булочника, він був, обнаружився як постраждалий. Що його батьків, матерів і слід простив, а він прихитрився тоді, поміняє фамілію, пройти крізь наші діддома, заховатися в них до такої степені, що там і виріс. Я оспитався, і коли попав на постоянку на Запад, то там із якогось аукціона йому попалася в газеті якась картина, яка була там продаваєма. І що він давай узнавати ту картину, що вона колись украшала його детство, вися при этом в квартирі того самого французького булочника. Що він давай піднімать кіпіш. Звідкиля та картина сказалася на Западі. Що він, сука, сам там на постоянки оказався, то його не волнує, а от що якась там картина сказалася, так це такий шум там піднявся, що почали шукати і знаходять ту квартиру. І знаходять мою тітку, яка давай кричать, що вона тую картину ніколи в очі не бачила, що картина могла бути тут ще до її прописки. Тоді той внучатий французький булочник давай бистренько припоминать тую жилплощадь. А як йому не вірили, то він давай у присутності понятих відкривати тайники, які, спасає їх, поховали його батьки. Що це ми весь час там живучи, а й не знали, що сидимо на тайниках. Такі ці хитрі западенці сказалися, що ще хитріші, ніж ми думали. І, пользуясь цим, почав доказувати своє право на свою, якоби, квартиру. Наче це не він невідомо де тинявся, щоби потім мою рідну тітку звідти виселять. Боже, які ви собаки, ці українці, плаче моя тітка. А ви ж самі, хіба ні? Дивується внучатий сука. Не українка? Не надо нас сюди приплутувати, ми з Дніпропетровщини, отрубала вона. І почалася між ними тяжба. Пользуясь тим, що мій батько давно вже не може моїм родичам чимось допомогти по причині підірваного здоров'я служби на Западній Україні, що і привело його до преждевременної смерті. І хто тепер заступиться за мою нещасну тітку, яка так уже привикла до цієї уютної квартири? Що? Тепер знову давай її кидай. І неізвісно якому іностранцю їй поступайся. Отак дожилися вже і до такого, що кожен, кому не лінь, може тебе з житлоплощі викинути. Не говоря вже про біди більш великі, як от у мене. Хто за мене заступиться? Після того, як я 10 год чився, не їв, ні пив, нічого такого, кожну свою копієчку економив, складав її до іншої копієчки, щоб батьків спадок приумножить хоч на 15 тисяч. І нарешті, безболезненно, на проценти з нього зажить, як подобає синові такого батька, котрий не пожалів нічого, включає здоров'я і жизнь. І от коли мені осталося наздобирати ще якісь 5000, як раптом ці бандери вирішили мені помститися. Як вони вже раз були ділили, водрузив на власть Хрущова, який зробив спробу розвалили СССР. Як в українець приходить до власті, так і жди, що своїми тайними путями через Запад для цієї целі видвигать нагору свого українця Горбатого, і до такої міри, що він обманує кожного і всякого на цій должності утвердився. Що коли мені для осуществлення своєї мечти осталося якихось 5000, то візьми і произведи 1991 год.
спеціально для того, щоб усі чесні мої збереження превратилися ні во що на них лише буханку хліба можна було стало купити, а вже про масло намазати, так і звініть. Бо то батько правильно мені сказав. Ох, тут з ними ще й роботи, стільки, що не переробиш її ніколи, так багато, що я лише тепер почав понімати, що він мав на увазі. Отут бери. Я кому сказав ясно, отут бери. І все як було, отут бери, отут пиши. Я тобі кажу, бери ручку і давай, і щоб усе, як коли і скільки раз. Да, на бумазі, бо потім скажеш, що не було такого. Ні, було. А раз бумага є, значить було. Іч умнік. А ми теж умніки. Щоб це я, батько, все кидав і їхав сюди, щоб це я останній взнавав, що з моєю дочкою тут у столиці якийся умнік зробив, щоб уже всі знали, а я ні, і щоб оцей мені умнік потім казав, що він не він і що в нього навіть листка бумаги нема. На, бери. Батько і бумагу привіз, пиши, я кому сказав. Перший раз ми познайомилися, я не знаю де, тобто точно не пам'ятаю, за яких обставин, тому і не писатиму про це, щоб не вносити неточність. Другий раз ми познайомилися на вечорі пам'яті одної поетеси в її музеї. Як звуть поетесу, це не має значення, бо тут має значення зовсім інше. Бо ми з Надією сіли, попалися поруч наші місця. Ще під час цього з'ясувалося, що ми живемо з нею в однім гуртожитку. Тобто не живемо, бо ми з нею тоді ще не жили, а в значенні мешкаємо. Після чого я мав необережність сказати їй, в якій саме кімнаті я мешкаю, і назвав при цьому її номер. Свого ж номера вона мені або тоді не сказала, або я його тоді забув. Про що далі тоді писати? У неї була Танька, така подруга, що мешкала в одній з нею кімнаті. І хоч це була 2 поверхами вище, у вашої Наді якось стався день народження. Я тоді на нього не прийшов, бо нічого про нього не знав, бо мене на нього ніхто не запрошував, а замість того сидів у себе і готував історичну граматику. Не доготував, бо в двері постукано. Я, нічого не підозрюючи, що буде далі, їх відкрив. На порозі стояла Надя. «Все зубриш, да?» Гіркота була в її голосі. «Ну да, дещо треба зробити». Вона роздивлялася кімнату, наче вперше потрапила в гуртожитську, а потім несподівано заридала. Отут сидять, отут зубрять, а тут тобі день народження, і щоб ні одна собака, і... Льонько, якому великі юси ще й досі плуталися з малими, ніяк не міг впетрити, як туди вдерся, ридаючи, подовжений «і». І чи був він у промові. Так реліктово плакала ним Надя, так упевнено, що він забув дивуватися, щоб це в общазі ніхто не прийшов на день народження, тут тільки свисне, і без нього налетять, як ті коршунєйли. Однак сльози були переконливіші за знання, тим паче, що вона, хапнувши підручника, шпурнула його кутками. І, говорила вона, нікому я. Ну, не скажи. Не знав, що сказати він, бо вона нічого ще не сказала. В нього зринула надія, а може вона хоче його запросити? Тоді по-зрадницькому ворухнулася і надія в животі, бо там вже давно, окрім неї, не ворушилося. «Ти дуже зайнятий?» – покинула вона сльози. «Чим?» – здивувався Льонько. «Що може бути важливіше над покинутий стіл? Хіба лише подарунок?» У хлопця стояли кілька таких на полиці. А в значенні сувенірів, та він би і усі разом віддав, аби вона хоч натякнула. Однак Надя знову почала роззиратися кімнатою, щоразу спотикаючись зором об ліжку. Потім підійшла до дверей. «Танько, ну чого ти там?» До кімнати, соромливо прикидаючись тверезою, зайшла її подруга. «В тебе теж день народження?» – не втримався він, бо Танька йому подобалася менше. Або вона не плакала, а навпаки, одразу почала глузувати зором. І тому вибрала сісти на вікно спершу з краю, а тоді і підібрала туди ноги, наче птаха. І закусила губу, щось певно пригадавши. Бо підвіконня в Льоні було широке, завширшки за її спину. Адже вона колись тренувалася спортивною гімнастикою і залегко могла собі це дозволити. Це, тобто, все. А звідти вона. «А в тебе коли день народження?» І, не дочекавшись відповіді,
Усі справляють, як люди, тільки моя краща подружка. Що вона не людина, я тебе питаю. Та, хотів говорити Льонько, але приречено збагнув, що не скаже, а однаково будеш винувати. На доказ цього Надя знову зарюмсала. Ти хочеш, мабуть, сказати, де це ви понабирались? Вела підвіконно Танька. Да? Так я тобі скажу, не скажу. Ясно? І нічого мені тут допроси устраювати. Надя ж на доказ цього безсила впала на ліжко і закинула ноги. Сукня її від цього задерлася, що й не помітила, як її власниця заснула. Льонько рефлекторно смикнувся до шафи, де ховалися харчі, щоб їх накривати, але рефлекторно згадав, що їх нема. Танька встригла цей порух, зіскочила з вікна і вихопила з шафи харчову коробку з-під посилки, яка реліктово пахтіла сільськими наїдними принадами. І переможно витрусила звідти чвертку українського. Це вже як українське зачерствіє, то тільки сокирою. Переможно ним грюкнула дівчина об стіл. Так, що й Надя стрепенулася і почала озирати незнайоме помешкання, з жахом усвідомлюючи, що воно геть незнайоме. «Отак гостей встрічать, да?» – звитяжно раділа її подружка, грюкаючи хлібом. «Отак їх шанують!» Не дочекавшись відповіді, спритно скочила назад до вікна на своє місце і скулила ноги. «О, Льончик!» – упізнала його Надя, прокидаючись, і повільно почала посміхатися. Щастя таке несподівано виникло з забуття, допомогло їй підвести голову разом з шиєю. «Ти прийшов? Боже, хоч один прийшов!» Хлопець на це підняв з долівки книжку, обтрусив її і сів до столу, маючи її замість страви. Погортав, доки не знайшов юси, задер очі до стелі, щоб пригадати, до чого вони. Так Танька не дала, а вона ображено стала під віконням на повен зріст і почала з вікна. «Ти подивися, яка цяця! Тут до його прийшли, а він у книжку ховається». І, недовго думаючи, скочила звідтам прямісінько на шию хлопцеві. Надя від цього прокинулася ще раз. Побачивши змагання, хапонула подушку і почала влучно гамселити нею те у хлопця, що можна було досягти з-під Тетяни. Льонько і не пробував битись. Книжку він позичив на вечір і боявся, щоб не назавжди. Затуляючи її, наче скляною, він відчув, що на ньому сидять вже двоє. Одна з іншою здирала колготки і почала моторно пеленати вузлами йому руки. Тим часом інша висмикнула з хлопця пас, спустивши штанів, приторочила їх до черевиків. Я тобі покажу», – поспішала Таня, бо ще не знала, що. «Ви подуріли», – намагався сміятися Льонько, але не вони. «Я тобі покажу», – завелася Надя також, бо це вона була іменинницею, тому образи мусила мати більше, аніж би личили її подрузі. І тому вона перша здогадалася щепатися. Льонько вирискнув, але на нього вмостилися верхи подушкою, що він мало не задихнувся, бо повітря необачно вже віддав. Слава Богу, тягар пересунувся з голови трохи на тулуба. Це коли Танька почала здирати з хлопця труси. «От і подивимось, який ти джентльмен», – реготала вона, – «чи тільки прикидаєшся». Перегар її от того погустішав. «Ой, Танька», – зачудувалася подруга, вперше її таку побачивши, а та «Ну, давай, покажись», вхопившись за грішне тіло, почала ляскати ним об долоні. «Отак, а ти ж як хотів?» Льонько ніяк не міг збагнути, що там діється. Бурісні щепання за шию його відволікали в інший бік. Часом йому здавалося, що то він верещить, але щоразу виявлялося, що навпаки. А він думає, що ага? «Ну так, а як же?» – гоцала вже на нім ритмічна гімнастка. «Ну чого вирічилися двері?» – наказала вона, і хлопцеві враз стало на одну легше. Однак ненадовго, бо та хотіла сидіти на ньому, а не на стільці і щепатися. А то що? Танька ж іншого не дасть, доки сама не… Отак, гоцала та. А ти ж думав як? Льонька відчув шию, як вона болить від підступного вдару подушкою по голові. Поруч із цим щемом виникали гострі щепкові відчуття, наче тебе скубуть на борщ. Потім з подивом, наче не про себе, допетрив, що з ним роблено з іншого боку. Це його настільки вразило, що з ним, але наче без нього, що він забув пригадати, що так було колись по-п'яному з викладачкою фізкультури.
та напоїла його брагою до стану, коли можна дивитися на себе наче збоку за цим ділом. Надто вже Надька відволікала. Її пальці втомилися щепати, і вона з відчаю вкусила хлопця за плече. Він смикнувся, що Танька мало не злетіла з нього, але встигла знов зачепитися, руки були зв'язані. Хто ж міг знати, що колготки такі ажурні на вигляд, а цупкіші за будь-яку мотузку. Коли раптом Танька почала підвивати, наче це не льонька щипана, а тоді хвацько каркнула і завмерла млосно, дослухаючись до насолоди. Надька тиснула її п'ятою в плече. «Ну, хорош, ти не одна подруга». Та подивилася з непідробним подивом. «Оце інша розмова», – сказала вона майже тверезим голосом, – «і тобі оставим». Вона пошукала очима і надибала ним льонькового лівого черевика, виплутавши звідтам шнурка, вона поволі заходилася перетягувати ним хлопцеві. Той мукнув крізь подушку, що боїться. «А отак, пойняла?» Танька раділа, що може здивувати Надьку. «А ти ж як хотіла? Надєжду. І повір, що це самий безопасний спосіб, головне не дрейф». Почалося все спочатку. Коли ті помінялися місцями, Льонько це відразу відчув там, настільки вони виявилися різними. Слава Богу, ця Таня, що держала, хоч не щепалася, тільки ляпала його долонькою і по-дружньому хекала до Наді, бо та була подругою, і щоб вона не відволікалася. «Отут давай, дописуй про все, бо ти багато щось пишеш. А раз ще й досі не поняв, що хочеш жениться, ага. Як ребенка делать, так ага, таких умників розвелося, що без об'яснительної записки з ним не можна діло зробити ніякого, грамотні». Що з приводу чого я можу сказати, що, по-перше, це дуже легко вирахувати. З точністю до дня і місяця, скільки їх там тепер набігло, бо було це в день її народження, а по-друге, не знаю, от кого та дитина, бо коли Надя тоді мене, то я був на зав'язці шнурком. Що може і підтвердити її подруга однокімнатна Таня, яка, до речі, була на мені розшнурованому. Ото йдіть краще до неї. Може, вона вам щось цікавішого напише. Ваш Льоня, 20.05.2002. Автор Зебіб. Як добре, що ноги знизу, і ними так зручно переступати, коли йдеш порожнім головним коридором кіностудії, де колись сновигали натовпи, а тепер що? Перепродали натовп, перепродали кіноринок. Це добре, коли ноги самі можуть іти, а ти лише повертай, куди треба. «Митрофановичу, візьміть з собою унітаз». «Ну, для мене», – сказав Юра Рудяченко, так, наче би був Брандауером. «Ага, буду я його таскати із реквізитом. Це ж малобюджетка». Слова відлунювались у порожній кіностудії, циркулюючи порожнечою такою, що Митрофанович з подивом зазначив, що вже є часткою її. «Митрофановичу, ну що тобі стоїть? Кинеш багаж, правда? Візьми на складі, га?» «Ага. А як в унітаз поб'ється, тоді що? Або ще лучше якась сука насцикає, або ще лучше накладе, тоді Митрофановичу закочує рукави і лізь чисти. Ага». Розігнався. «Ну, Митрофановичу, ну хто ж накладе? Ну хто ж вспіє накласти? Ну, Митрофановичу, ну ти ж знаєш, що ж не вспієш, ну, Митрофановичу». Реквізитор удався до кректань. Усім виглядом підкреслював, як замучив урматізм, а також гаврики-актори, і без яких наче сам сидиш у цілковитому унітазі. «Ну цей, нарешті, каже він, тільки одно. А мене в цю хохму, в компанію візьмете?» «Який розклад, Митрофановичу? Коли було, щоб тебе не брали? Тільки це, вибери такого хорошого, розового, зевриком». «Зевриком? Буду я таскатися в експедиції». «Ну, Митрофановичу, ну». Хто ж знав, що він приведе з собою цих 4, хоча перед цим було ще 3, які підкотили в лімузині під самісіньку контору. І все квіткове господарство виткнулося з шпарин дивитися, як ти, Аня Рибченко, сідаєш нарешті не в тролейбус. Слава Богу, не змогли побачити, куди ескорт покотив. А то було б розмов. І ніколи ніхто не дізнається, у таких 5-зіркових ресторанах ніхто з них ніколи не побуває, якщо ти не вчився в одному класі з Сашою Вольським. Що коли ти сідаєш там за столик, то помічаєш, що всі відвідувачі не їдять, а дивляться тобі в рот, що будеш їсти ти. Адже обабіч тебе стоять 4 гевалів варти, а навпроти шерег метрдотелів. Не лише один отут удає, наче нічого не помічає. То це Саша Вольський, наче це для нього нормальний стан – обідати в такім оточенні.
Скільки це разів потрібно отак харчуватися, щоб звикнути ковтати ананас, і щоб кожен шматочок зникав там, супроводжуваний безліччю очей. Або антрикота. Що я така дурепа, що повірила, треба було зразу посилати, а я вже скільки разів я його посилала. А в 8 класі, тоді в 12-му, коли він обіцяв мене в інститут устроїть, сам ще не вступив, а інших, бачу, вже може туди всунути. Ну, не він, а його папінька. Як же не послати? Ти хорошо подумала? Ти що думаєш, що хтось туди просто так хоч один вступив? Після Володі Леніна та ні один, сказав мені тоді Саша на прощання, бавлячись поглядом. Правда, робота непогана попалася, чорт з ним, з інститутом. Ще туди можна воно скільки разів вступати. А до того непогано стати на ноги. Правда, не в квітниковому господарстві, однак коли я туди потрапила, квіти мене заспокоїли, бо я не знала, як можна заспокоїтися після провалу у вуз. Я вирішила служити квітам, тобто людям, тобто їхньому хорошому настрою. Доки Саша не перекупив це господарство. Про це дізналася останньою. Це коли всі співробітники почали на мене витріщатися, доки раптом не стали дуже ввічливими, і я ж дурепа навіть і оком не змигнула, коли раптом все наше начальство змінилося, контора з державної стала приватною. Хто ж знав, що цей Сашка Вольський таким здібним бізнюком виявиться одразу ж після школи, яку він закінчив бозна як. Але всі знали як, бо це його татусь міг не лише школу, а й будь-який інститут своєму синочкові екстерном організувати, навіть його не приватизовуючи. Я тоді подумала, що треба б мені піти працювати в таку організацію, яку б він проковтнути не міг, наприклад, в метрополітен, бо всі квітникарі почали мені натякати, мовляв, тепер від одної мене залежить доля всієї контори. Підлива сьогодні хороша, утер вуста Сашка хусточкою. Так, на анчоусах зробили свіжих, щойно з Ірландії, вклонився метрдотель. Сашка був дуже щасливий, що так ненароком вгадав Ірландію в простій, здавалося б, приправі. Я помітила, що й досі сиджу з виделкою в одній руці, а ножем в іншій, і щосили думаю, чи не поміняли їх місцями, тобто чи не плюнуть і не взяти, та й погодитися на все це і одразу вирішити всі свої проблеми, будь вони прокляті. Може, так би і зробила, але, на жаль, забула, де в мене ліва, а де права рука, тобто яку в якій тримати. Значить, з Ірландії, прошепотіли мої вуста. З'явилося бажання також витерти серветкою вуста до того, як надкусити. Ти, Аню, кивнув він на натюрморта, покуштуй щось. Я повернула очі на стіл, аби не бачити, як навколишні усі зазирають тобі до рота. Саша насолоджувався моїм станом, наче його також привезли з Ірландії. Потім, аби пауза урвалася, кахикнув. Тут бувають дуже непогані дефіле з морських їжачків, але, на жаль, зараз не сезон, тобто їх восени заборонено ловити, у них нерест. Хоча, якщо добре попросити, він кивнув на метрдотеля, і той гордо випнувся, то можна парочку порцій заладнати, так? Той охоче кивнув, а він би і себе заладнав з підливою, якби нагода трапилась. Це ж треба, аби у жодного ідіота не виявилось викрутки, бодай складного ножа. Юрі Рудяченкові довелося монеткою відгвинчувати табличку з дверей жіночого туалету, а потім перекинути на свої двері. Вона, як і туалет, виявилася надто розкішною. Чорт їх збагне, які вони тут гроші одмивають, як про малобюджетний фільм. Те, що зйомка відбувається в розкішному готелі, то це Бог з ним. Може, вони ті гроші, які відмивають, на цьому і економлять? Компанія його радісно привітала, вже зачекалися і не втерпіли розливати, сподіваючись, що вино місцевого розливу виявиться не згіршим за столичне. Ну ви хами, обурився на це Юра. Не дочекалися тебе, еге? Женя Кашин у відповідь демонстративно собі переляв через вінця. Картинку зіпсували, ти б, Митрофановичу, хоч би ти сказав їм. Митрофанович тут єдиний був не актором, і тому безпорадно знизав плечима. Юра не став сперечатися, а, чортихнувшися, пригвинтив чужу табличку на двері власного номера. Не знаю, чи ананаси дійсно спалюють надлишок жиру, але те, що вони пошвидшують обмін речовин, то це напевно. І, може, я надто перехвилювалася, потрапивши в місце, про існування якого я зроду підозри не мала, особливо інкрустація на стінах. Ну, гаразд, меблі, там паркет, можна за кордону завести, але стіни, звідкіля вони тут взялися? Думало,
шампанське в мені про стіни, а я з жахом думала, яким же тут виявиться туалет, чи пак вітальня для дам, як тут це місце прозивається, але те, що воно має бути поруч, то це поза сумнівами. Аню, ну, що ти скажеш? Втупився в мене нарешті Сашка. Тут я пригадала, що він ставив мені це питання не лише у 8 і 12 класі, але й хвилину тому. Просто випити шампанське, воно таке хитре, що спрощує надто віддалені часові відтинки. Тепер стало очевидним, що на її відповідь очікує всенька зала, яка вирічилась їй в рота по відповідь, може, та вигулькне звідтамечки, неначе назад проковкнута скибочка ананаса. Це як працівники квітникарства, які вже тиждень, як запитально втуплювалися в неї на робочому місці, наче дивуючись, чому це вона сидить при грядках, а не в кабінеті. А вони отакий ананас років 5 би вирощували в оранжереї. Особливо метрдотеля, а надто варта, яка щосили робила вигляд, що її не обходить відповідь дівчини, позитивна чи негативна. Вона надто шанувала свого молодого шефа і тому хвилювалася, чи не стануться перестановки в охороні по його одруженні з такою ось упертюхою. «Де тут туалет?» – несподівано питанням на питання відповіла Аня. Обидва шереги обабіч столика ззизили очі в бік античних скульптур, які символізували вихід з інкрустованої дійсності. Опинившись там, Аня з подивом добачила 2 коридори і тому постояла трохи, щоб пересвідчитися, що то їй не двоїться. Бо ананас за своєю структурою – це те саме шампанське, лише тверде, і так само лоскоче і щипає за язик і за шлунок, коли там опиняється. То сп'яніння настає несподівано, і якби не бажання побачити туалет в такому стані, то невідомо, яку б відповідь довгоочікувано почув Сашка, може і навіть ту, на яку воно стільки років сподівався. Знав би він, який тут туалет. Сконцентрувавшись як слід, вона про всяк випадок рушила в той коридор, який був простіше на вигляд, себто не з мармуром, а лише з гранітом, і вдоволено усвідомила, що не помилилася. Одразу ж другі двері виявилися з потрібною символікою. Штовхнувши їх, побачила темряву. Електрики не було геть, і Бог з ним, тому що звідси туди падала світлова стежина з коридору, яка досконало опиралася в рожевий унітаз. І Аня рушила цим дороговказом і, полегшено заголившись, сіла на дучку. Очі не встигли звикнути до пітьми, як вона враз увірвалася, ляснув вимикач, і дівчина побачила себе посеред готельного номера, де навколо сиділа компанія надто відомих на Україні людей, особливо Михайла Голубченка. А ще інших акторів, ролі кожного, якби вона напружилася, то легко б пригадала. Однак боялася напружитися, бо тоді б умить з нею відбулося те, задля чого вона сюди прийшла. Тому вона озиралася, намагаючись усвідомити, як потрапила зненацька у незнайому дійсність. «Я, чесно кажучи, пропрацював у кіно 30 років», – почула вона знайомий голос і з жахом усвідомила, що належить він чи не найвідомішому кіноартистові Борисові Пестику, і всякого там надивився, але щоби хтось заходив до тебе в хату, скидав труси і сідав з голим гузном там, де люди посідали обідати, такого мені не зустрічалося. Вона переводила погляда з обличчя на обличчя і з жахом усвідомлювала, що тут є лише одне, якого вона не знала з кіноекрану. «Да», – сказало воно, настромило на виделку шпротину і вкинуло до рота. «Я хоч зовсім не артист, а також не припомню в своїй житті подібного». Всі з докором зиркнули на Митрофановича, бо це був не його епізод. «Дозвольте запитати», – підхопив тему Юра Рудяченко, – «яким правом ви прийшли сюди без запрошення?» Аня отетеріло пригадувала яким. Тобто пам'ятався нечувано розкішний ресторан, потім шлях повз 2 мармурових амурів крізь гранітні двері. Куди? Як її сюди занесло? Де хоч і були наїдки значно скромніші, аніж ті, які штовхнули її на подорож, але ж компанія набагато знакомитіша. Деякі жінки, відповів також західноукраїнським акцентом Федір Голяр, вважають, що емансипованість може бути безмежною, тобто фемінізмом сягати навіть таких вершин, ось таких, яку ми зараз оцею спостерігаємо. Якби це не були актори, то, може би, хтось і пирснув сміхом, однак обличчя були всі кам'яні, надто Митрофановича, який ще не знав слова «фемінізм». «Ну, ми чекаємо на ваші пояснення, гречна пані», – доволі суворо процідив Женя Кашин. Хоч він був наймолодший за званням і віком, однак здублював безліч телесеріалів. Лише тут Аня здогадалася підкопилити сукню, позаяк
Та виявилася міні. Затулитися нею не випадало, тому вона щосили розтягувала її, аби та просунулася між стегнами і унітазом. Тоді ті всі підняли фужери. «Ваше здоров'я, прекрасна незнайомко», – проголосив тост Михайло Голубченко. Всі кришталево дзенькнули. Притулилися вустами до вина і цідили його, не одриваючи очей від стегон та клубів незнайомки, бо вони так виявилися несподівано неординарними, чесно кажучи, жодна з відомих акторок не змогла би похвалитися подібним рельєфом за таких об'ємів. Коли всі допили, Аня вирішила не з'ясовувати, звідкіля і як вона опинилася в цім номері готелю, несподівано для своїх ніг встала ними і так само неочікувано рушила до виходу. Там вона підтягнула все те, чого не змогла зробити сидячи, і, перекинувши сумочку через плече, грюкнула дверима. До ресторану вона увійшла з доволі суворим обличчям, потім помітила ним Сашу Вольського з усім почтом, вмить полагіднішала, потрапивши, слава Богу, в попередню ситуацію. Навіть посміхнулася, уповільнила ходу, обійшла столика, вибрала тарілку, як вона гадала, з анчоусами, хоча це була стерлядь, замріяно зважила її на долоні, несподівано люто, а головне блискавично, що навіть варта не встигла перехопити, заліпашила стравою йому межи очі. Як один те, а другий інше. Нарешті небо поховало кольори, під ним був Вадя і не помічав не лише його, а навіть автомобілю. Один з них куцо матюкнувся і здимів. Того Вадя також не взяв у голову, власне, від голови лишилася лише кривда. Інше, що там бувало, не могло за нею проштовхнутися до середини. Ото гамно, нарешті подумала всередині вона про Нюсю. А Вадя від несподіванки, зачувши там думку, сахнувся. Вона теж, бо збагнула, що ні їй, ні йому недовго лишилося жити, коли воно господар йде по осіві з побачення. Саме тут Вадя пішов по діагоналі, проїжджа частина чортихнулася кразом, обсмерділа його кіптєвою так, що він мало не задихнувся. Однак хлопець і того не помітив. Може, тому що він вирішив це зробити не за допомогою протекторів, а за допомогою 6-го поверху. «Гамно ж ти, гамно», – проклинав її, а особливо те паскудне побачення. Він старанно замкнув двері і дбайливо поклав ключа на стіл. Той ще знадобиться геніку, однокамернику. Час товкся в годиннику. Ніч була гарна вже тим, що не обов'язково, тому Вадя відмовився навіть від цигарки. Сусіда його хропів безпробудним сном, уживши найшаленішого снодійного, кілька пляшок оболонського, змішаних з алко. Провалений за межі буття, він не чув, як друзяка розчинив вікно і також виліз, ставши на межу. Бо Нуся, бо Вадя. «Нусю той, оце, словом, ну, давай поженимося», та, зачувши, вклякла. Не готова була, адже скільки разів хотіла почути такі слова, однак лунали щоразу інші. А тут так несподівано, що вона спромоглася. «Я не готова», – омертвіло відповіла вона, і не встигла пояснити, як він уже помчав до осьової, лякаючи авто. Гуртожиток підпирав небо, колись він це робив гаслом «Слава КПРС», а тепер закликом «Чорнобиль наш біль». А Вадя набутився, він оперішився холодним кайфом. Стояв на підвіконні, дивуючись, що і там безвітряно, так, як і в гуртожиткові, і температура переднічного повітря урівнялася з передиханим у помешканні. Щоб зробити один крок уперед, не було жодних перепон, однак цей крок забажав побачити куди. Там стояло кілька перехожих, пляшка пива була лише в одного, вони жваво сперечалися. «Спартак», «Динамо» лунало звідтам. А Вадя би плюнув на них, але позаяк пожалів на них стрибати, то й від цього відмовився. А ці лаятимуться, доки з інших вікон їх не оббіляють. Але чекати на це, стоячи на підвіконні. Ті, хто будував гуртожиток, сподівалися швидкого комунізму, тому кожна стеля мала чималий гак під кришталеві люстри. Це єдине, що тут поєднувало майбутнє з минулим. Вадя прагнув ще далі, тому він накинув туди мотозяку, хутко зв'язав петлю і, боючись, що хиткий стілець не встоїть, обережненько просунув голову. Петля набутилася. Життя стало швидким. Востаннє, що він ним побачив, відкидаючи з цього світу ногами, це блаженно непрохмеленого геніка на ліжкові,
і вони рвучко квадратом в обох полетіли вниз, зникнувши в пітьмі багатоповерхівки. Тієї миті в Києві стрепенулося двоє. Дівчина Нуся в сусідньому мікрорайоні хапнулася несподівано за горло, судом вона була занадто міцною, такою, що не перековтнеш. Хлопець Геня тіпнувся, неначе пиво з горілкою, як коли їх, змішавши в склянці і затуливши долоною, рвучко вдарити об коліно. В народі таку вибуховку суміш називають шпоком, і найрадикальнішим із йоржів підкинув з постілі однокамерника. Ще тому в зіницях не розвиднілося, а він же ними відчув, як над ним щось велике шалено тіпається, намагаючись висмикнути крючка зі стелі. Блін, не повірив він, бляха. Він періщив очі, насидло намацав вимикача, і коли блимнуло, хміль ураз вилетів. У петлі змагався з життям Вадя. Генік геть спав, а тоді геть прокинувся. Йому таки стрельнула думка, що варто перевірити, сон це чи є вина. Скочив з ліжка, втрачаючи в стрибку рештки сп'яніння, хопив друзяку за ноги і підтягнув угору, але вони брикалися, хотячи бігти в геть протилежному напрямку. «Поможіть!» – гукнув Геня, тримаючись за вертикального тулуба, бо весь гуртожиток хитався навколо, погрожуючи впасти. «Поможіть!» – заволав він так, що ті внизу забули про футбол. В сусідніх же кімнатах цього не відбулося. Вони чи не щодня чули звітам різні волання, викликані йоржами та шпоками, тому пожалкували, що з відра можна обливати лише нижні поверхи, а не сусідні. Геня тримав, а на нього згори гарчало і бризкалося, тіпалося, і не було зрозумілим, в який бік буття. «Там щось проїсходить», – не витримав той взболівальників, що з пивом, і кивнув нагору. «Та по п'янки», – пояснив той, що без пива. Усі помовчали, дослухаючись до того, що чути було на цілий мікрорайон. «Хочете чесно?» – проковтнув відсутність пива третє. «По п'янки так не кричать, тут щось тось». Якась інша причина. І позаяк усім, хто тут був без Оболонського, стягнуло горло, вони позадирали голови. Тієї ж миті 7-й поверх, вирішивши, що то репетують не на 6-му, а вболівальники футболу, взявся до відер. Зазнавши замість пива води, ті одразу почали шукати кілків і справедливості, і шляху бігти з ними нагору, як це буває завжди, коли уривається суперечка Динамо зі Спартаком. «Поможіть!» – чужим голосом закликав Геня, бо той, над ним прагнучи навпаки, висотував життєву енергію так, що нижній чоловік усвідомив – її ненадовго вистачить. Справедливо вирішивши, де знаходяться кривдники з відрами, футбольні фани бігли вгору на голос, на блатньоні їхні очі прагнули правди. Велетенський термітник, зачувши усередині зайд, нарешті зворухубився. Дехто і потикнувся зі своєї чарунки і, зазнавши мокрого кілка, додав свій лемент до Генікового. «Та поможіть хто?» Так виразно вийшло, що навіть на 2-му поверсі вирішили, що вже вбивають, тому гуртожитківці, похапавши монтіровки, а хто інше залізне, кинулися коридорами у пошуках причини. Отак і зіткнулися біля Генікових дверей, з одного боку з кілками, з іншого з крицею. Ще мить і почнеться непоправне. «Рятуйте, Вадя повісився», пролунало несподівано зсередини. Ті, хто знали, що таке Вадя, давно вже зичили цього. Ті, хто нічого не знав, зацікавилися. З чого б це? Крайні поторгали двері. Що там проїсходить? І ті інші раді були несподіваній нагоді не випробувати кілки об залізяче. «Блін», – пояснив Генік з останніх сил, підпираючи тіло. «Блін же, поможіть, бо не вдержу». «Хорошо тобі там кричать». Поторгано двері ще раз, коли ти замкнувся. Ти, блін, розумкнись, а тоді вже кричи. Геня мало не впав, бо його погляд очима ключа бачив аж на тумбиці, однак, аби його взяти, треба кинути рятівні ноги. Думка ця шпоком вдарила в гіпофіз. «Рубайте, суки, двері, чого ви стоїте?» – потойбічно зринуло в нього. У коридорі одразу отямилися і згадали, що одного в руках сокира. Нею та кілками підважили двері і вкотилися разом до середини. Сокирою ж зрізали з петлі Вадю, і Геній, несподівано зазнавши тягаря, впав разом з ним на підлогу. Прибігли із 7-го з відрами. «А в чому діло?» – товпилися вони за спинами. «Одливайте, в чому?» – лютилися спини. Не встигши з петлі хапнути повітря, Вадя мало не похлинувся з відра, а водяний удар вкинув його в буття, і він перше, що побачив, так це був Геня. Зневажливо скривившись, невдалий самовбивець хопився горла і сів.
а живучи з останніх сил, він кволо отямлювався. «Так це ти, падла», — хрипів він, — «це ти, козьол, помішав мені», — голосом тварини вичавив він і харкнув йому сукровицею. Якби Геню облили воднораз з усіх поверхів, він би так не тіпнувся, як від одного плювка. Він хотів запитати, але несподівано відчув, що внімів, як і плювок на його лиці. «Гамно!» — харчав зненавидно Вадя, тручи шию. «Гамно ти посліднє! А ще друг називається. Тьху!» Влучив ще раз, так що вже оніміли і присутні. Не встигнувши вразитися з побаченого, вони отетеріли від почутого. Його серце, Гені, втрачало глузд. Він зіщулився, бо втрачав серце. Він хотів говорити, але не знав чим. Усі очікували. Погубивши слова, Генія скривджено озирнувся, тим самим наштовхнувшись поглядом на рятівну сокиру. Рука, яка, на відміну від язика, не втерпла, сама потягнулася до держална. Сокира несподівано змахнулася, злетіла, і якби Авадя не вхилився, то влучила б, а так вона фуркнула поруч з вухом і увігналася в паркет. Доки Геня тіпав її, висмикуючи з дерева, Авадя зірвався на рівні. «Ти що?» «А то», — хрипів тепер Геня, шукаючи голосу, «а то, що вб'ю», — кинувся він до свого кривника. Той прудко вискочив у двері, а слідом за ним Геня. «Суку уб'ю», — вже не харчав він, а біг коридором, здійнявши над головою караюче лезо. Ззаду, тримаючись на безпечній відстані, тупцяло товариство. «Помогіть!» — тепер заверещав, харкаючи кров'ю Вадя, налягаючи на ноги. Таким звуком, що ні в кого в термітнику не виникло бажання учинити двері і продовжити цікавитись, що ж таки відбувається. Вадя мчав, однією рукою хапаючись за пошкоджене горло, іншою штовхаючи двері на сходи. Отут його і наздогнав колишній друг, а нині праведник. Сокира розчахнула повітря широким замахом і хрумкнула, утинаючись ненажерним гостривом у верхній причілок дверей, а не в жертву. Випорснувши з рук, Геня втратив опору, якою чіплявся за дійсність, і замість вбити обхопив порожніми руками Вадю. Той не вдержав, і вони оберемком покотилися вниз щаблями, чіпляючись одне за одного. Ніч кольору пива нахилилася до гуртожитку і побачила, як двоє плачуть, а інші стали над ними, крапаючи водою з кілків. Навколо трону міні-апокриф циклу «Прощавай, суржику». Чого нема незалежності? Це вопрос, бо це нам поляки наділили таку подлянь. А як їх після цього називати? Бо вони вже 1000 літ спорять з нами, хто главніший. А чи ми поляни, чи вони поляки? Хто раніше произошов від древнього племені палів? І це не шутки, бо поки ми споримо, лишаться від тих палів лише палестинці, яких теж скоро не стане у світлі вирішення проблем сіонізму. А я полякам так скажу. А як ви лічно називаєте свою страну, га? Отак. Польська. Не Польща. Як ми вас і усі в світі називають, скажімо, Поланд, а польська, тобто в значенні чия. Кому підлягає, кому належить? Якому, ясна річ, що полянам. Або поміняйте назву, або не лізьте в научні спори, які вам також не належать, бо ваша археологія ще не викупила чогось такого древнього, як наша. От тоді поляки й давай нам мстіть за первородство. От чого ми постійно втрачаємо незалежність. І ми, і вони її втрачають, що тобі ні незалежності, ні первородства. А шанс у нас був. Це коли ми усі напряглися і висунули з-поміж себе Кирила Розумовського, зробили йому таку фамілію, щоб ніхто не здогадався, що він насправді розум, бо знають, що він дуже розумний, і зірвуть його місію. Московія ж і прохлопила його до такої міри, що він пробрався у покої самої цариці Єлізавети і ліг там у них. До такої міри, що повторив, не меркнувши подвиг Роксолани, хто про її не зна, як вона одна замінила собою цілий гарем султанові. От яка була женщина. Мало того, підтримувала султана у формі цілих 50 років, за що він її називав хурмою, і не нападав на Русь, яка нарешті передихнула після варварських набегів і відновила поголов'я, щоб вже потім повстати за незалежність. А наші потім що?
Бачить, що Кирило Розумовський не женщина, а чоловік. Так, добродії ж, каже він їм, а в Московії все ж навпаки, навіть гареми, що їх тримають не з жінок зібраних, а з чоловіків. Як це, не розуміють ті? А дуже просто, гареми в них удержуються не для царів, а для цариць. Тільки він це сказав, як усі на нього пильненько глянули. Правду скажемо, немало усілій він приложив до всіх пробір дам, по-нашому проституток, щоб вони так хвалили, що аж ці радісні чутки до цариці дійшли, що й вона височайше соблядоволила попробірить його. І виявилося, що вся її влада, майно, все ніщо в порівнянні до тої пробірки, якою представив їй простий син козацького роду, що вона так розчувствувалася вся була і не вдержалася вся, і взяла з ним законний шлюб. Тут Московщина содрогнулася, а особливо Польща, яка втратила незалежність разом з Руссю, і тепер їй обідно стало, що ми можемо вирватися, а вони ні. І давай підбирати з-поміж себе когось кмітливого і меткого, похожого фамілією на Розумовського, і не йшли по поняттям такого Понятовського. І проголосили його царем для цього. Ну, Єлизавета на нього навіть не взглянула, а взяла і не звергла, мабуть, або не та пробірка. А тоді бере і порозглашає на весь мир гетьманом України Русі кого? Кирила нашого Розумовського. Ожив наш край, відпочиваючи від татаро-московських набегов. Що не скажеш про Московію, яка дуже пригорюнілася вся була і думає, як же так, за що боролись? Отут треба сказати правду, що наш Кирило дуже надто трудився, так що цариця забросила всі державні справи, а віддалася повністю лічної житті, якої, а це, надо сказати, жодна з цариць до неї не мала. І це було ошибкою. Або в Московії дуже надто уязвлена обідчивість. Це в них головна риса характеру така, і вони усіма силами її вдовлетворяють, пуще навіть аніж своїх жінок. Оця риса і почала думати, як же так, що з царицею одружився не хтось із наших синов Отечества, а якийсь інородець. Нет, так дальше жить нельзя. З царицею, яка ізміняє щоденно в постілі своїй родині. Значить, нужно змінити царицю на якусь іншу, яка не буде предпочитати. Одно діло рішить, а інше діло порішить. Як ти до цариці підступишся, коли вона у Верховній Раді вже не буває, а проводить весь свій час ісключительно в будуарах чи в кулуарах, однак до неї не підступишся. Доки Єлизавета не совершила рокову ошибку. Бажає приблизити до себе Кирила Розумовського ще ближче, вона, щоб доказати йому свою вірність від Понятовського, звеліла узяти отой його незвернутий польський трон і зробити з нього що? Спеціальне таке сідалище для відхожого міста, по-нашому кажучи, дучку, і поставлено це все було непосередньо біля будуара, щоб недалеко було ходити. Отут Московія наймає дуже сильного і досвідченого кіллера, який би довго міг сидіти в гівні, і той за великі гроші робить це, сховавшися там під останками трона. Доки якось цариця Єлизавета не повечеряла плотненько, а потім пішла і плотненько сіла на вінценосну дучку свою. А в цю зловісну мить кіллер ізнутрі гавна випірнає, виймає довгу гостру піку, і замість того, щоб цариця покакала, получається наоборот. Гостра піка пронзила її точно в отверстіє. А весь царський двір забігав. Що таке, що случилося? Доктор дивляться. Факт наліцо, тобто цариця мертва, а слідов ніяких. Лише в одному її місці обнаружені були слабі сліди крові. Проснувся, і Кирило прибігає. Що таке, питає, а йому в ответ показують лише неживу його супругу. От чого смерть? А в результаті, кажуть медики, в результаті геморроя. Той обурився, якого такого геморроя? Я його там ні разу не бачив, а ті лише розводять руками. А що ти тут ще скажеш? Ніхто ж не догадається зазирнути у гівно, щоб узнати правду. Лишився Кирило Розумовський удівцем і царем Росії. От які бувають повороти несподівані особисто в сфері таємної політики, що результат получається протилежне задуманому, і тепер нам до свободи лишається один лиш крок. Но тут-ки Московія сполошилася. Як так, щоби Русь так узяла гору над Росією?
Та не бывать такому ніколи. І беруть і хапають Розумовського. Одрічись, кажуть, от законного свого брака з царицею Єлізаветою. Це для того, щоб потім понизить його у правах. Що таке, не пойняв він. Бо дуже був заглиблений у таїнственні обставини смерті своєї вінценосної подруги. Так, що почав було вже зв'язувати нитки причин гибелі із дучкою тою. Що таке, питається він. Гівном яке, відповідають ті, і хапають його, і починають повільно нести до колишнього польського трона, і вже починають садовити його туди, і штані вже знімають, доки його не осінило. Відрікаюсь. Крякнув він тим же голосом, яким потім кричав був до більшовиків цар Микола II. Отоді і загинула остання наша надія на волю. Або в Московії як заведено, все робити через вузно, навіть убивати своїх царів. Такі з цієї історії можуть зробити собі на майбутнє такі висновки. Во-первых, не надо ніколи на ніч плотно вечеряти. По-друге, ніколи, ні при яких обстоятельствах не слід робити з уламків трона чужої независимості собі одхожі місця. Там, де кінчається гра. Швидкість часу яка вона, коли нарешті збагнули, що менше, аніж думки. Себто нарешті співставили генетичні спіралі нащадків видатних людей і з аналогічними в часі заворотами вишукали і повернули до нас наших генів. Чому вони почали зі Стуса? Ще в ті далекі епохи, коли ми починали жити без нього, я ляпнув. У музеї літератури дуже багато експонатів, а бракує лише живого письменника в експозиції. Оце так-так, сміялись науковці. А як це собі уявляєш? Та дуже просто. Ви влаштуєте мені кабінет, я перетягну туди речі і повний робочий день пишу. А ви водите екскурсії, показуєте. Оце книжки письменника, оце експонати, а оце і він сам у процесі роботи. Якби вони погодилися, я б підписався, бо в мене і досі немає кабінету. А взагалі я хотів відкривати білі дірки в космосі, однак бракло апаратури. Література ж привабила тим, що перші свої кілька тисячоліть творилися навіть без паперу. Доки в сталінських концтаборах не повернулася на круги своя, поставала в пам'яті митців, не лишаючи ніяких речовин доказів. Більшість її там і лишилася разом із тисячами неопізнаних майстрів слова. Отак незаймана наша культура і рухалася, не переходячи від одної людини до іншої. Чому не почали з Шевченка, а вихопити його саме з того плідного періоду перед засланням, там він 10 років не писав нічого, і повернути нам їх, заповнених ущерть незнаними творами. Біда лише наверли навпак, що в генія не було дітей, тобто існували гіпотетичні нащадки, але ні з них, ні з братових спадкоємців не вдалося вичленувати чітких генетичних координат. Часове клонування не вдалося, десяток тих років так і лишився вирваним у нас. Стій отут і чекай, наказую я комп'ютеру, вилазячи з нього автомобільного. Мене вже геть не дивує, що воно їздить на чистій воді, збагачуючи атмосферу киснем, а вже від цього озоновий шар став такий затовстий, що вчені калатають на сполох, а без цього не вийшло щось негативне, що саме вони не знають, бо не було прецедентів. Коли я вмикаю власну машину часу, пам'ять, я ще ладен відновити, коли до нашого двору заїздив випадковий москвич і малюки радісно верещали. Та мчали на випередки нюхати його. Мені найбільше подобався Зим, одного льотчика, бо той заливав бак авіабензином і пахощі мав незрівнянні. Згодом настала епоха етилованого пального, і діти почали гратися в інші ігри. Я не вірю в ці спогади, вони тепер видаються хибними. Стуса живого я бачив лише один раз, але не забожуся, хто із тих двох молодиків у тенісках був саме ним. Сон номер 1. Прем'єра відбудеться, влетів без здрасту Грицько. Я не хотів прокидатися і не хотів вірити. Еге, як і минулого разу, вже скільки відміняли. Однак він був реальнішим. Я бачив крізь вітрину, вже й фотографії у фоє виставили. Шалено контрастні вони зображали Параджанова у куцім чорнім капелюсі біля софіту. Ми тоді не знали, що їх можна знімати на технічній плівці Мікрат 300. Звідкіля ти збагнув Владіміров фотограф. Його, пацана, помітив у коридорі режисер і прорік з вірменським акцентом. «Ти должен бить, наверно, хорошим фотографом».
І, влаштувавши його в фотоцех, не помилився, бо на кращий портрет, ніж оцей, він не сподобався. Дивно, що біля кінотеатру не було юрби, каси відчинилися байдуже, і ми пальцем своїм не вірили, купивши на прем'єру «Тіней забутих предків» цілу паку квитків за те, що там діялося наступного дня. Ми рахували години до початку і мало не кожної бігали дивитися. Чи не знято афішу та фотографії, які пестили нас своєю нахабністю, але вони тривали і настроювали на щось модерністично-пантомімічне. Хто ж гадку мав, що побачить на екрані власний народ? Наштовхалося тоді охочих, приємно було цілим гуртом сотатися до входу, чуючи, квиточка нема, спати треба менше, радив Грицько. Отак компанією старших та молодших ми уштовхалися до зали кінотеатру з крамольною назвою «Україна». Власне, лише одна причина і дозволила цю подію, що вірменину Параджанову кагебісти не змогли пришити українського націоналізму. Він тоді знав заледве кілька наших слів. Здалеку ми зирили на сцену, де збиралася знімальна група. Режисер нам скидався на Фелліні, схожим більше за самого його. «Ну, давайте вже швидше. У нас із Грицьком уже калаталося спільне серце. Почалися виступи творчої групи, зала ширяла електростатикою, а що? Як зараз відмінять, бо повно було комсомольського начальства і різного активу. От урочиста частина пішла на куду, коли на сцену вискочив чоловік з букетом і почав вітати художницю костюмів, цілуючи її ручки. От біда, ще один комсюк, плювався я. З чого ти взяв? Сердився Грицько, наче в нього очей не було. Та ти поглянь на його костюм. Дійсно, костюм був чорний, саме він, певно, дозволив чоловікові проштовхнутися до мікрофона. Іван Дзюба упізнав його мій старший товариш, якому квиток випав сидіти позаду. Я не повірив. Грицько також. Бо вже встиг прочитати його русифікацію, друковану самотугом на кривій машинці, тому він мені малювався якимось таким, як каменяр на Личаківському пам'ятникові. Але той біля мікрофону покинув величати обрану жінку і раптом заявив: «Зараз Україною прокотилися хвиля арештів, я зачитаю список. Незнайомі імена падали в залу, неначе удари батога, бо вона зібралася прилучатися до мистецтва, не знаючи, чого воно насправді коштує». «Опанас Заливаха», назвав Дзюба. «Не може бути», мало не підскочив я. «Хлопці», підскочив я, Болеслава Пруса «Сирійська доля» з його ілюстраціями. Малюнки тоді такі для нас були незвичайні, трафлені експресіонізмом. «Цить!» – цитнув Грицько, дослухаючись. Дзюба кричав у залу, і на сцені не намагалися забрати у нього мікрофона. Гикнула прем'єра. Не знав я, за чим сумувати, чи за фільмом, якого вже, напевно, ніхто не побачить, чи за названими людьми. Як кінотеатр був розкішний тоді, то позад зали стояв мікшерський пульт. Директор, рахуючи останні хвилини свого тут перебування, кинувся до регуляторів і вкотив їх на всю потужність. Динаміки заверещали тоді для нас звичними тембрами глушилок. Однак Дзюба продовжував. А як на перших рядах підскочило двоє молодих людей, хто з них стус? Отой у сороці з широкими короткими рукавами. «Ми маємо протестувати», – кричав він. «Всі підемо під ЦК. Хто проти свавілля, встаньте». Здійнявся галас активу. Я підвівся, але дужі руки посадили мене назад. «Ідіот», – зашепотів старший товариш. Я погодився. А встав тоді на всю залу лише один чоловік. Це був наймолодший з-поміж нас Олег Бійма. І за його спиною не було того, хто б міг його посадовити. Він стояв і світлооко озирався. І зала сидячи очікувала. І начальство нічого кращого не вигадало, як почати негайно тіні. Тоді ми всі вдруге отетеріли. І так до кінця їх, а коли увімкнулося світло, то нам видалося, що червоний дерматин на фотелях заблідий після того розмаїття. Ніхто не вставав. А потім поволі потяглися до виходу. Ми очікували на автоматів, але на виході метушилося лише кілька завзятих комсюків, демонструючи активність. Був один лише Бобік і одна швидка, а може дві. Мене не дивує вже, що я відучився писати. Читати ще ні, але коли я востаннє взяв ручку до рук. Я ж вільно балакаю зі своїм комп'ютером, а він лише накаже, виправить усе і зверстає. Тепер вся література повернулася до своїх розмовних первісних форм. Втративши на письмі інтонацію, прагнула утвердитися поза словами в цікавий спосіб, поєднувати їх так, де б сенс був ні в одному, ні в іншому. Декому з великих, правда, вдавалося зашифрувати свій голос поміж літерами, так, щоб вони бриніли гіпнобельними
енергемами. Зараз проблема лише одна – як переповісти те, що готує вибаглива уява. Процес геть не підвладний східним народам, бо вони лише опановували найпростіші медитації, а в нас споконвіку не було куди їх дівати. Хоч ті у вісні, хоч ті з відкритими очима. А вже давно ніхто не пише сценаріїв, їх просто показують продюсерові, аби в нього стачило уяви збагнути, чи вірний такий хід, чи ні. На багатьох кінофірмах відмінили знімання, з голови тече тобі просто у віртуальність, але таких вправних митців ще небагато є. А більшості найлегше вдаються мемуари, вони переносять їх у буквальний спосіб, і народ охоче купує. Отож, меморефлекс зібрав колишніх учасників прем'єри «Тіни» і з кожного записали версію. Тоді співставили, тоді змонтували, і показ відбувся де? Саме в кінотеатрі «Україна», вірніше, в тому візіоні, який від нього лишився. У чим версії розійшлися? У кількості швидких допомог, адже перша демонстрація протесту йшла від пам'ятника Тарасові, отам то було цих карет, а бобіків. Однак найбільше лякало інше – кількість поливальних машин, яких завчасно наповнили водою пізнього вечора. Отак наші скалки минулого перемандровують у надійний сховок надійніше, аніж людина, бо та добре знає, чого прагне забути, а чого ні. Саме через візіоперекачки я і сни тепер бачу інакше. Натренувався, кожен готовий тобі документальний фільм. І виявляється найвдаліше. З того й живу. Сон номер 2. А нам на факультеті суворо заборонили сюди йти, радісно вигукнула вона. Я закліпав очима не тому, що вона мене пізнала. Альбіна. А тому, чому ж це нам, філологам, заборонили? Не може такого бути. Просто я проморгав. І нам також, потиснув я її руку. Потиск у неї виявився також досконалий. Колись нас на русанівських дачах на пляжі познайомив один ідіот, і миттю злякався. Одразу почав її ганити переді мною, певно, побачив, як я вирячився. Ще пак, такої фігури в жодному журналі не покажуть. Правда, в Києві можна зустріти фігуру більш переконливу, але конструктивно кращою, аніж в Альбіни не було. Сказали, що з комсомолу викинуть, раділа, озираючись вона. Тривога висіла над парком Шевченка, вона не могла пробачити йому такої назви, бо колись іменувала Миколаївським на честь останнього московського царя. Я не повірив, коли Альбіна вчепилася мені в руку. Ти не проти? Та я б забув і про Шевченка. Теж, мабуть, двічі проїхала повз парк 12-тим тролейбусом, ще можна було 10-тим, дивилася, не наважувалася. Тут не втратити комсомола було жалко, а того, що за цим іде автоматично викидка з університету. Сцена під постаментом була вільна, така дерев'яна, ніхто туди вже не сходив. Лише навколо співали ревета стогни, Дніпро широкі, так що ми з Альбіною слово в слово додавалися до гурту. Однак мені ще дужче хотілося з нею балакати. Ти знаєш, шепотіла вона, тут ці ідіоти організували концерт. Позвонили сюди колективи, щоб цілий день нічого не було. Але колективи змогли лише до 11-ї. Тепер співали ми. Зізнаємося, що не всіх пісень ми знали, а де було їх вчити? Не в університеті ж. А їй щоразу здавалося, що бачить когось зі своїх. Мені також тих, кого не хотілося бачити і знати взагалі, і що вони поволі почали концентруватися. Отак завжди, шепотіла вона, ніколи їх тут не побачиш біля Шевченка, а як річниця перевезення його тіла до України, то вони і тут. Що я міг їй сказати? Що в них на факультеті журналістики їх удвоє менше, аніж на нашому філфаці? На дощатий кін виліз якийсь у формі. Розходьтеся, намагався перекричати він спів, а ви давно вже порушуєте громадський спокій. Дотик її плеча пашів уже не острахом, а простим теплом. Ану, розходьтесь, залунало з мегафонів. І топорили автобус посунув у натовп, аби збити людей з пісні, а звідтіля залунали крики, ми ставали навшпиньки, однак нічого добачити не ладні були. Потроху хор розпався, а коли вже виснувалася тиша, на підвищення вискочив цупкої постаті чоловік. «Добродії!» – загукав він. Доки вони тут автобусом відволікали, з іншого кінця вони забрали в Бобіка кількох наших людей. Чи це був Стус? Ні. Це й був поважнішого віку. Натовп загудів, і тому ми не дочули імен заарештованих. От що
заклинав далі той. Коли це все припиниться? Ану, всі разом під ЦК і постановимо, нехай випустять заарештованих. Як закричать усі мегафони, як заревуть мотори, та усі з одного кінця, так, що натовп сахнувся в протилежний бік і посунув до Хрещатика. Що це буде? Тріпотіло плече Альбіни. Історія, мало не отказав я урочисто, однак страх, посилений незнаною цікавістю, штовхав уперед тротуаром. Швидше, швидше, закликали спереду, доки на Хрещатику нас не перекрили. І перехожі там здивовано споглядали похід. Що це таке сталося? І сахалися, почувши відповідь: марш протесту під ЦК. Цікавих як вітром здувало, але й багатьох наших також. А як вийшли на гору Інститутської, то побачили, що заледве половина зосталася. Отут повз нас і помчали вперед карети швидкої допомоги, поливальні машини, безліч бобіків стояли вже на поготові біля вулиці Орджонікідзе. Ех, якби всі тоді з нас трималися попід руки, ті, хто лишався, поспішали щосили вперед, щоби зовсім не розбігтися. Проминули спілку письменників і лише тоді попереду побачили живий ланцюг уніформістів. Похід став. До нього підкочувалися нові і нові швидкі. Я зроду не знав, що їх на Україні так багато. Тепер лише коли все спинилося, я побачив, хто нами верховодив. Це були переважно старі жінки у вишиванках. Канадки, здогадалася Альбіна. Признайся, що я до того зроду ще не бачив заокеанських українців. Мене вразила їхня рішучість, з якою вони напирали на міліційний кордон, вимагаючи їх пропустити. «Чого ви хочете?» – розводив руками якийсь майор. «Випустіть на волю наших дітей». Голоси були хрипуваті, бо не молоді. Отут ланцюг в уніформах почав огортати наш гурт. «Берімося під руки». Усі так і зробили, лише перед лицем зорганізованої навали одні потягнули вперед, а інші назад. Добряче шарпнуло, і я відчув, як юрба відриває мене від дівчини. Я боляче вчепився за неї, аби перетягнути на цей бік, однак поміж нас утиснувся шерех у погонах. Альбіно? Я згадав, що немає її телефона, але як було просити його зараз? Нас притиснули до стіни, я бачив поза портупейними спинами, що вони і натовп з Альбіною намагаються притиснути під сусідню споруду і взагалі випхати з вулиці, бо серед них не було іноземців. От чому? А ті, що були з нами, вражали. Я не бачив на жодному їхньому обличчі ні зацікавленості, ні розгубленості, ні страху. Споглядати рішучість на жіночих обличчях – то було відкриття для мене, молодого. Мовчанка порушувалася подекуди автомоторами, які то запускалися, то глушилися, і я потроху розумів, що тут нам не зроблять нічого такого, що зробили б і канадійкам. Пам'ятаю, що найбільше не хотілося мокнути від поливалок, чиї переповнені цистерни сотали воду на асфальт. Через кілька років лише я довідався, що нас тоді фотографували на шутливу плівку. Хтось упізнав і мене, але не за адресою. Прийшли до школи, яку я закінчив рік тому. Так не зморгнула оком наша завуч. Він вчиться у нас у старшому класі. Це була викладачка української літератури Лідія Петрівна Чайка, яка ту літературу вчила не лише з книжок. До війни була критиком, а коли почалися посадки, переїхала на село в школу, де й оттерпілася. В 60-ті, коли почали ламати ненависну програму, вона розцвіла. Ще пак до підручника увійшла проза Довженка. І от що зробила ця жінка. Взяла і написала їм на мене характеристику, як на учня школи. Знайти б того папірця зараз по архівах та поцілувати, бо то фактично була перепустка в майбутнє. Травнева ніч заповзла за комір, а хто був у вишиванках, той тиснувся одне до одного. Добре, що від вітерця затуляли уніформісти. Коли? Їдуть, їдуть. Хто їде? Начальство? Притахторився звичайнісінький Бобік, став дверима задніми до гурту, і звідти випущено кілька чоловік, тих, кого заарештовано під пам'ятником. Що вам роблено? Не вгавали канадійки. Та нічого, бралися ті до цигарок. Дуже довго встановлювали особистість. Не знаю, чи був серед них Стус. Одне обличчя надто примітне було присутнє – Миколи Холодного. Він і тут побував. Ну, а тепер усі по домам? Радів майор також, от нарешті і скінчилося, і потроху
Яциківська вулиця розсоталася, і отак ми ніколи більше з Альбіною не зустрічалися ні тут, ні де-інде. Явина номер 3. Біля колишньої Галаганівської колегії тягнуто з фургонів до середини блискучі кабелі. Переступаючи, я зустрів давню співробітницю літературного музею. Що затівається? Ще одна подія, раділа старенька, починається поновлення Миколи Лукаша, бо він поновив нашу літературу. А чому, скажімо, не Плужника? А вона подивилася на мене, як на вчорашнього. А ви й не знаєте? А він зібрав словника рідко вживаних слів, такого, що одному їх аж 6, а наша академія наук ще й досі не ладна осягнути того, тож вирішили, що дешевше буде надати цю мороку самому Лукашеві. Вона ждала ще розмови, а я не наважувався. А до Стуса багато ходить? Ой, не дуже. Отакої. Скільки це коштувало? І от маєш. Чого ж так? Бояться. Характер у нього, самі знаєте, який. І от, щоб приходити, дивитися на нього, знаєте, народ у нас увічливий. Отак легко ми вживаємося, легко живемо. Ще б учора спадкоємці духу зробили б тут облогу, аби хоч край ока глянути на ославленого поета. Що ж їх пригнічує? Як не дивно, поновленню Стуса допомогли численні фонограми з його голосом. Ні, по радіо виступати його не допускали. Просто стукацькі мікрофони часто фіксували його голос, і тепер, лише вилучивши з тих записів формату, дуже тим прискорили часове клонування поета. Накомп'ютеризували тут усього, а протез зробити путні неладні, сварився я до свого штучного коліна. Прямо йти – то чудово, а як трохи сходами, то легше скакати на одній нозі. Проминувши зали первісної літератури, пройшовши і княжий період, я відчув утому. Може, камінюка виявилася затяжка? Ні, набагато важче наважитися. Мені, людині, з надто роздвоєними півкулями мозку. Воно вже скільки поет живе в енергокамері, рухається дуже повільно. Папірці, які він мережить своїм рубаним почерком, перезнімаються потужними об'єктивами і додаються до повного зібрання творів, дописаних у прижиттєвому мавзолеї. А чи думав хтось, що у пермському таборі камера була не більшою? Я підсовувався до вітрини, долаючи внутрішній опір. Там усередині було кілька стільців з кінотеатру. Учені вирішили діяти напевно, а тому для часового вилучення брали саме ту історичну мить, коли достеменно було відомо час і місце кінопрем'єрного сеансу. Мене здивувало, що вікно до поета має ті ж самі пропорції, що і кіноекран. Скільки разів його малювала уява, що я остерігався побачити його наочно. Це тому так, що я маю найбільший досвід озирати уявні речі і упорядковувати їх до інтерсканування. Приємно, знаєте, після сеансу почути від операторів: «Ну, їй Богу, ви проф». Так, а колись був письменником і також пишався уявою, маючи з нею лише одну, непомітну для сторонніх проблемну, як її переносити на папір. Тепер аніяких проблем, лишилося лише жити вічно, аби весь цей час змушувати до радості тисячі тих споживачів, хто фантазії позбавлений. Може саме тому писемність, поставши, обікрала людську оперативну пам'ять у 10 разів, фіксуючи знання на папері, людина відвикала це робити в голові. Хто, скажіть, міг тримати більше 1000 пісень, як неписьменна селянка Євдоха Зуїха? І це не лише тексти, але й мелодії, усе разом за обсягом набагато перевершувало ерудицію будь-якого академіка. Був я колись управним прозаїком, а ставши візуалістом, здобув одну непомітну хитрість. Або хтось сказав про кіно, що найбільша втіха людині од нього, що вона нарешті здобула можливість марити з відкритими очима. Коли людина їх заплющує, то цього замало. Треба свідомо ще й обернути їх у протилежний бік, як це робить кожен, коли засинає. А безсоння – це що? Це коли людина очі склепила, а їх не перекинула. А що робить лікар, аби переконатися, чи непритомний пацієнт? Відкриває йому пальцями повіки і бачить, що зіниць не видно. Вони обернуті досередини, туди в мозок, який саме в цей час показує пацієнтові кіно.
Отож і колишні кіномитці. Найвправнішими з них були ті, хто володів цим секретом. Лише коли тепер пораєш свою уяву, головне не заснути, бо сюжет зіскочить. Я наближався до Стусового кабінету, знав, що там не воскова лялька. Зазирнувши краєм ока, побачив майже непорушну постать. Він сидів і дивився повз аркуш. Казали, що він не реагує на присутніх. Збоку опукою вилискували двері пропускника, це там клали йому їжу та папір. Що з того, адже вирвали вони поета в ранній період його творчості, та зараз всі його епігони, які наслідують ранні поезії Василя, час від часу римують вдаліше. Я здогадувався, навіщо так пороблено і чому вони переконують усіх, що прямий контакт із ним небезпечний з огляду, мовляв, на міжчасові зсуви. Мені треба було з'ясувати лише одну річ – як він курить. Казали, що по обіді. Не переводячи погляд, він поліз до кишені, розім'яв цигарку, припалив. Ось дим від неї не поплазував низом і не рвонув догори, тиск у камері був нормальний. Хто ж із якою метою нам баки забиває, що він не мусить живцем контактувати з нами? Просто тисячі мудреців, які формували громадську думку, по-своєму трактуючи поезії Стуса, дуже легко можуть втратити авторитет, якщо заговорить він сам. А що лишається нам? Спозирати з себе, вдосконалювати свої сни-документи, навіть напружуватися не треба для такого творення. Кімар собі приємно, а люди розберуться. З насолодою, адже всі твої хвороби подолала медицина, вже тобі посадовили нові зуби, і вони проросли так само, як були замолоду, обіцяють пересадити і колінного суглоба. Що ще треба дідові для вічного буття? Чекати, коли відновлять Альбіну? Знати, що поруч у Києві сидить у камері 11 чоловік? У пермському карцері він хоч відчував, що десь за стінами, за дротами є його друзі, однодумці, рідня. Чи здогадується він, що йому зроблено? І де бере силу, аби щодня писати, бо часто творить вірші не згірші, аніж його послідовників. Що він знає про теперішню Україну? Я озирнувся, ані душі, усі метушаться, бач, біля нового проекту. Моя знайома науковиця тактовно зникла, вирішила, що я хочу побути зі Стусом на самоті. От чого ні, того ні. Я тицнув руку до кишені і твердо відчув гранені злами каменюки. Замахнувшись щосили, я вгатив у скло. Мусили бризнути скалки. Квадрат вітрини спалахнув миготінням. Йшли останні кадри кінофільму «Тіні забутих предків». Далі засвітилися титри «Кінець фільму». Сліпуче увімкнулося світло в кінотеатрі. Зала приголомшено сиділа і слухала. Усі, кому не байдужа батьківщина, встаньте. Усі під ЦК. Будемо протестувати проти арештів. Це вже лунало від виходу, куди, мляво підвівшись, рушили перші глядачі. Ми посунули слідом. Тіснява була чимала, адже народу зібралося на прем'єру «Сила селена», і кожен не квапився вийти на вулицю, де тепер могло трапитися будь-що. Хідником біля України сновигали активісти, виказуючи одне перед одним енергійність. Люди розходились. Швидких допомог не було жодної. Ментів також. Перших, хто вийшов, схопили вже і одвезли. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.